Доброго дня. У прямому етері телеканалу АТР програма «Бугюнь». Сьогодні я її ведучий Айдар Мождабаєв. Радий вас бачити. І я пробуду у цій студії 2 години, після чого продовжить Гульсум Халілова. А у мене сьогодні будуть 2 розмови. Я надіюся, дуже цікаві для вас. І перша розмова з людиною, яку я дуже поважаю, це канадський журналіст українського походження, який вже 7-8 років живе в Києві, Юрко Поляківський. Вітаю, Юрію. Доброго дня. Я трохи про тебе розповім глядачам, які ще не знають, хто ти. Ну, просто щоб для порозуміння. Юрій Поляківський, його батьки колись народилися на Харківщині, потім під час війни втекли до Канади, там народився вже Юрко. Він ніколи не забував українську мову, і зараз ми спілкуємося українською, бо це його рідна мова, незважаючи на те, що друга мова англійська, на яку він дуже добре знає і якою користується переважно у своїй роботі як журналіста. Журналістка канадського, але й, можна сказати, журналіста англомовного, статті якого читають дуже поважні люди, ну, наприклад, в Держдепі Сполучених Штатів, пан Блінкен, інші аналітики, які цікавляться тим, що відбувається в Україні. Для них одне з таких найсерйозніших джерел – це статті Юрка Поляківського. Він така людина старої закваски, в нього немає ютуб-каналу, немає в нього телеграму навіть, ну просто, да. І він такий, знаєте, як я мріяв колись, просто так не сталося. Він сидить, щось там збирає інформацію, пише, аналізує, пише. Причому, що головне, що я Юрку довіряю як чесному журналісту, як чесній людині. Тут не має бути неупереджений, тут не має бути сумнівів, тому я прошу вас, шановні глядачі, ви бачите телефон, на ньому є Viber, на який можна зателефонувати протягом більш ніж 50 хвилин. І поставити своє запитання Юрку Поляківському, наголошую, моєму другові і дуже-дуже поважному журналісту. Я все сказав про тебе? І правду, так. Дякую. Це за правда? Такі компліменти, друже. Я компліментів навіть дівчинкам не кажу. Це просто правда. Дякую, брат. Що хочу сказати? Я ось учора, коли ми домовлялися про етер, після тут в нас ніч була на Вашингтонщині день, і пролунала така заява президента Сполучених Штатів Джо Байдена у зверненні до американського розвідницького суспільства, я не знаю, як це правильно сказати, да. Він повідомив, що його російський колега Володимир Путін небезпечен тим, що в нього є ядерна зброя, нафта і нічого більше немає. Давай послухаємо цю цитату і прокоментуємо. When I was with Mr. Putin, як ви всі знаєте, у мене нещодавно була цікава зустріч з моїм дуже близьким другом Володимиром Путіним. Я давно маю справу зі світовими лідерами, так само, як і ви. Він знає, що ви краще, ніж його команда, і його це дуже дратує. Я не жартую. У Путіна є реальна проблема. Він сидить на економіці, в якій є ядерні озброєння та нафтові свердловини. І більше нічого. Більше нічого. Він знає, що у нього справи погані. І це, на мій погляд, робить його ще більш небезпечним. Ну, тут багато запитань, я хочу тобі поставити. По-перше, що це таке? Як ви знаєте, у мене нещодавно була цікава зустріч з моїм дуже близьким другом Володимиром Путіним. Це риторика. Слухай, нещодавно він назвав його вбивцею. Він вбивця? Так, я думаю, вбивця, сказав Байден. Що це за риторика така? Щоб мати розмову, треба мати не тільки розуміння між одним, а як він казав, що він не вбивець, я був дуже здивований, бо це не є дипломатична риторика. І
всі люди погоджилися в цим, а тепер він хоче якось приємніше мати стосунки. Не? Все. Це є така риторика, це не є неважлива мова в тім, що він каже, що я його я вже відповів. Слухай, вибач, але можна звертатися мій поважний колега. Мій колега, тобто колега. Я не думаю, що це було правильне бивший слово. колега, поважний колега, шановний колега. Там я не знаю далі. Байден знає характер Путіна точно. Все. І це, що він каже, номер один, що він був вбивець, що він вбиває людей, дає команди, він це вірить, він це знає. Все. Тобто, це є але факт. Як перекласти це? Ось давай об'єднаємо ці два висловлення Байдена і скажемо. Як ви всі знаєте, у мене нещодавно була цікава зустріч зі вбивцею і моїм дуже близьким другом Володимиром Путіним. Це як розумію? Я не думаю, що він його близький друг. Ну, навіщо це казати? Це форма англійської речі, я не знаю, це що таке? Чітка форма, кажу, це мій друг. Навіть як він є мій ворог, він каже, що це є мій друг. Це трохи з повагою, але ви забагато в цим вкладаєте значення. Ну, слухай, ми просто прямо перекладаємо слова. Трамп казав просто друг. Я розумію питання. А питання. це близький друг, вже ближче за Трампа став, чи що? Як це поясниться? Він сказав на дуже важній телепередачі в Америці, що, як його спитали, він просто відповів, він вбиває людей. Все. Так треба зрозуміти. Вони не будуть курити сигару разом, вони не будуть пити разом, вони не будуть вечеряти разом. Там вони скільки зустрічалися? Пару годин? Це було досить. Він хотів сказати, з ними я маю мати, США маю мати розмови, бо вони мають інтереси, вони мають розмовляти. І то все. Слухай, і це все. На вечері не було, нічого такого не було. Я розумію, а просто з колегою, з президентом Росії, без близького друга не можна розмовляти? Чи ні? Я не думаю, що він його друг. Це була така риторика. Він не... Ви забагато... Чи це іронія була, чи це гумор? Це є роль. І до певної річі дипломатика, ви знаєте більше, як я, що це є теж до певної міри театр і так далі. Все. Якби я думав, що це було щось величезне, або якась подія, щось нового, або щось таке, і було важне, я би далі продовжував розмову. Але я думаю, що я вам відповів. Просто я конкретно в тебе хочу запитати. Так. Конкретно тебе це не хвилює, така риторика? Не хвилює? Не хвилинку. Знаєте чому? Байден вже такий холодний вояк, вже 40 років. Він не є такий якийсь юнак до цієї ситуації. Він дуже приготовлений чоловік. Він мав великі посади в Конгресі під час сенатора. Він був віце-президент. Ця людина знає, що вона робить на сцені, дипломатичної сцени. Він знає, що він робить. І найважніше, або що є найважніше, коли він перший раз почав розмовляти за стосунки з Україною, зі США, одна була дуже великий пункт, що дуже деякі забули. І це є, що коли Путін і були вони на кордоні, він сказав, що ми готові підтримувати, не тільки підтримувати теоретично Україну, так, і самостійність, і суверенність, але ми готові вживати зброю, щоб це підтримувати. Тепер це є велика різниця, коли інші сказали, вони це не казали. І що він хоче підтримувати, вживаючи збройні сили, і що він хоче, і не тільки що ми за якісь там договори або розмови і так далі, що він готовий це зробити. І це було не дуже, в моїй опінії, це не була нюансна річ. Він дуже простенько сказав, перший раз, навіть коли був віце-президент з Обамою і Трамп, ніхто це ніколи не сказав. Ми готові, як США, ми готові охороняти українську суверенність, і національну ідентичність.
вживаючи зброю. Це була дуже велика річ. Слухай, оці речі, це треба слухати. Це є дуже було важне. Багато людей це не зрозуміли. І це була дуже велика зміна риториці інших адміністрацій. Можете погоджуватися зі мною чи ні, але я це замітив. І це було такий, як кажеться в англійській мові, a new sheriff in town. Каже, новий поліцай прийшов в місто. І це змінилося. Так. Ні, безумовно, я чув це. Так. Але я читав також Будапештський меморандум. Там дуже красиві слова були написані. Так усе було влаштовано, просто гарантії безпеки. Україна віддала все, що в неї було. Залишилася така добра країна, роззброєна. Результат ми знаємо. Я не підозрюю ні в чому містера Байдена. Але для мене, як громадянина України, я не знаю, як для тебе, як громадянина, ти ж теж громадянин, ну ти українець у будь-якому випадку. Да? Щирий, справжній українець. Чи я можу щось сказати до цього за Будапешт меморандум? Це була, від мого точки зору, одна з найбільших помилок в українській історії. Слухай, ну це було примушення з боку Сполучених Штатів в першу чергу. Окей. Це був шалений тиск. А ви все робите, що вам кажуть, що вам притискують? Я знаю, що це неправда. Тобто Україна добровільно віддала зброю? Дістали $120 мільйонів. Це була найбільша помилка. Що таке $120 мільйонів? Та нічого, це моя такий віць, такий Ну, тобто, як би ми отримали такі гроші, щоб ми могли озброїти всю армію на найвищому рівні без ядерної зброї? Це одне питання. А нам заплатили фактично такі дуже маленькі гроші за те, щоб нас не було у світовій великій політиці. Україна має щось знати. Тут міняється після Майдану, і це є на різних рівнях. Ми мусимо щось одне зрозуміти. Мене одна жінка під час концерту в Океан Елзи на Новий рік підійшла до мене і почала розмовляти, і вона мене питала, чи західні армії будуть підтримувати або допомагати українським солдатам проти агресії Росії. Я їй відповів, ні. Може підтримувати, але відповідальність охороняти кордон український є Україна. Тобто ми мусимо знати, і це буде реальність не тільки вже останні 5 років, а наступні 10 років до смерті Путіна, що завжди буде агресор на нашому кордоні. То значить, що ми маємо, і український уряд, і люди мають мати розуміння, що це є їхня відповідальність. Їхня відповідальність. Слухай, за нас ніхто не воював. І не буде. І не буде. Але це не значить, що ми не можемо мати партнерів в нашому бою проти Росії. Але це є інше питання. Номер один, що ми зрозуміли, що ми маємо відповідальність охороняти і боротися за нашу Україну. Не тільки за нашу, і не тільки за нашу землю, але за нашу ідентичність, нашу суверенність, що ми є Україна самостійна. Це є наша відповідальність. Відповідальність, щоб обзброїти наших солдатів і так далі. Оце ми маємо робити. Це є наша відповідальність. А теж ми маємо знайти західні партнери, що нас будуть підтримувати. Тепер до сьогодні від Обами, Трамп, і я думаю, Байден, що ми можемо чекати підтримку і можемо сподіватися підтримку дипломатичну та і збройну від партнерів. Це дуже важливо, дуже. Дуже. Да. Ми можемо сподіватися, що нам будуть втім допомагати. Бо це теж є в інтересі Заходу. Слухай, тому що там є, вони бачать, що це є Російська імперія, і
вона хоче розповсюджуватися, так? Звісно, її це- розпирає просто із середини. Вона хоче йти далі. Так? Так. І знаєш, я хочу запитати ще. Ну, по-перше, я хочу договорити, що для мене, як українця, і для тебе, як українця, теж напевне не дуже приємно чути, коли до президента України, незалежно від його прізвища, так Джо Байден не каже, що це мій друг навіть не каже. Але Путін це близький друг. Да? А президент Ні. України, він же представляє Так. Україну. Тобто я би хотів, може бути, тут ми переходимо до прийдешного візиту до Вашингтону. Так. Що буде там? На чого ти чекаєш? Про що ти пишеш в своїх аналітичних статтях? Ось залишилося, залишилося просто місяць, да? Залишився. Так. Да? Що має відбутися в Україні за цей місяць? І як проходитиме зустріч між Зеленським і Байденом? Зараз відповім точно на питання, але щось інше хотів сказати, і це є це. В політиці не важне, що слова є важні. Okay? Але щоб судити політика, не слухай, що він каже, побач, що він робить. А невже слова не важливі взагалі? Але слова є важливі. Вони важливі. Ти ж знаєш. Вони важливі. А як ти хочеш судити, тепер як я громадянин, я так кажу, політична сценарія є, там вибори є, люди там говорять, вживають риторику. Я це розумію. І добре розумію. Але ж дивитися, щоб правильно судити, не слухай завжди, що політик каже в театрі, і вживаючи його риторику і так далі, на показ. Подивися, що він робить. Це є найважніша річ. Окей, тепер до твого питання. Давай, переходимо до зустрічі. Це не є, що буде на наступний місяць. Найважніша річ, що президент Зеленський може зробити, і це я тепер розмовляю від західного точки зору, є, що... На що чекає Захід, грубо кажучи? Да? Як вони думають? Найбільша проблема, тепер я говорю як зі Заходу, Я розумію. люди в Заході не розуміють, що це є Україна. Номер один. Багато ще думають і під впливом російської пропаганди, думають, що це є не Малороси, але що це теж Росія. Найбільша проблема є, що і все, що президент може це зробити, специфічно останнього року за це писав, як він, мабуть, ще з Трампом, є, щоб створити українську національну наративу на світській платформі. Тобто, ми ще не знаємо, часом я теж не знаю, думаючи, що є українські національні інтереси. Зрозуміло, зберегтися як нація, зберегтися як держава, зберегти незалежність, слухай, яка під прямою загрозою. Тут на першому місці зрозуміло, що. Так, це не є самозрозуміло, але люди це не знають поза межі України. Тобто, що є наша національна наратива? Наприклад, що є наше місце у світі? Що є наше оповідання нашої економії? Багато людей не знають. Ми вже є. Україна буде і годувати світ. Ми Ми є годуємо така вже. сила. Ми годуємо вже. Так. Люди це не знають. Люди не знають, що ми є, ми тримаємо дуже високе місце в IT у світі. Люди це не знають. Ми маємо таких творчих тут людей, що це є неймовірно. Але це не передається, або це оповідання, або цей сторі. Передається частково. Слухай, ти ж пам'ятаєш Джамалу, її пісню Знаю. з 16-го Так, року, знаю. вже 5 років, Так. її слухають у всіх країнах світу. Мені телефонують, кажуть, ось я був в це не супермаркеті, є ось я супер. був на радіо і чув. Правда. Да. Але це не досить. Наприклад, як наші деякі творчі малярі їдуть на бієнелі і так далі, питає Україна. Він питає їх, такий експеримент, каже, а що ви за Україну знаєте? Частина Росії. Корупція. Там була революція. Отакі речі. Частина Росії, корупція, там була революція. Sure. І я думаю, що найважніша річ, що
президент Зеленський може, є почати розсувати, малювати цей наративу. Тобто доносити своїх Треба видумати перше. Так. промовах, які все ж таки чують. Промови чують президента України. Так, але це не тільки що президент. Це має бути цілий всі, що працюють за кордон. Що є наше оповідання? Тобто ви почали сьогодні інтерв'ю, трохи за мене розказували. То люди мають таке, знають, трошки хто я є. Я кажу, що так само треба зробити в світі про Україну. Це є дуже важливо. Ну це ж частина твоєї відповідальності. Ти ж теж приїхав сюди, в тебе є певна місія. Люди кажуть, деякий один редактор мій, колишній, і теперішній редактор, каже, що дивиться на мене і каже, що я є один з найважніших посередників, що я можу розказувати людям, що тут трапляється. І коли я це роблю, і ви мене добре знаєте, що я чесний і хочу казати правду, то як я це кажу, я правду кажу за Україну, тобто за корупцію, за суди, і так далі. Юрко, ти такий негативний. Я кажу... А щось хороше можеш розповісти? Я вам можу сказати, годуємо світ. Айтішники, наші люди дуже мудрі і розумні, більшості працьовиті. Тут є дуже багато творчих. Це тільки початки. Ми воюємо з Росією. Наша армія дуже потужна і дуже досвідчена. Найсильніша армія у світі. І вона досвідчена у практичній війні. Сучасній практичній війні. Колись нас вчили, а тепер наші воєнні їдуть в Америку і вчать їм hybrid war і так далі. То ми мусимо більше за це розмовляти, говорити, брати відповідальність. Найважніше, що ми не їхали щоразу, і наша рука протягне, дайте нам. Слухай, Україна... Це не є наша історія. Це я погоджуюся повністю. Але, знаєш, коли про корупцію кажеш мені ти, я це добре сприймаю. Коли про корупцію навіть Канада каже, напевно, ця країна не дуже корумпована. Але коли про корупцію, коли протидіять, вочевидь, шляху України, скорочення шляху України до НАТО і ЄС, дві держави, це Німеччина і це найвпливовіше Німеччина і Франція. У Франції колишній прем'єр-міністр, запроданець путінський працює на нього. І запроданець такий самий канцлер Німеччини. Тобто це корупція на такому рівні, про яку в Україні навіть найкорумпованіші корупціонери мріяти не можуть. Це купуються просто найвищі чиновники країни. І ці країни розповідають Україні, що таке корупція. Я відповім, я почув ваше питання. Я звертаюся до тебе як до західної людини. Я скажу, що чому цей, одне, що буде першим меморандум, є одне, але це Мінськ Агрімент, договір, так? Мінську. Як читаєш, ти точно знаєш, що Німеччина і Франція ще дивляться на Україну, якби це була якась посередкова земля. Тобто вони спірна така. Вони думають, що це майже як колонія. Напівколонія така, да. Як ви там читаєте, що було вимагання і все, так? Виконуєте. А я кажу, серйозно? Серйозно? Ми будемо давати Росії... Проводити вибори тут серед своїх людей. Мені це смішно. А мені не смішно. Але думай від мого точку зору, від загалу. Я дивлюся на це, кажу, what? Що? Це є інші слова. А ви серйозно? Ми, як самостійна країна, будемо дозволяти, що хтось тут нам казав, як ми маємо... Я німцям і французам пропоную, а чому ви не хочете росіян пустити до себе? І там хай вони проведуть в Нормандії чи десь під Гамбургом вибори. Так. Свої. Це смішно? Це і смішно. Не смішно. Я думаю, що це таке неймовірно,
Як навіть ви так можете думати? А тепер питання, але моя відповідь є до твого питання є, що люди не знають, навіть Франція, Німеччина, навіть не знають історію України. Як вони і нас, якби там пару місяців тому, коли я був переконаний, що цей Мінськ Агрімент, це вже навіть не варто за це говорити. Треба І тут це Німеччина поховати. згадала про це. Не. Формула Штайнмаєра. Так. Якась. А це було причина була, що люди знали. Чому це був такий Штайнмаєр формула? І що вони хотіли в той момент? Вони хотіли, щоб було спокій. І оце, що Росія робила, агресія, що вона всталася, то вони хотіли спокій і мир. Так, і забути. Відвернутися Так. від війни Так? і забути. Але за ключові питання інтереси України ще нема відповіді. То ми чекаємо 8 років, так? Люди розмовляють за Мінськ 1, 2. А будь ласка, скажіть мені, а що, чи нас питали, коли була та остання зустріч між Меркель, Макрон і Путін, де вони розмовляли за спину України? Ну, це ж, Я не кажу, що вони нас продали, це ж але... взагалі ганьба. Це неприємно, неприйнятно. Неприйнятно. Так, і я кажу, одна причина тому, чому це є, бо ми ще не передали як країна, не тільки політики, але всі, що є наші інтереси. Тобто, що наша точка зору не було, як ви можете нам допомагати? Але інше питання, як ми, і що є наша відповідальність, Тобто нам... як бути відповідальними партнерами з європейцями і Заходом. Це є інша справа. Тобто, що ми можемо додати? Що ми можемо зробити? Додати? Ну, що ось конкретно ми можемо додати? Ми воюємо, так? Да. Ми дотримуємося західних цінностей. В нас демократія. Яка там, ну не гірше за Туреччину, да? Не гірше демократія. Ну, м'яко кажучи, Так, не гірше. Так, нормас. І не гірше за там, Угорщину, наприклад. Да. Да? І декілька там країн ЄС, вони такі... Ну, Так. спірно демократичні. Sure. Да? У нас є демократія, є армія, яка гідна до вступу Так. в НАТО. Да? Що в нас не вистачає? Судової реформи і все? Ми вже переходимо, ні, Ну, а що? набагато Ні, ну інше. слухай, бездоганності не існує. Албанію беруть, Да. Чорногорію беруть. що? Там, ну що це за Що я хочу такі... сказати? Да. Одна дуже важлива точка. Є те, що ми є брами Європи. Ми не брама, Може, я вживаю іменно книжки. ми фортеця Європи. Так. І щоб українці це знали. Тому що ми воюємо, що вони не мусили. І ми воюємо. Так, і це треба голосно пояснювати кожній європейській Це є країні, точно. населенню кожної країни. Так. І це є частина нашої наративи Так. і нашого повідання. І щоб люди це зрозуміли. І якщо ми не будемо це казати, ніхто за нас це не буде говорити. А чи не хочете ви чехи, словаки, угорці, румуни, поляки, ну поляки розуміють, да? Побачите російські танки тут, ми за вас тут стоїмо, Так. щоб їх тут не було. Так. Мене не треба переконати. Слухай, ні, а як спосіб є, як вони живуть добре. Людство взагалі зараз золоте століття, золотий вік, да, такий. Ну, люди живуть майже ні в чому собі не відмовляють. Навіть біженці, вони нагодовані, вони там ну, більш-менш нормально почуваються там в Європі. Да? Okay. І як усім цим людям, які дуже комфортно почуваються, як до них дістатися до їхнього, як сказати, до їхньої свідомості? Я думаю, що найважніша річ є, що ми мусимо дати значення, що це є бути українцем. Це є номер один. Що є українець? Що Україна? Це є, в загальне... Ну, це загальні слова. Ну, так, можна але це є важне. Це є дуже-дуже важне. І ніхто за це не... до якої міри ми це розмовляємо, говоримо в медіа і так далі, як наші посоли представляють Україну в західних країнах і так далі. А це... як, погано? Я не знаю вповні.
Ну як, ну, посол Але в Канаді нормальна людина, Андрій Шевченко, його там всі знають. Так. І я вже там 8 років, то це не було б справедливо, якби я робив коментарі на те, що я не знаю. І ви знаєте, я це не роблю, я не знаю. А друге, що вони мусять знати, відрізнятися теж, номер один, позитивно, хто і що ми є, але друге, відрізнятися від Росії. І як це можна робити, і це є говорити, і виконувати трансформацію нашої культури, Слухай. що ми не є Росія, ми є... Культури, якості суспільства. Ну, наприклад, ми можемо казати, ну, якщо ви нічого не розумієте, якщо ви думаєте, що ми там один народ, да? Ми не один народ, в нас є інша культура, інша мова, Так. інша література, інша історія, а ще... Інший спосіб життя. Так, спосіб життя. А ще, на відміну від Росії, яка там нафтоколонка зі зброєю, так як Байден Так, каже, я 100% ми країна, яка має все, і крім того, має демократичні цінності, демократичні традиції, абсолютно європейські. Має, так, це правда, але треба, я в згоді, але це треба більше показувати і робити тут. Що я хочу в цим Ось сказати? давай до конкретиці Окей, повернемося. окей, Що ми так, маємо так. зробити найближчим часом? Я не кажу прямо до зустрічі з Байденом. Так. І чим закінчиться твій прогноз, аналітика політичного? Я би так сказав, що найважніша річ є, що ми тепер бачимо тут Майдан. Так? Майдан не була революція. Почуйте, я хочу, щоб всі почули. Майдан не була революція. Майдан був екзистенціал бунт. Тобто люди сказали, ми не хочемо жити отак. Тобто продовження комуністичної системи, олігархів і так далі. Ми це не хочемо. Ми не можемо це ненавидити. Тепер, це є одна річ. Не всі в згоді. Але це був якби один з найважніших пунктів в нашій історії. Тобто ми сказали, що ми хочемо жити, ну, по-європейськи, значить що? Ми хочемо жити за законом. Ми хочемо, щоб була справедливість. Ми хочемо мати нагоду, що ми могли виконувати наші економічні амбіції не в Канаді, не в Португалії, не в Італії, не в Польщі, але в Україні. І люди хочуть ці нагоди. Тепер без інвестиції, так, Це неможливо. це нічого не буде. А щоб отримувати інвестицію, ми мусимо мати тут суспільство базовано на закону. І я питаю, якщо ви знаєте, я щоразу кажу, яке це суспільство, яке бачили мордерства під час Майдану, а ще ніхто не сидить. Не засудили і не покарали. Ти маєш на увазі вбивць? Так, ті, що вбивали. Не тільки ті, що це зробили, це є одне, але ті, що дали команду. Ну так. І без цього, і була, ну, щоб справедливо трохи закінчити думку, я кажу, що це не була революція, це був бунт, але щось було, що сталося, що було революційне. І це було показ, що люди хотіли і вчилися, і хочуть починати, і знають, як важливо цінність і вартість, що особи, кожної особи, гідність особи. Оце було найважніша річ. І я тепер бачу, оце була революційна річ, що була пошана. Коли я не шаную життя, я як хто? Як ті комуняки. Вони не дбають за життя. Совєти не дбають за життя. Москалі сьогодні не дбають за життя в Криму, за гідність особи, за їхні вировизнання, шанування вировизнання. Це так завжди було. Так, а це що? І добре, що ти так сказав. Чому? Що це показує, що ми є інші, ми є і унікальні люди. Наші цінності є європейські, вони не є монгольські або східні. Okay? І що коли ми будемо шанувати оці цінності, закон,
по закону, гідність особи. Ми тоді будемо мати базу, як ми можемо будувати нову Україну. Бо це Україна ще для багатьох. Тут люди мене питають, чи там вона змінилася фундаментально? Ні. Ідеш до суду, я чув, ти за 100 тисяч можеш оправдатися, якщо ти когось забив, вони тобі заплати 100 тисяч, все буде добре. Але оце, що я хочу казати, ми є інші, наші принципи є інші, і Майдан нас навчив, що є нагода, щоб змінити. Ми ще не змінили. Ми думали, що це були тільки реформи. Я за це не говорю. Я пишу за трансформацію. Тобто, взяти ці зерна, жити за законом і так далі, і щоб вони зайшли в ґрунт української культури, українського суспільства, і тоді це буде, нові овочі будуть вирощені. Розумієте? І це ж до чого я чекаю. Це є трансформація. Тепер спитай себе, чи ці речі ще трапляються? Ні. Бо тут є еліти якісь, я не кажу, що вони навіть є, але тут є люди, що є проти цього. Вони хочуть залишатися в контексті руського міру. А є люди, що за це, і їх за соцопитування більше. І в нас прагнення до закону є, до справедливості є. Так. Це доведено не тільки Майданом, це доведено війною, яка революція, звісно, вона сталася в головах, а потім Путін доробив справу, об'єднав багато людей. Окей, хай буде. Але я тобі що скажу. Раніше сказав, не будемо за це говорити, судити політика чи кого-небудь, не за те, що він каже. Покажіть, що ми зробили. Що ви зробили? Тут вже 8 років кажуть, ми хочемо за законом, траля-ля і так далі. Чи це трапляється? Спитай яку-небудь особу, в якому бізнесі. Ти заходиш, і він зразу знає, хто бере, хто корумптований, хто ні. І що вони продовжують, і ніхто, поліція нічого не робить. У тебе є конкретний приклад того, як, наприклад, канадська компанія стикнулася з тим, що вона хотіла відкрити тут виробництво, робочі місця, працювати туди-сюди, а потім сталося те, Є що одна компанія TIU Canada від Західної Канади. Вони тут робили інвестицію 65 мільйон доларів на renewables, solar панелі і все. Що це? Сонячну енергетику. І почали 2 роки це працювали, а тоді одна компанія під проводом Коломойського їх відключила. Та як це можливо? Спитай себе. Це Україна, це такі речі трапляються. Слухай, сонця в нас вистачає. Але воно йде в грид, так? Слово в українській мові не знаю, до грид. І тоді воно розпосуджує. Вони закрили, що вони не могли від фарми тої солар-фарм і не тільки продавати, але не могли йти через їхній грид. І вони виключили. Сказали, що вони будуть ремонти і так далі. Це було велике порушення закону. Це яка область? В Никополі. Ну там дуже багато сонця, там це... Там компанія була. Тепер вже 1,5 року, так? Вагаються, рішення немає. Нічого не працює. Мільйони заморожені. Так. Тобто і це було після того, що коли президент Зеленський був в Торонто, він сказав, ми хочемо більше компаній, як TIU, ми вас запрошуємо. Окей, прийшли, а тепер вже наближається 2 роки в суді. Тобто вони прийшли сюди на запрошення, особисто запрошення? Він запрошував бізнес. І він сказав, як він там мав доповідь, він сказав, як прикладом, ми хочемо такі компанії, наприклад, як TIU. Прийшли, робили. Брали участь в суспільстві, там, в Никополі, давали до дітей сиріт, і так далі. І були відповідальні такі... Тільки хабарів не хотіли давати. Так? І все. Все. І ще не хочуть давати. Як виправити це? Як це вийде? Тільки через судову реформу тимчасову, термінову, чи як?
Коли суддя, прокуратори скажуть, що ми готові за правду шукати правду, Прокуратор, як ти Прокуратор. сказав? Прокуратор. суддя, ми хочемо дістатися до правди, ми тоді хочемо дати вам справедне рішення, так? І щоб люди знали, як вони йдуть в суд. І тут добрі є, як я кажу, добрі. Тут вони знають, як говорити тут. Тобто вони швидко говорять, презентують визначено питання. Наприклад, ось останні пару днів я був на ще одному суді TIU проти Коломойського. Так? І що там, рух є якийсь? Чи там Я мертво? бачив, але це був великий тиск. Скажу, ти сказав раніше, я за це пишу. І люди читають, в Європі, тут, напевно, тут, знаю, в Америці. Right? І я підняв такий бунт і сказав, слухайте, оце, що тут трапляється, і президент чув, його адміністрація чула, посоли різні, State Department, каже, що, слухайте, ми всі дивимося, що тут трапляється. Я там сів, мене дозволили, я там пішов, я сів, я це чув. І я думаю, що була трохи зміна. Я нічого не кажу, але питання були точні. Бо суддя спеціально спитав, і до того часу, до п'ятниці, до цього тижня, за всі ці роки, юристи мені сказали, ми ніколи не чули, що суддя нас Щось спитав. запитує просто. Запитав і сказав, де було порушення закону? Друге питання було, а як ви страждали через це порушення? Скільки ви втратили грошей там, ну таке. Так. Отак, то не питав, але питав, що ви, простенько, Що що ви треба хочете? для відновлення справедливості? І це є не тільки, що це було реформ. Це є нове представлення до цих речей, що суд не є, якби, рука олігарха. О, слухай, я розумію. Ну, це такий випадок, який може закінчитися добре, може не закінчитися добре. Ми ж не знаємо, який вплив має Коломойський. Загалом, Коломойський, олігархи – це проблема у взаємовідносинах України і Канади, України, Сполучених Штатів, України, ЄС. Це справжня проблема, така найсерйозніша. Вони знають, так? Вони знають, що олігархи є жадні, номер один. Знаєш. Вони знають, що їхня присутність і їхній вплив на економічні справи, на політичні Це справи. гальмування реформ усіх просто, так? Я хочу сказати специфічно. Коли вони є присутні і коли вони впливають, рост в економії не може йти вперед. Номер один. Але це може легко, це треба сказати. Коли є олігархи, не буде інвестиція. Номер один. Точно. 100%. Бо вони не виконують все по закону. Тобто, вони мають, я хочу докінчити. Люди мусять це знати, що якщо це продовжується, так, тут не буде інвестиції. І, до речі, цей пункт, важливий пункт, щоб люди зрозуміли, тоді твої діти будуть їхати в Канаду, в США, В Польщу. будуть будувати інші країни, так? І не Україну не будуть будувати. А друге, ви хочете, щоб ваші діти їхали від вас, щоб заробити, коли вони можуть вживати ту силу, щоб будувати тут? Присутність олігархів має імпакт на твоє щоденне життя. Ну, вони не в небі десь існують, да? Вони впливають на все. Ні, це не є в небі. На долю кожної родини, в принципі. Так. А це ще, ми ще не згадували, а скільки забрали олігархи від бюджету? Ну, там такі шалені цифри, кажуть, в Америці нарахували цьому Коломойському. А Коломойський, я бачу, один день прийшов до Yes Conference, і люди до нього, його привітали, і думали, окей, Там це багато журналістів журналістів українських. Це є кримінал.
Слухай, ну Байден теж руку тисне Путіну. Ось приклад. І ми підійдемо до Коломойського. Ну і все. Що я хочу сказати? Що це є кримінали. І вони мають кримінальні справи по цілому світу, ну, в Америці і так далі. І я кажу, і питаю, і люди нас питають, Захід нас питає, що ви будете робити з цими людьми? То економія стоп. І це є причина, і це є результат олігархів в Україні. То я нічого персонально, я нічого не маю проти Коломойського. Нічого. Але від мого точки зору, всі ці факти, що я бачив, так, ви порушили закон. І ви заслужили сидіти в клітці. Все. Хай суддя вибирає, як довго. Слухай, а треба доказати, що він кримінальний справ. Якщо це доведено, да? Чи може Коломойський та інші олігархи сказати собі, слухайте, я розумію, що все це закінчиться погано, тому я хочу піти на якусь там змову з правосуддям, я віддаю це, але залишаюся вільною людиною, там, яка по боргах розплатилася. Треба сидіти. Все одно сидіти, а цього не хочеться нікому. О, я не дбаю, що хтось інший. Ти порушив, треба сидіти. Тобто розплатитися не вийде? Але спитай мене, чому? Чому? Бо люди можуть побачити, що як ти щось робиш проти закону, просто плати. Ти мусиш дати кошти цього. І тут, як можна сказати, ніхто не хоче брати відповідальність. Так. І ризикувати навіть ніхто не хоче. Це інша справа, але перед законом є відповідальність. Тобто, не визиваючи, хто, скільки що має, хто вони є, так далі. Ти порушив, сиди. Це є, перше, треба взяти до суду, треба знайти, що він є винний і так далі. І суддя може це вирішувати, це не я. Але я багато разів за цю ситуацію думав. Каже, будь ласка, треба показати людям. І це є фундаментальний тенет, фундаментальний пункт демократії – відповідальність перед законом. Це є, і то, чому деякі це можуть сидіти. Слухай, як довго, хай суддя це вирішує, не я. Я розумію. У в'язниці теж можна шезлонг поставити, басейн є в певних в'язницях. Побудуйте йому квартирку, і хай він там 2, 3, 4, 5, які-небудь років посидить. Все. Я хочу... Задля порядку, задля ладу просто, да? За порядок. У мене є якийсь руський мир тут, що ти можеш щось робити, та-ля-ля-ля-ля, і хтось тобі скаже, окей, ти можеш це робити, заробляй, роби, що хочеш. Скажи, це не є будь ласка, демократія. Послухай, мені конкретне запитання в мене до тебе. Ось 5 хвилин залишається. Які конкретні вимоги поставить містер Байден перед паном Зеленським під час зустрічі у Білому домі? Я думаю, що він найважніше може сказати, що, пане Зеленський, ви можете зрозуміти, що у вашому суспільстві є люди, що працюють проти інтересів України. Номер 2. Вже часу компроміс з цими людьми вже немає. В вашому оточенні. Так, в вашій країні. Друге, люди мають брати за це, ви мусите взяти відповідальність, так, щоб це знати і працювати проти того. То чому вони поставили Медведчука на санкції? Okay? Це було як би сказати, це було під тиском Америки. Тобто вони вимагатимуть загальної боротьби, такої суцільної боротьби по всіх фронтах проти олігархів, корупції, судову реформу вимагати. Тобто багато буде запитань. Більше хочуть, що ви мусите знати, що доки не буде трансформація від суспільства, корумпованого суспільства, пострадянського до європейського, ви ніколи не дістанетеся до того місця, щоб виконувати ваш потенціал. Оці речі було дуже цікаво, що як Блінкен тут був останнього разу,
Він за це говорив. За корупцію. Міняйте, робіть трансформації ваших інституцій. Як ви не будете це робити, ви не будете мати тут демократію, ви не будете жити зі свободою. І третє, ви завжди будете під тиском Росії і руського міру. Абсолютно правильні слова. Але попри це, протягом нашої боротьби з корупцією, яка все триває, невідомо коли закінчиться, чи буде додаткова військова допомога нам? Після Збройна? Так. Так. Збройна, да, звісно. Ти 100% впевнений, так. Так. І питання, яке воно може бути не дуже приємне для людини канадського походження і патріота України, але я констатую цей прикрий факт, що вже декілька послів тут змінилося в Україні канадців, так? І жодна каденція, під час жодної каденції і під час нинішньої теж, жодним чином ми не бачили допомоги з боку Канади кримським татарам, конкретно телеканалу ОТР. Вони навіть ми зверталися по грантах, так? Ми обґрунтовували, там, що ми можемо зробити. Там, ми подавали документи. Жодного разу канадський уряд не допоміг. І це дуже дивно, бо там дуже багато, наприклад, Конгрес українських канадців, він публічно підтримував АТР. Він такі заяви робив на захист свободи слова, на підтримку корінного народу України. Я це знаю, бачив. Ти теж бачив, да? Тут це дуже приємно. Я знаю, хто люди, які це люди організували. Я цим людям просто такий вдячний. Да? І на контрасті ми не бачимо жодних рухів з боку офіційної Канади, з боку посольства. Я це знаю. Мені це номер один, дуже сумно чути. Це правда, мені сумно. Да. Друге, я пані посолку знайомий з нею, а я її добре не знаю. Третє, як я її побачу наступний раз, я специфічно з нею її спитаю, скажу їй, що ви передали, і я їй скажу. І тоді почекаю на відповідь, і тоді ми побачимо, як вони будуть відповідати, і може ми за це напишемо. Але я тобі обіцяю, друже, що я її спитаю. Наступний раз я її бачу. Я бачу останнього тижня. Поруч це питання, бо це важливо не тільки матеріально, але й символічно. Так. Бо, знаєш, питання в тому, що все одно уряд України досі, я не бачу виконання системного. Тобто в нас є, вони якийсь там, ще рух почався там, ми зараз з урядом спілкуємося, але в нас є такі статті розходів, які просто вони дуже важкі для нас. Це мовлення на окупованій території, це сплата за оренду приміщень. Ми ж не за своєю волею тут опинилися. Да? І це дуже великі суми, які ми не можемо взяти. Нам підтримка потрібна. Я тобі обіцяв, що я з нею за це порозмовляю. Скажи, будь ласка. І я тобі обіцяю. Я надіюся, що канадське посольство все ж таки зверне увагу на нас, на Кремли, на... Як канадієць, я думаю, що це має бути для нас дуже, і для канадців це має бути дуже важне питання і має до цього відповідь. І, до речі, ці твої друзі з Союзу українців Канади, Асоціації канадських українців, чи як там це назву має, просто забув зараз. Вони зверталися навіть до уряду і зверталися до посольства Канади в Києві. Ще буквально там декілька місяців тому. І теж ми не мали відповіді. Я думаю, що пару людей будуть чути це інтерв'ю і будуть знати, за що ви питаєте і так далі. Це потрібно народу. Добре, це факт підтримки, який, знаєш, просто я коли бачу ставлення таке, байдуже до нас, я дуже розумію, як я не буду прикладів наводити, як усі несправедливості стосовно невеликих народів відбувалися під час прикрих подій минулого століття. Дякую тобі, що прийшов. Дякую, що щиро, відверто відповідав. Запрошуватиме тебе ще раз. А зараз я хочу сказати глядачам, залишайтеся зі мною, бо вам
зберегти мене ще принаймні годину, а потім в Ульсун Халілова, а за 5 хвилин я повернувся сюди з теж дуже цікавою людиною. Ah, ey yeşil ada, ey ana yurdu. Parçalarken seni şimalın kurdu. Nerede? Yok mu bugün bir altın ordu? İmdatqa koşsun. İmdadını isterim. Benzetirim seni saçlar ağa, kudurgan dalgalı bahri siyağa. Oksuzsun, esirsin dep şimale inleyorsun fakat dinleyin kana. Altın destanlı günlerin vardı. Güneşin bir melek gibi doğardı. Lakin zulümler ile saçın ağardı. Menkıbını yazıp dinleyin kana. Hey vatan, hey ana, ulusun, ulu. Koşeyin karaman, şehitle dolu. Bilirim, sendedir cennetin yolu. Gidip da uğrunda can veren kana. Хаджи Герай Қырым ханлығыны тізгенде 29 yaşında еді. Тахминен 350 yıl devamında Қырым ханлығы devlet olarak hüküm sürdü. İsmail Gasprinski Tercüman gazetini 28 yaşında neşir etip başladı. Номан Челебиджихан Қырым Татар Milli Kurultayını 33 yaşında tızdı. Bekir Çobanzade 27 yaşında profesör olarak Latin elifbesini Türkiye devletlerge teşvikat etti. Şair Amdi Geraybay 29 yaşında milletçilikte kabatlanıp Moskvada Butyrka hapishanesinde vahşice öldürüldü. Ahmetxan Sultan birinci kere karamanlıkını 23 yaşında kazandı. 25 yaşında ise 2 defa karaman oldu. Musa Mahmud 1978 senesi hakimiyetke karşı isyan etip ozunu yaktı. Milli meşal oldu. Ayşe Setmuratova 27 yaşında adalet kureşine kırıştı ve bütün ömrünü Kırım Tatar Milli Hareketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakarlık ve kahramanlık için kureş meydanı açıktır. Milletim, bizi o kadar kıynaylar, hapislere kapaylar, tintivi yapaylar, bizi boy sondurmaya muganiler, boy sonmaya gerekmiyor. Biz kendimizin başımızı kotarıp durmamız gerek. Vatanımız için, milletimiz için. Biz boyun eğmeyeceğimiz. Bana benim oğlum 4 balanın hapishanede yatıyor. Milleti için.
халқымыз үшін, ветан үшін. Қорқмаңыз бір şeyден, топлашайық, бірлешейік, ветанымыздың сабысы болайық. Başka memleketlerde olan kardeşlerimiz, Müslüman devletleri bizi de yalnız bırakmasınlar, yardım etsinler. Biz de vatanımızın sabısı olayıq. Добрый день, в эфире программа «Бүгін». Это сегодня, и сегодня с вами Айдар Муждабаев, и это второй мой час прямого эфира. Первый, если кто не слышал, был с известным канадским украинским журналистом Юрием Полякивским, а мой второй гость, который проанонсировал, что он будет не менее интересным. Я впервые его вижу, к сожалению, я лично впервые вижу в нашей студии, это Игорь Козій. Вітаю вас. И, да, ой, дякую. Дякую вам, алейкум селям и все такое прочее. Значит, я очень рад, что вы пришли, потому что я про вас очень много слышал. Биография у вас такая, еще раз биографию пересмотрел. Но вы, в общем, связаны были со всем развитием армии в Украине, но в позитивном смысле, да. Здесь и Министерство обороны, и сотрудничество с НАТО, и, в общем, то, что сейчас, наверное, больше всего нас и волнует, в принципе. Ну, в плане безопасности. Армия, НАТО и так далее. Так что я уверен, что разговор будет интересный, а зрителям хочу посоветовать звонить нам. Можно телефон, можно Viber, можно даже Skype. И по ходу дела задавать вопросы. Ну и начать, конечно, эфир прямой. Поэтому я не могу не начать его с назначения вчера поздно вечером. Состоялось назначение руководителя Генштаба, ну, по сути, это правильное название, главнокомандующий Збройных сил Украины, так? Да, ну не руководитель Генштаба. А кто руководитель Генштаба, це ніже, да? Розумієте, це питання, яке дійсно ще додатково потребує досліджень через те, що я не зовсім до кінця зрозумів, наскільки наша схема військового управління відповідає саме сучасним вимогам державоутворення і сучасним вимогам, які є в стандартах НАТО. Послушайте, но все-таки он действительно имеет должность начальника штаба? Він є головнокомандувач Збройних сил України. А Хамчак теж був головнокомандувач? Хамчак був на початку начальник Генерального штабу – головнокомандувач Збройних сил України. Після цього, як розділили за певними параметрами ці посади, він став головнокомандувач Збройних сил України. Хоча, на мій погляд, більш важливіша фігура, наприклад, як в Сполучених Штатів, да, є голова комітету начальників штабів. Да, а у нас яка должность, ну, соответствует? Как раз У есть, нас наверное. поки що жодна. І, на мій погляд, пробують знайти себе Збройні Сили України в цьому питанні. Скоріше за все, це перехідний варіант. Но ви повинні зрозуміти, що ми маємо сьогодні ситуацію, коли Верховний головнокомандувач, а в нього немає свого військового штабу. Тобто, якщо в нього немає військового штабу... Зеленського маєте на увазі? Абсолютно правильно. То виникає питання, вибачте, управління з точки зору плану, да, планування операцій. Хто йому здійснює? Ясно, що не головнокомандувач, а ясно, що здійснює начальник Генерального штабу. Тобто це основний думаючий орган і плануючий орган. Ну, это действительно сложная система. А у американского президента же есть вот этот Совет национальной безопасности, так? Абсолютно правильно. Ну, Рада національної безпеки і оборони теж є. Ну. Питання, ще раз кажу, питання в тому, що є комітет начальників штабів, де найвища посадова особа є керівник чи
начальник штабу чи керівник цього комітету. І він є, що дуже важливо зрозуміти, він є радником президента України. Тобто, з одного боку, він знаходиться в підпорядкуванні міністра оборони, з іншого боку, він знаходиться в однаковому статусі з міністром оборони, тому що він радник Верховного Головнокомандувача, він радник президента. И, Вы про Украину чи про Штаты? Я про Штаты. Про Штаты. Просто вы говорили про Украину. А у нас пока до конца это не выстояло. У нас доки що ця система не відрегульована. Я сподіваюся, що з прийняттям нового закону про національну безпеку України це питання буде якимось чином врегульовано, і саме більшість оцих моментів буде взято саме з західного досвіду англосаксонського чи держав-членів НАТО. Смотрите, Игорь, многие назначили вчера, и все поздравляли его, Валерий Залужный стал главнокомандующим ЗСУ. И среди тех, кто его поздравил, просто я лично Валерия, к сожалению, пока не знаю, но много слышал про него. Из всех, кто поздравил, был хорошо мне знакомый Сергей Савко, герой Украины, бывший комбриг. И он обучался в американской как раз военной академии, и и он как раз выступает за все, за то, что вы говорите, за стандартизацию, за натовские современные войска. И как он это воспринял, я так понял, что все-таки Валерий Залужный человек, который способен ускорить путь в НАТО, способен, все, кто были ветераны, волонтеры, военные, все просто дружно его поздравляют. То есть человек имеет авторитет. Вы знаете, вы что-то можете сказать про командуючого? Перше, я теж багато чого позитивного чув від цієї людини. Але, знаєте, на жаль, старий багаж чи багаж старого головнокомандувача Збройних сил України, він іноді робить речі, які дають і можливість до певного, знаєте, сумління чи негативу. Такий момент теж є. Наприклад, призначення з Чернігова. Ми бачили, що Чернігів дуже потужно грав, коли деякі речі стосовно військового керівництва вирішувались в Офісі Президента. Чернігів відіграв дуже велику роль. Не настільки, може, велику, як, знаєте, хтось пробує це підсилити, але відіграв. Тобто було таке побоєння, що це людина, яка призначається не за своїми професійними якостями, не за своїми, будемо казати, здатністю керувати, а було побоєння, що це людина, яка визначається тому, що Чернігів, вибачте, це ви розумієте, що це в лапках мається на увазі, вирішив таким чином посприяти через Офіс Президента впроваджувати. Тобто не думайте, що це безпідставно чи не було ґрунту для таких думок. Такий ґрунт був, на жаль. Чернігів це що, вибачте? Чернігів це, кому до цього часу не зрозуміло, хто є глава Чернігівської обласної державної адміністрації. Здається, я її знаю. Якщо ви її знаєте, то ви повинні далі зрозуміти можливості цієї людини на певні рішення. І якщо Київ позбавився, будемо казати, в питаннях військових і почав об'єктивно висувати всі ці речі, об'єктивно робити всі ці речі, то без елементів певної політичної корупції, то це тільки позитив і плюс. Я би ще один плюс, ви знаєте, ви сказав на адресу Верховного Головнокомандувача, це, скоріш за все, він пов'язаний з тим, що нарешті ми побачили звільнення військовослужбовця Збройних сил України, вищого офіцера, за граничним віком перебування на службі Збройних сил. Формулювання таке про Хомчака, да? Питання не в формулюванні. Питання в тому, що йому 65 років виконалось ще у лютому. І він фактично після цього звільняється. Про що це каже? Про те, що ви, як платник податків, не будете йому на 10 років раніше сплачувати пенсію. Оце ви повинні зрозуміти, це економіка. І ми повинні такі речі. Це смішно виглядає, коли, знаєте, коли це один.
А коли ми згадаємо всю Я плеяду розумію, звільнених да. 45, 50, 55 років, помножимо це на такі ж самі речі, які в Національній поліції, в прокуратурі Это огромные відбувалися. суммы денег молодым людям, да? Знаєте, великі-невеликі, але створюється якесь виключення до певних речей. Слушайте, но в Америке же есть пожилые генералы. Там, правда, у них, по-моему, ровно 1024 бригадных генерала, по-моему, ровно. Вот, вообще генералов в армии, 1024. Если ты не можешь стать генералом, пока еще 2 не уйдут на Абсолютно пенсию. правильно. І причому не отримає жодним чином наступне військове звання до тих пір, поки не звільниться за таким же військовим званням інша людина. Тобто Це кількість правильний підхід. абсолютно правильно. Чому? Тому що в першу чергу ми повинні зрозуміти, військові повинні позбавитись радянського менталітету, коли що вони захочуть, їм все дадуть. Економіка сьогодні формує багато речей. Так, військові повинні формувати, що вони хочуть мати. Але багато речей залежить від економіки. І саме стимулювання економіки ми повинні сьогодні направляти фактично основні важелі для того, щоб наш солдат отримав сучасну зброю, щоб наш солдат отримав сучасні можливості перебування, щоб врешті-решт 22 пункти захисту прав та свобод військовослужбовця були виконані в Україні. На какой процент на данный момент обеспечен, защищен украинский солдат-контрактник обычный? Даже офицера не берем, вот солдат. Знаєте, гарне питання ви задаєте, тому що, наприклад, забезпеченість, вона залежить не тільки від того, контрактник він чи ні, але залежить від того, де він перебуває. Чи безпосередньо на Не, передовій, я знаю, там вдвое-втрое больше. чи десь позаду, це перше. Но, в Друге, принципе, гарантии есть государственные. На медицинское обслуживание, есть же медицина. Стоп, Есть... стоп, стоп. От розумієте, є дуже багато речей, які плутають, в тому числі і народні депутати. Да? Коли приходиш в комітет з питань безпеки і оборони, вони кажуть всі про соціальні гарантії, то що ви кажете. А хто буде казати про права і свободи військовослужбовців? Тобто право на життя військовослужбовця. Скажіть мені, будь ласка, хто повинен забезпечити, який комітет? Я не знаю, що це таке просто. Бачите, от з цього треба починати. У нас є омбудсмен загальної юрисдикції, у нас є Іловайськ, в якому, вибачте, певну кількість військовослужбовців було позбавлено життя. І, вибачте, а хто до кінця розслідував чи довів цю справу? Ну, это тяжелый, конечно, вопрос, да. И у нас всегда, когда начинают процессы над генералами, это всегда вот так вот. Потому что Питання не є тільки в тут- тому. А як бути з процесом над рядовим, якщо не помиляюсь, Господі, дай Бог, не перепути Комогоровим, Я просто... який виконав свої функціональні обов'язки прикордонник? Як бути з ним? Тобто, зрозумійте правильно, ми побачили від Дроздова генерал-полковника до рядового, чи від рядового до генерал-полковника дуже велику плеяду військових, які у нас з точки зору прав і свобод, заявлених Радою Європи в 2010 році, вони, м'яко кажучи, Знаете, меня что не поразило? слідковуються. Меня поразило в интервью господина Хомчака. Буквально полгода назад в «Украинской правде» он дал большое интервью, где он сказал, его спросили, конечно, про судьбу Журавля, ну, разведчик, который там был ранен и умер, и его не спасли, да. И он сказал, ну, я не знаю, как у военных это принято, но мне это резануло слух, что, ну, типа, они сами пошли, это вот такой, пошли сами в разведку. Ну, даже если это и так, предположить, что это и так было, что они ему не доложили, что пошли в разведку, да, но главнокомандующий не может отстраняться от своих солдат и офицеров. То есть, он говорит, это все равно наши, они погибнут. Какая разница? Слушай, ну бывает гибнут на войне и просто там заснут где-нибудь, да, и случается несчастный случай какой-то, да, вот, кто-то на кого-то там машиной, ну, всяко бывает, да, но все равно обвинять солдата в чем-то, то есть главнокомандующий отец солдатам, он должен всех прикрывать и говорить, армия там превыше всего, то есть авторитет армии для него просто самое главное.
Ну, я не знаю, а как вы оцениваете вообще такие? В такій ситуації, ну, вибачте, що ви хочете, совок – це наслідя, Это все-таки совок, да? це філософія свого роду, це менталітет, який... Отмазаться, избежать ответственности. Первое, что Вибачте главное, в цьому, да. тому що по великому рахунку держава не розбудована таким чином, щоб забезпечити сприяння. Да, от я, наприклад, на своєму сайті, коли показав там 5 позицій стосовно позитиву і негативного щодо призначення цих, да, відмітив, що я сподіваюся, що генерал-полковника Коваля буде звільнено за, будемо казати, пунктом, якщо не помиляюсь, П, оцього рішення Ради Європи від 2010 року щодо прав та свобод військовослужбовців, які повинні ми виконувати. Там право на гідну пенсію. Розумієте, що таке гідна Ну, пенсія? це ж це відносно. Це вам так здається, що це відносно. Але людина, вибачте, 65 років свого життя присвятила, не маючи ні кола, ні двора, нічого. І що йому держава пропонує взамін? Знаєте, коли до одного Я моєго... не знаю, скажіть, будь ласка, що пропонує держава? А що держава може пропонувати? Більше 18 тисяч пенсії для військовослужбовців. Це в якому званні? Це незалежно від звання, якщо я помиляюсь, обмеження до цього часу таке діє, чи вже зняли обмеження пенсійний фонд? Вам лучше... Я не знаю. Я не готовий це коментувати. Розумієте? І порівняти з правом на судовий захист. Ми самі, що військовослужбовців змусуємо тому, щоб вони, вибачте, знаходячись на посаді, давайте, до речі, подивимось, знаходячись на посаді, ну, того ж першого заступника секретаря РНБО, чи знаходячись на посаді начальника Генерального штабу, стимулювали їх до захисту докторських, кандидатських, їм що нема чого робити? Але вони вимушені йти на це, тому що вони чітко розуміють, що це 15% до їхньої зарплати. Я понял, ну да. То есть начинаются какие-то потусторонние вещи, не совсем имеющие отношение к армии. Абсолютно. Таковой. Я разговаривал с Сергеем Савко, он интервью давал большое на 4-м, что ли, канале. Он как раз сейчас, наверное, закончил, уже учился в Академии Генштаба, то есть после Американской Академии, я не помню название, там 2 года, 16-18, по-моему, учился, он попал в наш Генштаб, в нашу Академию Генштаба. Ну, много там интересных таких именно совковых вещей я слышал, то есть для него это... А он для них как чуждый элемент, типа, что ты умничаешь, там, вот, с Америкой, значит, мы тут сами знаем, же портянки перевязывали, да, еще там в 45-м, вот. И вот эта революция в пользу боевых офицеров, в пользу образованных людей, в пользу людей с английским, с таким с профессиональным боевым военным английским, да, на какой процент она сейчас произошла? И произойдет ли она вот при новом командующем ВЗСУ? Потому что я много слышал, что боевых офицеров отзывают из частей, и вот тот же Сапко, его, по-моему, никуда не назначили, комбрига с опытом 14, 15, 16 годов, да, и много я слышал такого, что боевых офицеров прибирают куда-то на какие-то должности там в тылу, причем помимо их желания, а назначают туда штабных, и там штабные типа воюют. Вот, ну, война сейчас позиционная, поэтому там, как бы, ну, понимаете, о чем речь. Знаєте, ви затронули знову ще одну системну проблему не тільки Збройних сил, а це системна проблема і в інших структурах, які носять військові звання. Це проблема, яка називається кадрова політика. О, ну це головніше. Ну. І ця проблема, на мій погляд, знаєте, постійно штучно чи саботується, чи тормозиться, чи, ну, принаймні, я скажу так, що людина, який цей напрямок, відповідає за цей напрямок в Міністерстві оборони, вона явно не справляється з тою відповідальністю, яка на неї покладена з точки зору того, що прописано в Конституції, мається на увазі питання європейської, євроатлантичної інтеграції. Давайте, от, знаєте, знову повернемося до того, що я казав, стосовно позитиву і негативу призначення. Кожні 3 роки за стандартними підходами держав-членів НАТО, Європейського Союзу повинні відбуватися ротація військовослужбовців. Незалежно. Как это происходит? На каком уровне? Це дуже просто. Підходить час, відповідно, за півроку
підходить офіцер, визиває кадровий, він каже, от звільняється там раз, два, три посади, які відповідають там вашому професіональному Это підготовці, про кадровый вашому рост, рівню. да, идет? Це питання не обов'язково про ріст, це питання може бути і про паралельне пересування його з тої посади. От ми вам пропонуємо раз, два, три посади. Людина дає відповідну згоду на одну з цих посад, попередньо кажучи, що вона хоче, що вона планує, як вона це, і після цього по закінченню 3-го року він вже знає, що він йде на ту посаду, на яку, Ну, значить, то есть у него ясное видение будущего Абсолютно хотя бы на 3 года вперед. абсолютно да? правильно. Тепер дивіться, чому в мене занепокоєння, чому, як не странно, я пов'язав це з захистом вашої кишені, да, назвав це, вибачте, платники податків. Все дуже просто, тому що по великому рахунку, коли людину планують, то, знаєте, її 65 граничний вік підбирають таким чином, щоб вона фактично, якщо ми кажемо про вищих офіцерів, да, вона фактично підійшла в своєму кар'єрному рості, проходячи ротацію, На піки. рівну ротацію. Да, от багато людей, згадайте, як у нас хвилювали стосовно командувача військово-морських сил, якого начебто усунули від флота, видатного там полководця, флотоводця, не знаю. А його фактично ротували на рівнозначну посаду. Так, його перевели, тому що 3 роки явно пройшли. Але, знаєте, коли це штучно робиться, як в випадку з ним, це одне. А коли це правило, яке, на мій погляд, повинно бути прописано законодавчо, Там и критерии тогда должны быть прописаны. абсолютно Да. правильно. А це знову ми Чтобы повертаємося. человек понимает, что его, не его там кто-то сверху там как-то прищучивает или там наоборот подталкивает, да, а просто критерии. И, ну, наверное, в американской армии таким образом. Ну, устроено. правильно, як правило, це йде або ротація, знаєте, на кшталт бойовий штабний викладач, чи заклад відповідний, або є і рост відповідний. Але все це, знаєте, відбувається в процесі. Да? Збирається відповідний комітет, який дивиться кандидатів на висування, аналізує їх. Причому в цьому комітеті не обов'язково одні міністри оборони сидять, а в цьому комітеті сидять всі, починаючи, вибачте, від серйозного, потужного, вибачте, сержанта чи навіть людину, яка пройшла в рядовому і сержантському складі дуже багато часу, молодші офіцери. Тобто ділові якості обговорюються. І за цими діловими якостями далі вже вирішують, хто із цих кандидатів буде висуванцем на просування, хто ні. Ясно, що інформується про це. Вот я знаю, что в израильской армии четкие критерии оценки и младших офицеров, и старших, и средних. То есть люди знают свою карьеру. Ну, если вот он что-то такого не сделает, что просто скажет, ну, чувак, иди на гражданку, то, в принципе, он знает свое течение своей карьеры до пенсии. Ну от, на жаль, чому я і кажу, що очільник департаменту, кадрового департаменту Міністерства оборони на сьогоднішній день не справляється, і вже довго не справляється своїми функціями. Вот моя мечта бы такая была, чтобы каждый комбриг украинской армии в наикоротший термин стал человек на каждой такой посаде, который прошел стажировку в НАТО, либо учился в американских заведениях, который знал бы английский на уровне достаточном для сотрудничества военного, для войны совместной, да, координации действий. Человек с репутацией, и вот чтобы была такая, ну как, я себе армию представляю, может быть, я дилетант, но все-таки есть какие-то очень важные посты, такие вот как комбриги, на них вся армия держится, в принципе, да, вот они должны быть все у нас такие, чтобы мы ими гордились по-настоящему. Такие люди просто, военная элита. Вот про военную элиту расскажите мне, насколько она З существует? цим, знаєте, з цим значно, цим дуже складно. Не советская. Ви знаєте, IQ – це така річ, яку приміняють не тільки для радянських. IQ – це така річ, яку приміняють і для артистів, і для інших будемо. Да? Згадаємо ту репліку, яку ми чули з 95-го кварталу. Да? Ніхто не очікував, а IQ оказалось.
От, і ми повинні зрозуміти правильно, наскільки людина в своєму, будемо казати, прагнення стати професіоналом опановує ті чи інші речі. Наскільки сьогодні загальновійськовий командир сьогодні розуміє, що таке РЕП, його застосування. Да? Наскільки сьогодні він взагалі розуміє питання, ну скажімо так, геополітики з точки зору того, щоб на певному рівні, з точки зору того, щоб фактично правильно зрозуміти подальші свої дії, там об'єднання чи трошки менше візьмемо з'єднання. Наскільки сьогодні він розуміє свій зв'язок з економікою. От ми, наприклад, були в Одесі, слухали питання реструктуризації Укроборонпрому. Я скажу, на мій погляд, дуже вдала конференція. І то, що я там по великому рахунку почув, мене реально надо. Это с Юрием Гусевым, с участием Абсолютно Юрия. правильно. Юрий мой знакомый давний, он был губернатором Херсонской области, еще со времен блокады Крыма мы его знаем, вот, и я ему желаю всяческих успехов, обязательно приглашу в студию, и тоже, он был уже, вот, но я хочу еще раз, чтобы рассказал про, именно на этом посту, он уже достаточно давно работает. І я, ну, по-перше, знаєте, приємно його було привітати тим, що він в рейтингу топ-100 компаній оборонних підприємств зайняв 97 місце. Хтось скаже, вау, Україна займала там 3, 4, 5. Да, ну Україна займала, входила в п'ятірку та десятку за рахунок розпродажу власних Збройних сил, за що ми поплатилися. А він фактично за рахунок того, що він навпаки повинен щось дати Збройним силам. І це трошки різні речі. Сподіваюсь, що він, як і його перший заступник, дуже кваліфіковано пояснив ситуацію, зможе провести цю реструктуризацію, створити сучасний менеджмент і врешті-решт ми отримаємо певним чином ту сучасную зброю, яку мы хотели бы. Я хотел чуть вернуться. Мы немножко перепрыгиваем с темы на тему. Вот про элиту. Мы сможем в какой-то срок конкретно иметь такую военную элиту, как в США? Для того треба... Армия воюет, в принципе. Для цього треба, перше, дати відповідну освіту людині, раз, і правильно обирати людей для просування на верхній щабель. Ну, не по блату, короче говоря. Не по Питання кумовству. не в блаті, розумієте? Правильно. В этом теж Давайте є. так, я ніколи не був противником правильної протекції. Нам треба, може, прийняти закон про протекцію. Про официальную только, как про лоббизм. Абсолютно Официально, правильно. пожалуйста. Абсолютно правильно. Тобто, якщо ти просуваєш ці готові відповісти, Писаться под этим. да, то проблем немає. Знімається твого, вибачте, протеже, знімаєшся і ти. І забудь більше про те, що ти подальше... Кого ти можеш посоветувати? Абсолютно правильно. Тим паче, що військові, вони, вибачте, в першу чергу втрачають своє життя. Якщо вони щось здіяли неправильно або, не дай Боже, запланували неправильно. Тому тут, знаєте, як вам сказати, от людина, яка прийшла з територіального там командування Чернігів, да? Ну, з північного, ми скажемо так, територіальне командування, і у нього абсолютно інші завдання були. Генеральний штаб, і він як главком, який стоїть на чолі Генерального штабу, на жаль, він виглядає як прокладка між Верховним Головнокомандувачем і основним мозговим центром планування Генеральним штабом. Він повинен, розуміти, звідки в нього будуть боєприпаси, і коли, звідки в нього будуть мобілізаційний резерв, і коли, звідки в нього будуть комплектація. Це обов'язок, це службовий обов'язок. Зараз він такий. Це абсолютно, тобто, зрозумієте, нічого не береться так, що ти прийшов на посаду і біля тебе вже стоїть мобілізаційний резерв підготовлений і навчений, що поруч з тобою стоїть озброєння, яке роботи багато, забагато. Тут просто немає про що. Тобто, абсолютно в нього помінявся, зміниться контекст. Звісно. І наскільки його здатність сприйняти оці нові виклики, нове середовище, зрозумійте ще раз, Чернігів з регіональними певними військовими проблемами і Збройні сили України, плюс інші військові формування в плані, і все це
ти йдеш і несеш верховного главнокомандуючого. Так часто бывало. И Черчилль военную карьеру делал тоже, не сразу стал лордом адмиралтейства, а когда стал, проиграл свою битву туркам. И Ататюрк был подполковником, я прошу прощения, да, вот, это все такое, это жизнь покажет. Тут как точно не попробуешь, ничего не получится, сказать нельзя. Но реакция вот военного сообщества мне, по крайней мере, показывает, что надежды большие на то, что вот этот как бы, период некого застоя, как они характеризовали так мягко, вот, он как-то закончится. И больше будет дороги боевым генералам и офицерам, дай бог бы так. Вот. Я хочу такую армию. Я знаю нескольких комбригов, которых приятно смотреть просто. Это люди, которые я знаю точно, что они не растеряются, что они поймут, когда им будет звонить натовский генерал какой-нибудь, что, ну, как бы вот и так далее. А теперь, что касается вооружений. Тем более вы были на конференции. Какие приоритеты? Что мы должны делать для того, чтобы цена нападения на Украину для русских ну, как бы была все выше и выше? Ну, в першу чергу реалізувати закон 3822. Вот цифрами не сыпьте, мы тут не знаем номеров законов. Реструктуризацію Укроборонпрому. В другу Ну так чергу, почти же уже это закончено. чи це в другу чергу, а в першу чергу виконати закон про, вибачте, оборонні закупівлі. Ми вже, якщо не помиляюсь, наприкінці лютого, на початку березня цього року повинні були запустити електронний реєстр підприємств, які допущені, значить, до випуску оборонної продукції, причому в закритому режимі це зробити. До цього часу нічого Отставание взагалі не большое зроблено. по этой теме. Я просто слышал, что там действительно все это достаточно А медленно. там проблема зав'язана в першу чергу через контроль певних, я так розумію, грошових потоків або звичайних ленощів, розумієте? Тобто, фактично, коли менеджмент середнього і вищого рівня, ну, до прем'єр-міністра України, принаймні, певним чином саботують. Знаєте, смішно. Причому, де зупинилося все, та? Прийняли постанову, призначили адміністратора реєстра. Ну, от, що дуже дивно, забули передбачити в бюджеті гроші на фінансування цього адміністратора. Ясно, що забули при цьому сформувати технічне завдання на цей реєстр і знову забули профінансувати все це. Знову, якщо ми починаємо далі рухатись, забули вистроїти взаємовідношення між замовником і фактично підприємством. Тобто оці всі ці речі, да, вони набагато думок накидують. Ну, наприклад, два накази Мінстратегпрома, які Мін'юст абсолютно не погодив. Далі речі пов'язані з закритістю каналів зв'язку з боку ДСТЗІ, ну і таке інше. І И это влияет конкретно на производство вооружений, на поставку в армию. правильно. Це впливає на те, що солдат на сьогоднішній день не має сучасної вітчизняної зброї. Скільки ми з вами розмов чуємо про створення патронного заводу? Ну, от на вашій пам'яті. Ну, не знаю, я ж не спец, вы извините. Да, питання не в спеці, ви четверта гілка влади. І теж не забувайте це. Я вам кажу, як є. Так і немає, да. Ну, от до цього часу, да, ми зараз чуємо про Житомир, начебто щось там буде. Ну, подивимось, врешті-решт. Тому питання, ще раз кажу, іноді ми повинні зрозуміти, що кожного дня солдат в окопі приносить своє життя саме останнє, що є, саме дороге, що є. Те, чим не опікується омбудсмен загальної юрисдикції, на жаль. Те, чому у нас до цього часу немає військового омбудсмена, який би захищав це життя цього солдата. Він його віддає заради того, щоб держава мала певний час щось створити. Я б хотів би почути, що ми за цей час реально створили. Тому що те, що я почув від одного із заступників міністрів під час там конференції Україна 30, да, там, що стосується безпеки, ну, вони класно вже
роблять кадрову політику. Щось мені Черновецького нагадали. Там ми, моя молода команда, робимо щось дуже важливе. От приблизно із той же самої серії. І це вони роблять протягом 30 років. А чего больше всего не хватает украинской армии из вооружений? Чтобы усилить направление? Я би не почав без цього. Я би почав в першу чергу захистити громадянина в погонах. Я би а как? захистив би його права і свободи. в То есть, першу чергу. на что это повлияет? Это повлияет на обороноспособность, на качество армии? На... Ми 14 рік вистояли не тільки завдяки людей, які були мотивовані захистити цю державу, але і тих військовослужбовців, які теж розуміли свій патріотичний обов'язок і захистили цю державу в той спосіб, який змогли, виходячи з того озброєння, що в них було. А було фактично несучасне озброєння, і ми бачили навіть Максими, да? Першої світової війни, які використовувались для певних цілей. Тому, знаєте, тут треба правильно акценти робити. Друге, на мій погляд, це правильно ви сказали, озброєння. Озброєння військової техніки. Чому у нас до цього часу в кожному відділенні, підкреслюю, навіть не в взводі, а в відділенні немає безпілотних платформ? Должно быть у каждого, да? А чому б ні? Ну, вообще-то да. Для разведки, конечно. Абсолютно правильно ви кажете. Чому ми до цього часу, наприклад, не можемо розбудувати той же патронний завод? Вже скільки років? З 14 року, скільки років пройшло? Ми тільки чуємо розмови, хоча навіть тому же, вибачте, секретарю Ради національної безпеки, потім він був голова Верховної Ради України, зараз, наскільки я не помиляюсь, він в одному із блоків політичних партій, які називаються ЄС чи ЄС, не знаю, як там правильно, казали, народні депутати писали, що треба терміново евакуювати ті підприємства, які є найбільш необхідними. Я знаю, що такий лист народний депутат Тарасюк адресував Парубію. От. Чому це не зроблено? Він казав, неможливо, але от росіяни знайшли там скільки, 20 чи 30 КАМАЗів, взяли необхідне обладнання і вивезли все. Тобто, розумієте, якась така собі не махновщина, коли ти постійно, знаєте, заявляєш про свій патріотизм, надягаєш на себе там відповідний одяг, кричиш про цей патріотизм, а фактично ти нічого не робиш для того, щоб захистити цю державу. І тому солдат втрачає своє життя кожен день сьогодні. Смотрите, я читал про американскую армию, там разговаривал с людьми. У них солдат оборудован очень дорого. Ну, даже солдат сухопутных, он никакой, ни котики, там, спецназа нет. Вот у него есть все, средства связи, максимальная защита шеи, максимальная защита головы, там, тела и все такого прочего. Потому что все-таки, несмотря на доктрину вот такую американскую, что солдаты минимально должны вступать в контакт, и потери должны быть минимальными, но все-таки солдат считается главной ценностью, и его навыки и так далее. То есть чем дольше солдат служит, тем круче он. Не на год контракта, и даже не на 3, а вот такого солдата, который имеет карьеру, даже не хочет быть офицером, но хочет работать, служить в армии за нормальные деньги. А вот у нас есть такие солдаты, и насколько нам много. Недавно, кстати, слышал, что на 10 тысяч численность армии увеличивает. Ну, 11, не 10, а 11. І це відноситься трошки до іншого, до територіальної оборони і до національного супротиву як певної системи. Абсолютно правильно. Чи є у нас таке в Збройних силах на сьогоднішній день? Знаєте, це мрія. Це, скоріш за мрія. Чому я і постійно, знаєте, кажу, питання військомбудсмена – це ключове питання. Чому? Тому що перший пункт – це право на життя. Перший пункт. А як право на життя корелюється з правом, з честю віддати життя за батьківщину? А воно корелюється через економіку. Воно корелюється через то, що страхування, через такі... Ні, не треба брати знову... Як в Америці це? Ну, в принципі, ви не розумієте. До тих пір, поки військовослужбовець не буде забезпечений вогневою підтримкою всіх параметрів, щоб знищити те, що його може знищити, розумієте, вони навіть
може і не пробують проводити А, операцію. тобто це певний стандарт. Там є Абсолютно цифрові правильно. показники, да? які Ну, я- певні. Да? Щоб на кожного солдата должно бути столько, там, танків, столько, там... Я не кажу на кожного солдата, я кажу Ну, на підрозділення. про понятно, операцію. да. Да, От коли да. проводяться бії або бойова операція, відповідно проводиться розвідка, причому розвідка детальна, Ну, доцільна. то есть вы о чем говорите? К войне все меры приняты, максимально сделано, чтобы сберечь жизни солдат и офицеров, да? Абсолютно правильно. И уже при этой ситуации потери считаются, ну, плохое слово, но естественными, но они есть. Это просто любой офицер скажет, какие Война есть потери. война. Да, эта Абсолютно война, она правильно. запрограммирована на... Это такая, как кто-то мне сказал, это такая коллективная игра со смертью. Да? Но все должны быть по максимуму построены так, Так от ви чтобы- мені скажіть, от, а хто визначить, чи це життя було втрачено в певний правильний спосіб, чи в певний неправильний спосіб? Стандартов нет у нас. Ну, стандарты НАТО-то есть, наверное, американские-то есть? Питання ні, в такому плані їх ніхто не прораховує ці. Але знову, от ми візьмемо, да, от за що, наприклад, більшість людей там, чи певна кількість людей пробують засудити Назарова, чи пробують засудити того ж самого генерал-полковника Дроздова, да? Чи чому засудили того ж самого рядового? Да? Він же виконав свої функціональні обов'язки. І розумієте, питання полягає, що ми знову опинимось в дурацькій з вами системі, коли треба буде згадувати права і свободи військовослужбовців, де він має право на правильний, професійний, гідний захист, судове, вибачте, розбирательство стосовно цього. А это есть частью стандартов НАТО? Так, ви знаєте, я вам скажу так. У нас взяли з дуру, познищували військові суди, замість того, щоб його правильно трансформувати. Військові Строить в суди є. общую систему просто. Абсолютно правильно. Військові суди є. Вони є в Сполучених Штатах, вони є в Німеччині. Это потому, что просто судьи в таких судах, да, они разбираются в теме, в очень специфичной и часто секретной теме, да, и поэтому, то есть гражданский суд, ну, не совсем имеет компетенции, чтобы судить военные какие-то преступления. Приблизно можемо сказати так. Это просто из-за компетенции. В основном. Я вважаю, що, знаєте, все, що пов'язано з сектором безпеки і оборони, от якщо ви подивитесь, да, систему управління, то ви побачите, що у нас є Рада національної безпеки і оборони. От чому б, наприклад, взяти Раду національної безпеки і оборони, не розформувати, а створити один кабінет міністрів, і нехай він займається цими питаннями. Ні. Питання безпеки нашої з вами держави, питання безпеки громадян, економіки цієї держави, воно знаходиться відокремлено. Воно постійно досліджується, воно постійно знаходиться в закритому форматі, щоб, не дай Боже, не було вплив на цей формат ззовні, як у нас відбулося за часів і не тільки Януковича. Багато хто саме цей період любить Да згадати. там столько шпионов насажали в военную Ну, їх і руководство, раніше что- було. Що глава адміністрації Медведчук, у вас є якісь сумніви з цього приводу, чи часів Кучми, чи немає сумнівів? Розумієте, а підпис президента Кучми щодо призначення цієї людини до себе в адміністрацію голови держави, це не закладає певні сумніви теж. Уже все эти сомнения давно развеяны. Ну, бачите, я вам тільки історичні приклади пропоную розглянути. А якщо ми візьмемо на сьогоднішній день, то я дивився дуже уважно ваш коментар з Ягуном. І, на мій погляд, я думаю, що якщо ви колись запросите представників військової контррозвідки, тих самих, що якісь стояли, наприклад, на початку, да, саме військової, не просто контррозвідки, а військової контррозвідки, то, мені здається, вони могли вам значно більше розказати про А це. вони прийдуть? Їм можна? Це цікаве питання. Це в залежності від того, як ви зможете переконати їх в цьому. Не забувайте, що ви четверта гілка влади. Я вам буду багато про це нагадувати. Вы так дипломатично все равно на все вопросы отвечаете. Видно, что вы не только военный, но и политик. Я не думаю, що я... Знаєте, останній мій партійний квіток я здав примусово в 1990 році. Це був партійний квіток члена КПРС. Це правда. От. Больше никуда не вступать. Абсолютно. И вся ваша работа, она была связана исключительно с госслужбой, с военной службой, не с политической Ні. деятельностью.
З громадською діяльністю. Ну, с общественным. Ну, это Громадська тоже діяльність, политика. яка відбувалася в рамках громадських Это все організацій. равно политика. У нас еще неизвестно, кто больше влияет на политику. Вот эти избранные люди, из которых некоторые вообще не имеют никаких компетенций, да? Или люди из общества. Мне кажется, что из общества больше влияет. Ви знаєте, хотілося б вірити. Ну, правда, но объективно. Ну, от я щось почув, вчора послухав Дроздова, який бере коментар від одного із фактично колишніх радників, правильно я сказав, колишніх держслужбовців, да, адміністрації президента часів Порошенка, він обслуговував першого заступника. Там, на мій погляд, ну, не 100%, але на 90% правильний посил і абсолютно не співпадають з тою тезою, що ви зараз озвучили. Да дай бог, я за все хорошее против всего плохого. Ну, я таким же самим стою на цих же позиціях. Давайте про будущее. Вот у нас остается 10 минут. Вот какой должна и, скорее всего, станет наша армия, потому что, ну, я думаю, это будут и... Ну, это естественный путь, как бы, в НАТО и в ЕС. Вот какой станет наша армия, допустим, в течение 5 лет? Це класне питання. Розумієте, мрії – це якраз те, що повинно розвивати цю армію. Якщо начальник, новий головнокомандуючий Збройних сил, і його підлеглий начальник Генерального штабу не будуть мріяти, мені здається, реструктуризація, реформування Збройних сил, воно приречене. І, на жаль, без таких людей, які вміють, знаєте, використовувати дуже потужний свій IQ і вміння мріяти, брати передове і його втілювати, ми не зможемо з вами побудувати ту армію, яка буде протистояти Збройним силам. Ну, у вас конкретно є мрії стосовно... Ну, давайте так. От як відстояти ближче до вас, да, от до вас ближче тема Чорного моря, правильно? Я считаю, что максимальная береговая артиллерия, максимальная, ну, все, что там можно Ну, быть. це ви вважаєте так. А я вважаю, наприклад, розвиток підводних платформ, безпілотних підводних платформ з потужними фактично Это что такое? Я ударними даже не слышал. елементами. Я даже Це не дуже слышал про цікаво. это. Это подводные перспектива. беспилотники? Абсолютно правильно. Підводні безпілотники. Честно, я настолько не военный человек, что я не слышал. А це, вибачте, питання, скоріш за все, науки, ніж цивільної чи військової людини. Тобто треба дивитись майбутнє. Да? Ми кажемо про ДАРПу, але заявляємо навіть, да? У нас Мінстратегпром, якщо я не помиляюсь, пробував навіть змоделювати певні елементи цього. Разом з тим ми не бачимо тих очевидних можливостей, які сьогодні є потенційно в цивільному житті і вам пропонують. Да? Візьміть, згадайте принаймні своє дитинство, коли ви моделювали там літаки, кораблики, танки, ну, добре, танки. От, моделювали все це. Ну, вибачте, якщо б хтось на певному етапі прислухався ті статті 70-х років про гібридні війни, використання безпілотних платформ, це вже давно було. Але, бачите, Ну, у нас цінність бюрократичної системи. Все, как говорится, все генералы готовятся к прошедшим войнам. Это есть такая... От я сподіваюся, що в випадку з новим головнокомандувачем чи головнокомандувачем Збройних сил ми трошки спробуємо змінити стереотипи. Будемо дуже розочаровані, якщо ми цього не побачимо. А что первоочередное, ну вот если иметь в виду фронт, на котором Россия может пойти, ну это мое дилетантское мнение, что это ПВО новейшей системы, чтобы не забомбили, грубо говоря. Они же любят бомбить. Мы же помним Грозный, да? Они же поняли, что воевать на земле они не смогут, их просто перестреляют, всех так и было. И вторая война это была просто тупая бомбежка, так как авиации и ПВО почти не было у Ичкерии, и просто они сравняли с землей города, и дальше уже добивали людей. Абсолютно правильно. И танки плюс. Да? Противотанкове і ПВО. Да, протитанкова оборона і протиповітряна оборона дуже важлива, але я б ще додав до цього, оборона повинна бути активною, а не пасивною. Розумієте, коли ти реагуєш на те, що ти бачиш, це вже запоздала реакція.
В даному випадку ми повинні розвивати засоби, які здатні руйнувати Объекты на территории врага. не зовсім так. Руйнувати систему зв'язку. Тобто зв'язок – це нервова система. Нервова система армії. Якщо ми будемо здатні своїми системами руйнувати, ну, принаймні, на дальність 100 кілометрів від кордону, ми дещо можемо... Я вас понял, это я не учел. То есть то, что мы видим, как вот люди гражданские, это бомбы могут полететь и танки стрелять, а еще координация действий армии, да, и такие объекты тоже нужно поражать на большом расстоянии, на малой и средней дальности ракеты. Так І ще до початку того, що... Это первое. Второе. Всегда, когда я понимаю, что там Россия ядерная держава, но все-таки я не думаю, что они, если даже пойдут широким фронтом, сразу атомную, хотя могут все. Но в принципе, учитывая атомной бомбы у нас нет, но они же должны знать, что есть ракеты, которые, если, вот грубо, они же там говорят прямо, этот вот внук Примакова этот говорит, мы будем бомбить стратегические объекты в любых городах Украины. То есть вся Украина потенциально, ну что такое стратегический объект? Я не знаю, Хрещатик там везде же можно найти военные объекты и забомбить город, жилые кварталы, все что угодно. Позбавити його управління. Да, управление, штабы, панику среди местного населения, Абсолютно все, так. что хочешь, да, чтобы бегство было массовое и так далее. Вот. Если соперник знает, что мы можем тоже на Москву такую же ракету отправить, как они на Киев, это важно? Это активная оборона? Пам'ятаєте вашу співбесіду з Ягуном? Конечно. Він, до речі, сказав, що були ті самі офіцери, які фактично вважають, що треба переносити війну на територію сільської. Иначе они боль не почувствуют. А пока не будет больно... Ви чули Да, таку фразу? Да. От, в принципі, я теж відношусь до тої кількості експертів, які вважають, що ми сьогодні повинні навчитися вести активну оборону. Я не кажу її переносити чи не переносити. Но они должны знать, что безнаказанного залпа ракет по Киеву не может быть. То есть ракеты сюда, еще ваши ракеты не сели, но мы знаем, кто их запустил. А туда уже летят наши. Правильно. Держите. Знаєте, я задав одному із, давайте так, років 4-5 тому назад я побачив один стенд на виставці «Зброя», то, що у нас відбувається періодично в То Києві. я видел, как колонна ехала туда машин военных. Неплохих. Це вражає, піар-компанія, це іноді корисно буває. Але побачив, де нарисована гіперзвукова платформа, тобто вище М5. Махів, вище 5 махів, яка пропонується фактично підприємствами України для впровадження. Після, будемо казати, тої виставки все якось зникло. Більше того, дуже було цікаво, коли я одного із директорів підприємства, потужного підприємства, запитав, що таке гіперзвук. Він мені характеризував це як надзвук М2, а не М5. Я зрозумів, що питання, будемо казати, бути мрійниками, воно стосується не тільки Збройні сили, але і стосується оборонно-промислового комплексу. Ми повинні знаходити тих менеджерів, які в своєму баченні є мрійниками. Тому що, наприклад, питання Чорного моря, як закрити Одесу, да? Захопити остров Зміїний, якимось чином забрати остров Зміїний, скалу Зміїний, да? Взяти і створити певним чином загорожу. Чи готові ми до такого сценарію? Чи готові ми, що сьогодні... Тут ще йдеться про політичну волю, про яку ми не встигнемо сьогодні поговорити вже. Ну, політичну волю, знаєте, це таке питання розгалужене, і тут знову я можу погодитися з Ягуном стосовно того, що нам треба готувати людей до того, щоб вони повинні розбиратися в політичних процесах і голосувати не за безвольних. Я не кажу про сьогоднішню владу, тому що ми почули від секретаря РНБО чітко, що політична воля у президента є. Дай Боже. І ми повинні чітко ще розуміти, що чи є достатньо ресурсу для створення отих мрійних проєктів. Я не про прожекти, а про проєкти. Я знаю. Знаете, что, Игорь, хочу сказать, что я был поражен тем, какое количество инженеров дома здесь, в Украине, делают беспилотники, самолеты, вертолеты. Просто дома, на участке. Гараж стоит,
Она говорит, а хочешь, я покажу вертолет? Я такой, и это не один случай было, не два. То есть здесь инженер, здесь голов таких вот светлых, которые могут что-то предложить и фирм, которые могут что-то предложить оборонному комплексу такой, что у русских еще мыслей нет и не будет никогда. Много. Важно это поддерживать, важно эти ноу-хау хватать и вкладывать. Да, ну ми з вами вперемось тут клятий закритий оборонний електронний реєстр, який до цього часу, вибачте, чиновники, не знаю, якого Что такое міністерства. бюрократия, мы прекрасно все знаем. И когда через это страдают еще гражданские, это очень грустно. Но когда страдает армия, коли гинуть солдати, гинут солдаты, да, страдают интересы армии, которые просто превыше всего в этой стране. Вот. Спасибо, что пришли. Дякую вам. Очень было интересно, содержательно. Спасибо вам, зрители, что смотрите телеканал ЭТР. У нас тут разговоры такие, знаете, не про попсу, они такие глубокие, густые, такие, из которых только разумный человек может что-то для себя оставить. Но нас другие люди, собственно говоря, не смотрят и на оккупированных территориях, и на свободных территориях. Эфир программы «Бугин» продолжается. Буквально там несколько минут. И с вами будет Гульсум Халилова, а Айдар Мурзабаев с вами прощается. До новых встреч. Сенденіш ме мұрадын үшін болса, өмірінде әр шейін юртшын олса. Барсын yıllar айлансын білгеніндей, барсын yolun шашырсын yıldız, күн, ай. Сен айланма достчығым ақ yolundan, doğru қара, іч үркіме сақ солundan. Халқа байрам шенліклер болған екен, ят еллерге оңғанлық толған екен. Сен ұнытма, сүрінмек ек олғанын. Ақ yolunda ялнызның бек болғанын. Bismillahirrahmanirrahim. Yaratanım, Allah'ım, 99 ismin var. Ya Rabbim, Kırımlarga isteklerini bir yutunda devletlerini. Senden hayrı yok kimsemiz. Vatan için dua etemiz. İmdad bekle, Kırım hürmette. Rahim eyle açsın hizmette. Bizni Kırım'da yarattın, yardımın ile. Sürgünden kaytık. Endi halkımız Kırım'ında devletli olsun vatanımızga. Biz için aziz Kırım'ımız. Takmında açsın bahtımız. Senden hayrı yok anlayacak. Yaratanım aç bizge uçak. Kırımlarga elini uzat. Yardım ver ya Rabbim. Bir bizge imdat. Bu aziz toprak ecdadım yeri. Kırımlarının tükenmez yeri. Adda bizlerini vatanımızga. Sahip olayı Kırım'ızga. Kırımlar kalbi tek sana eman. Ecdatlar yerini bağışla. Amin. Қырым топрағы
Нече корды, нече dayandı. Нече көз яш, қар дертлер башындан кечті. Нече татарның қанлары топыраққа сынды. Қан тамчылары қараны алға чевырды. Ал топыраққа түшкен қандан тереклер осер. Ал топыраққа басқан дұшман пешманлар етер. Ал топырақны тұтып алған сабасыны көрмес. Ал топырақтан Қырым татарының ізі сіренмес. Ах ватаным, сорғы сорған жевап істемей. Әр шейдайым текрарланса, аят деңішмей. Кағытқа ятқан сөзлеріні девірлер сүртмес. Артта қалғанларны заман тоқтап беклемес. Огде ярық, шубесіз дырдайым қыш олмас. Озыну сайып санған инсан yolundan қалмас. Келер бар. Ят байрақлар кечмішке батар. Мавы көкте, сары тамға, йылтырап, янар. Ассаляму алейкум, хайрлы акшамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 4 часа в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события информационной повестки дня. Новости, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +3 8067 63 46 130. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР. Сегодня ваша поддержка помогает нам продолжать нашу борьбу на информационном фронте. А эфир я хочу начать со следующих новостей. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба сообщил, что уже 28 стран и международных организаций согласились принять участие в саммите Крымской платформы 23 августа. Страны, которые примут участие в первом саммите, почти завершили согласование Крымской декларации. Также сообщил министр иностранных дел. Я напомню, что Крымская декларация – это документ, который должен быть провозглашен по итогам саммита. Давайте послушаем цитату министра иностранных дел. 28 країн і міжнародних організацій підтвердили участь у саміті Кримської платформи. Це буде безпрецедентний міжнародний захід в історії України. Ще ніколи стільки країн не збиралося в Україні. Цей результат нам дозволяє сказати, що нам вдалося сформувати ядро міжнародної коаліції за звільнення Криму. Вже майже узгоджена Кримська декларація. Це підсумковий документ саміту, який зафіксує принципово важливі для України положення. Ми вже на фінішній прямій до успіху Кримської платформи. Соединенные Штаты Америки на первом саммите Крымской платформы будут представлять министр транспорта Питер Бутиджич. Эту информацию подтвердил вчера лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев. Вот его цитата. Сполучені Штати направляють міністра транспорту. Він досить впливова фігура у Кабінеті міністрів США. Це Піт Бутіджедж. Я зустрічався з Куртом Волкером, і він сказав, що з ряду причин Байден не приїде. І крім того, у Байдена специфічні відносини з Україною. Через те, що намагався використати у своїй передвиборчій кампанії Трамп, то через це швидше за все він не приїде. Навіть якщо дуже захоче, його оточення постарається його відмовити.
Глава Комитета Госдумы России по международным делам Леонид Слуцкий заявил, что украинской власти не стоило ожидать участия высшего руководства США на саммите Крымской платформы. США, судя по словам депутата Верховной Рады, члена этой самой платформы Мустафы Джемилева, решили направить не представителя американской дипломатии, хотя бы в ранге замгоссекретаря, а министра транспорта. Не исключаю, что в Белом доме тянули жребий, решая, кого отправить на Украину. И уж тем более не стоило ждать руководства США. Я рада представить гості нашей студії. Тарас Чорновіл, політичний діяч, екс-народний депутат України. Пане Тарасе, вітаємо вас. Селям алейкум. Алейкум ассалям, витаю. Ну что ж, Кулеба говорит о том, что на саммите Крымской платформы будут представлены как минимум 28 стран и различные международные организации. Если говорим о Соединенных Штатах, стало известно, кто будет представлять США. Это министр транспорта. Услышали сейчас цитату российского чиновника. Что думаете, насколько это серьезное представительство? 28 стран, и если мы говорим о представительстве США? Ну, власне кажучи, по-різному можна судити. Єдине, що, знаєте, після цитати Слуцького говорити щось мені дуже неприємно, тому що не Слуцькому би втручатися в цю річ. Безусловно. Це, перше, людина з дико ксенофобськими поглядами, з абсолютно таким, знаєте, печерним російським шовінізмом пробує щось коментувати. Це ми можемо в себе оцінювати професійні, непрофесійність української влади. Вони агресори, вони є державою нацистського типу, і Слуцький один з авторів і архітекторів цієї абсолютно злочинної системи. Тому ставимо його зауваження поза взагалі розглядом, йому хотілося десь там ззовні понасміхатися. Але на превеликий жаль, коли ми дивимося вже себе середини, а ми маємо самі право для себе робити оцінки, на превеликий жаль, деякі речі у нас по тій Кримській платформі викликають трошки здивування. Ну так или иначе, ведь такие заявления российских чиновников, они ведь неспроста. Мы ведь понимаем, насколько Крымская платформа является таким раздражающим фактором для России. Кримська платформа И поэтому они, собственно, и делают такие неврозные заявления. Будь-які акції, в яких відбувається визнання Криму українським на міжнародній арені, для Росії, це як ніж в печінку, це їх неймовірно бісить, обурює, вони весь час хочуть це питання зняти з порядку денного, це пряма вказівка Путіна всім своїй дипломатії, щоб це питання ніде не звучало, щоб його глушити, де можна глушити так званою ікорною дипломатією, де можна якимось тиском, шантажем і тому подібне. Тому зрозуміла реакція Росії. Що стосується України і взагалі цієї ініціативи, ми різним способом відпрацьовували кримські ініціативи. До цього часу була основна, яка не була формалізована, вона називалася Група друзів України і Криму. Ми зуміли зібрати там десь поза 30 країн, які були авторами, хочу нагадати, не підтримували, десь не кудись приїжджали, не голосували, але були авторами щорічних 2 резолюцій, які весною щодо незаконної анексії окупації, восени щодо порушення прав людини, арештів, знущання і етноциду проти кримсько-татарського народу і інших речей підписували ці резолюції і потім їх проводили. Тобто, насправді, платформа існувала. Країни, які є членами, чітко зафіксовані. Володимиру Зеленському захотілося зробити формальний орган. Але ми вже не раз про це говорили, для цього треба наперед показати його певне наповнення. От зараз лишається вже менше місяця, ми досі ще в роздумах, а що буде хоча б в тій Кримській декларації? Ми ні про що інше взагалі не знаємо. Декларація пишеться, її хтось готує, її з кимось узгоджують. Я поки що не маю підтвердження, що, скажімо, Міністерство іноземних справ Балтійських держав отримало якийсь текст Кримської декларації, і вони його погоджують, чи вони до нього додають інформацію. Може, щось зовсім абсолютно... Насколько я понимаю, вот давайте уточним, вот это Крымская декларация, которую готовят в Министерстве иностранных дел Украины, не знаю, может, с постоянным представительством президента в автономной республике Крым в работе вместе с этими органами. Ее сейчас согласовывают с различными представителями тех стран, которые уже готовы принять участие на саммите Крымской платформы. А з ким согласовують? У мене є питання, тому що насправді Кулеба сказав фразу. Ця фраза, за неї треба якусь нести продовження її. Так ви її тільки з тими країнами, які вже узгодили свою участь, чи ви її надсилаєте тим країнам, яких ви запрошуєте? От є цікава дуже для нас країна Азербайджан. Дуже важлива. На превеликий жаль, як виглядає, там Росії вдалося розіграти свою брудну дипломатію, і азербайджанські представники не будуть. От у мене питання, звертаючись до Азербайджану, але не маючи підтвердження, їм давали наш варіант декларації чи ні? Чи такий варіант був направлений до Туреччини? А це дуже важливо, тому що в питанні Криму позиція і роль Туреччини для нас навіть важливіше, ніж багатьох європейських
європейських країн. Теж питання нема. Тому насправді поки що ми маємо якісь загальні розмови для того, щоб створити ніби таку досить жорстке відчуття, що щось серйозно робиться. А далі будемо дивитися по самій платформі. Ну, может, это все как раз в целях безопасности, а ведь мы понимаем, что Россия всячески пытается препятствовать Крымской платформе, и более того, неоднократно в Министерстве иностранных дел Украины сообщали о том, что Россия угрожает и шантажирует различным странам, но чтобы те не принимали участие. Может, как раз вот это не афиширование последних данных связано с вопросом безопасности? Ну, знаєте, я думаю, що Росія, треба розуміти особливість її наступальної, дуже наглої, дуже цинічної дипломатії. Вона, напевне, вже пропрацьовує ті країни, до яких ми ще навіть не встигли звернутися. Тому найкращий варіант взагалі протистояння з таким ворогом, як Росія, це відразу повна відкритість. На жаль, поки що цього немає. Я думаю, вона в іншому пов'язана. В нас з Кримською платформою дві проблеми. Перша проблема – це її наповнення. Дасть Бог, якщо буде озвучена наперед Кримська декларація, ми хоча б побачимо, що вона не така, як була та стратегія деокупації, де взагалі нема кримських татар. Просто нема. Де нема меджлісу, нема інших речей. От якщо вона буде не така, а більш змістовна, якщо в ній буде хоча б згадано слово «Росія». Тому що я дуже боюся, якщо це буде незаконна анексія, без згадки, хто анексував, порушення прав людини, без згадки, які репресивні органи, якої держави це роблять, якщо там не буде прямої вимоги про додаткові санкції, щоб це були не декоративні, а дуже жорсткі санкції за Крим, тому що це перша реальна анексія одної держави території іншої держави після Другої світової війни. А под такой жесткой декларацией все ли поставят подписи? А в мене велике питання, а якщо буде абсолютно розмита декларація, а сенс в ній буде, можливо, ліпше, щоб вона була трохи жорсткіша, щоб вона була наповнена, тим більше для багатьох країн це питання теж стоїть, чи підписуватися під якоюсь абсолютно розмитим документом. Але це є один момент. Є ще другий момент. Ну, просто многие ряд стран можуть не захотіти підписатися під жорсткою Але декларацією. ми зараз взагалі-то говоримо, тоді можна узгоджувати теж, але це теж питання. Ми поки що взагалі не знаємо, а що має бути в Кримській платформі. Місяць до події поняття поки що нема. Тому це є одна проблема, але є друга проблема. Знаєте, тема Криму, вона, на жаль, стала десь заручником міжнародної певної ізоляції України, яка починає наростати. У нас жорстко зіпсовані відносини зараз з Німеччиною. Дуже. Німеччина явно ігнорувала Україну, і її поведінка сьогодні така, якою не було ніколи абсолютно. Ангела Меркель завжди була дуже великим другом України, дуже серйозно нас підтримувала при те, що в неї колосальне проросійське лобі в Німеччині. Зараз повний провал. Франція. Здавалося, були прекрасні відносини, зараз дуже погані відносини. США, всі, в тому числі Мустафа Джемілєв, сказав, що є специфічне ставлення у вищого керівництва США. І ймовірність приїзду вищого керівництва просто повністю заблокована в такий спосіб. Пане Тарасе, вот к Германии, Франции, Соединенным Штатам Америки мы еще вернемся. Я предлагаю подключить к нашему эфиру сейчас народного депутата Украины, фракции «Европейская солидарность» пана Олексій Гончаренко. Пане Олексію, вітаємо вас. Селям алейкум. Пане Олексію, чуєте нас? Чую вас. Так, вітаємо вас, пане Олексію. Сегодня министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба сообщил о том, что 28 стран и ряд международных организаций приедут на саммит Крымской платформы. Недавно стало известно, что министр транспорта США будет представлять Соединенные Штаты на Крымской платформе. Как вы считаете, это достойное, достаточное представительство? Честно говоря, я хотел бы видеть большее представительство на уровне вице-президента, в идеале, понятно, президента США. Как вы думаете, почему все же так сложилось, что едет министр транспорта? Потому что если мы даже говорим о Жозефе Байдене, то многие к этому вопросу относились довольно скептически, но хотя бы ожидали Энтони Блинкена или Камалу Харрис. Как вы думаете, связано ли это с последними международными событиями? Я думаю, что это связано, к сожалению, с не очень удачным тоном, который выбрало руководство Украины в лице президента в последнее время по общению с американскими партнерами. И поэтому мы имеем то, что имеем. А что именно вы имеете в виду? Заявы тем, что он недоволен, обижен, расстроен. Причем делает он это в средствах массовой информации. Поэтому, я так понимаю, и до еще избрания Джозефа Байдена, к сожалению, он много делал таких заявлений. Это
когда Украину втягивали в избирательную кампанию. И вот мы имеем такой итог, что не просто идет на уровне, на этом этапе. В таком случае можно ли ожидать каких-то прорывных решений 30 августа, когда президент Украины поедет в Вашингтон? Мне сложно сказать. Я хочу, чтобы потому что это наша страна. Я считаю, что самым главным вопросом является вопрос безопасности и вопрос Северного потока. Мы видим, что Северный поток, к сожалению, там семимильными шагами идет дело к тому, что он будет достроен. Но я считаю, что все равно надо бороться до конца. Я считаю, что из Вашингтона Зеленский должен привести как минимум статус основного союзника США вне НАТО или отдельное соглашение о безопасности США, а не просто какие-то разговоры. Возвращаясь к крымской платформе, вы недавно в своем телеграм-канале сообщили о том, что 23 августа созвается внеочередное заседание Верховной Рады Украины. А есть ли уже понимание содержания этого заседания, о чем будут говорить, зачем, собственно, созывают внеочередное заседание? Там будет заявление принято, связанное с крымской платформой. Собственно говоря, вот о чем будет заседание. Заявление, я так понимаю, это обращение к различным международным структурам или что? Да, в том числе и обращение к различным международным структурам. А это какое-то будет постановление, и есть ли уже понимание, что именно в нем? В целом понятно, что Крым это Украина, о том, что мы предоставим весь мир, помочь нам реализовать это. Также известно, что на саммите Крымской платформы будет представлена Крымская хартия, которую сейчас согласовывают, как сказал министр иностранных дел, с представителями тех или иных стран, которые приедут на саммит Крымской платформы. Вот если мы говорим о содержании этого документа, как вы думаете, что там должно быть? Возможно, вы с ним успели познакомиться, увидели, прочитали. Если нет, что такого должно быть в этом документе? Я слышал, но если речь идет о документе, я считаю, самое главное, что должно быть, это чтобы в ответ на наше обращение ответные союзы. Заявление Верховная Рада может принять в любое время, а вот чтобы это было не просто заявление от нас, но оно ответ от наших партнеров. Дякую дуже, пане Олексію. Чохсагол, у нас народний депутат України, фракція «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко був з нами на прямому зв'язку. Также 23 августа, вот как мы сейчас услышали, будет принято некое заявление Верховной Рады Украины с обращением к международным институциям, структурам, органам по поводу нарушения прав человека, насколько я поняла, деоккупации Крыма и так далее. Ну, по итогу, вот чего нам ждать по итогу инаугурационного саммита и чего ждать после саммита? Ведь на саммите это не закончится, я надеюсь? Ну, я теж надіюсь, що не закінчиться, ніби вже сказано. Оскільки є повідомлення, що це буде інавгураційний саміт, він автоматично передбачає створення, по суті, міжнародної організації з базуванням в Україні під нашу тематику, тематику Криму. Тобто це ніби вже питання вирішене. Інша справа в тому, які країни погодяться потім подальшому приєднатися до цієї структури і в якій формі вона буде діяти в період між такими самітами. Чи це буде структура з відповідним секретаріатом, чи це буде на рівні, ну так як ми маємо, скажімо, по нормандській четвірці, коли відбуваються просто певні нерегулярні зустрічі, на яких щось обговорюється, і пробують знайти якісь варіанти розв'язання чи якісь варіанти тиску на Росію. Ті моменти поки що теж ніким ніяк не обговорені. Тобто, ну насправді, я добре пригадую, моя і основна освіта – це спеціальність міжнародне право, право міжнародних організацій. Я розумію, наскільки створення, по суті, міжнародної організації постійно діючої, наскільки це важкий, потужний процес. Його готують іноді роками. В даному випадку ми маємо дійсно дуже добрі напрацювання. Оця група друзів Криму, країн, яку треба було використати, вона була абсолютно проігнорована. Мені це дуже не подобається, тому що насправді це були потужні учасники, там була і Туреччина, там були і США, і ми могли з ними з цього приводу достатньо добре працювати. Це в певній мірі втрачено. Далі, в мене взагалі побоювання, що саміт задумувався як щось чисто декоративне, як там мільярд дерев чи щось інше, не дуже думаючи про долю Криму, долю кримських татар. А оскільки він прозвучав, а це не внутрішня українська заява, яку можна, знаєте, сказати, а потім про неї забути, вона пішла міжнародною
міжнародний обіг. Хтось уже заявив, що підтримує. Ну, наші друзі там в Польщі, в Прибалтиці заявили, що підтримують, і треба було продовжувати цю тему. У мене немає відчуття, що з самого початку задумували Кримську платформу як не просто заяву декларативну, а як щось більш серйозне, як створення міжнародної такої структури. Но так или иначе, с другой стороны, мы с вами сегодня сидим в этой студии и обсуждаем Крым, Крымскую платформу. Мы видим все равно, что за последний год, после того, как Зеленский объявил об этой инициативе, действительно тема Крыма поднялась в повестку дня, и мы видим ее на первых страницах информационной повестки. Это ведь уже хорошо. Це добре, тому що про Крим ніколи не можна забувати. Ми маємо зрозуміти дві речі, що стосується Криму. От це, мені здається, є абсолютно обов'язкові речі. Перше, коли ми перестаємо говорити про Крим, про проблеми кримських татар, про безчинства, які там робить російська влада, ці безчинства будуть посилюватися, а решті вставатиме більше. Переслідування ставатимуть страшнішими, і в людей буде набагато жахливіша доля. Тому що коли кожен раз згадується поіменно, кого переслідують, по конкретних пунктах, що руйнують, а що знищують, а де завдається шкода, коли це піднімається на рівень міжнародних організацій, ООН в першу чергу, то в такому випадку, як правило, ці негативні речі доводиться десь потрошечки Росію стишувати. Розуміючи, що можуть бути додаткові санкції, плюс вона ж весь час пробує собі створити якийсь нібито позитивний імідж в світі. Да. Для них це є важливо, а це його руйнує. Тому це є певним стримуючим фактором. І другий момент. Мусимо теж розуміти, що просто припинення анексії, повернення Криму від Росії, виходу його звідти, повернення його до української держави, я надіюся, що в формі не отої територіальної автономії, яка сприяла сепаратизму, а в вигляді кримсько-татарської національної автономії, я дуже надіюся на це, воно в швидкому часі не відбудеться. Доки живий Путін, доки Росія достатньо міцна і сильна, доки вона може грати м'язами, погрожувати світові, просто так Крим не вернеться. Він вернеться в той момент, коли в Росії після загибелі Путіна, смерті, вибачаюся, Путіна, почнуться дуже... Може, все-таки по Фрейду? Може і так. Ну, мені іноді, я дуже люблю це слово царіобійство в російській історії. Воно іноді дуже серйозно рухало російський прогрес. Так от, після смерті Путіна в Росії почнуться певні, можливо, зміни, можливо, не почнуться. І дуже важливо, щоб на той момент, коли в Росії буде дуже багато своїх внутрішніх проблем, щоб Крим для неї був неймовірно болісна точка. Знаєте, оце як ви берете з вогню розпечений камінь і починаєте його кидати з руки в руку, і у вас перше бажання його позбутися. От Крим має бути для Росії дуже серйозною проблемою, що в той момент, і він має бути дуже недобрий на пам'яті, на слугу у всіх наших західних партнерів. Вони мають знати, Росія вкрала Крим. Тому що інакше, відійде Путін, прийде якийсь Шойгу, а навіть не Шойгу, прийде уявлений собі Навальний, який розказує, що Крим не бутерброд, щоб його туди-сюди передавати. І що? І нічого не зміниться. Трошки легшими репресії на якісь там 5-6 років в Криму стануть, потім знову повернуться. Тому насправді тема Криму в Крымская будь-якій платформа формі может отыграть эту роль? може. Все питання в тому, наскільки серйозно вона Чтобы буде... Крым стал действительно экономически тяжелым для России, не только. Може. Тільки тоді, в такому випадку, на Кримській платформі мають бути поставлені питання, реально, які невигідні, які складні для Росії. Ми знову повертаємося в цю дискусію. Так, жорстка декларація, жорсткі вимоги і розуміння, що певна частина країн від цього злякається і відійдуть. Але будуть ті, які будуть жорстко, серйозно відстоювати певні постановки питань. А хто може испугаться? Ми маємо поки що ситуацію незалежно від того, жорсткі чи не жорсткі, але ми маємо відхід Азербайджану. А це, мені здається, дуже серйозна втрата. Азербайджан є регіональним лідером в себе на своїй території. І тут не було зв'язано з жорсткістю. Просто Азербайджану зараз під час протистояння з Вірменією потрібно мати певний нейтралітет з Росією. Вони вибрали свої проблеми як первинні. Я їх розумію, але для Криму... Это у них последовательная, в принципе, позиция. Если посмотреть на голосование в ООН, в ОСЦЕ, ОБСЕ, Азербайджан всегда по резолюциям за нарушение прав человека и так далее сохраняет нейтралитет. Так, на жаль, і, до речі, тут треба Последний раз, если не ошибаюсь, в 2014 году они поддержали резолюцию по осуждению оккупации Крыма, и после этого...
Так, ну власне так. Але в будь-якому випадку, якщо ми ставимо для себе завдання, щоб Кримська платформа, саме Кримська платформа, грала цю роль, як постійно діючий орган, ну нам треба, далі питання тактики, чи відразу в декларації, чи потім по ходу роботи підвищувати градус, і він має бути спрямований проти Росії. В іншому випадку вона не зіграє роль отого гарячого каменя для Росії. А з другого боку, масовість сама Кримської платформи, вона вже поставлена під дуже серйозну загрозу і так. Оця розповідь про 28, до речі, не 28 держав плюс міжнародні організації, а 28 держав і міжнародних організацій. Це насправді не є дуже представницька, дуже високе представництво. От я колись у вас в ефірі говорив, що ми маємо дуже показовий приклад Анталійського дипломатичного форуму, який проводили президент Туреччини і організовував безпосередньо міністр закордонних справ Туреччини. Він був дуже добре підготовлений, і він показав, в принципі, для нас, як такі речі робити, яке має бути представництво. 40 країн-учасників – це є достатньо оптимальна кількість для серйозного, потужного представництва. І 10 глав держав, як були в Анталії, це є теж достатньо високий рівень. А далі міністри закордонних справ, як правило. В США, мені здається, це було десь демарш відповідний, тому що Блінкен міг би спокійно приїхати на цей форум, він недавно був в Києві. Демарш, чому? Я думаю, що це демарш в зв'язку з кількома речами. Перше, заявами про китайськими українського керівництва вирішив пошантажувати, перелякати Америку. Знаєте, такі ігри з великими потужними державами не граються. Це була абсолютно програшна, бездарна і дуже небезпечна гра. Друге, от зараз річниця... Серьезно, вы думаете, в Соединенных Штатах Америки сидят и следят за тем, что говорит Арахамия? Ні, не Арахамія. Там є багато, у нас було дуже багато заяв, і ці заяви були і на рівні переговорів, розмови Володимира Зеленського. Дуже швидко відбулася оця його телефонна розмова з китайськими лідерами. Такі речі, як правило, просто так не бувають. Це тоді, коли Китай відчуває, що він може взяти щось під контроль. Тому насправді зараз до України ставлення як до країни, яка перестала бути партнером. Як до Афганістану, який перестав бути партнером, і все, його просто покинули. Те, що відбулося з Північним потоком, оця декларація узгоджена між двома державами, між Меркель і Байденом, вона була відвертим сигналом Україні, що, вибачте, але раніше були дві шальки терезів. З одного боку інтереси німецького бізнесу, з другого боку інтереси України. І раптом одна шалька стала порожньою, і тому спрацював німецький варіант. І через це ми зараз маємо, через оті програші, через оті конфлікти, через ті обзивання і дурні інфантильні фрази, ми маємо втрату основних європейських держав по напрямку Кримської платформи. Плюс давайте зрозуміємо ще одну штуку. Рік від Вагнергейту. Рік. І висить в повітрі питання, коли появиться той фільм «Беллінкет». І осінню, тепер, говорять. Одні кажуть осінню, а другі кажуть, що він появиться якраз під День Незалежності, як певний такий сумнівний подарунок. Ніхто не знає навіть, що в тому фільмі буде. Може, він буде зовсім беззубим. Але для багатьох лідерів теж виникає питання. Є керівник держави, є його керівник, його канцелярія, який поводить себе як канцлер в цій державі, чи віце-президент, який себе називає віце-президентом в міжнародних відносинах. І ці люди звинувачені в страшному скандалі, шпигунському скандалі. І ми маємо приїхати до них і брати участь в їхньому певному засіданні. А ви розумієте, що це є та річ, яка називається питанням репутації, міжнародної репутації лідерів держав. І коли в нас немає відповіді, коли рік влада відмовляється допустити створення комісії саме по Вагнергейту, зараз допустила, але не весело це питання в порядок денний, ці питання, вони теж є пересторогою. Тобто, насправді, у нас зараз відбулося занадто багато подій і в корпоративному праві навколо Нафтогазу України, і по питаннях корупції, по питаннях олігархів Коломойського, які викликають певне відторгнення. Багато лідерів держав просто елементарно не хочуть їхати в Україну. Вони готові підписати документи на підтримку Криму, вони готові взяти участь в тому, що ми, на жаль, перестали робити, це постійна координація наших зусиль з друзями Криму. Вони готові голосувати в ООН, вони готові підтримувати, вони готові вносити ті документи. Але не всі готові з чисто репутаційних моментів зараз приїхати в Україну. Вы затронули тему Китая. Интересно, как вы думаете, на саммите Крымской платформы может ли быть представлен Китай как страна, которая присоединилась к Будапештскому меморандуму, как наблюдатель, если я не ошибаюсь? И могут ли представлены быть представители из Японии, у которых есть похожий прецедент с Курильскими островами?
З Японією це дуже цікава ідея, і це можна було відпрацювати. Представники Японії на рівні міністра закордонних справ могли бути на цьому саміті. І це було б добре. Японія – одна з дуже потужних країн, і це було б цікаво. Але по Японії просто елементарно не працювали. Якщо зараз це спрацює, але, як правило, такі речі так швидко не вирішуються. Тим більше, саміт буде відбуватися ще в період відпусток, які у всьому світі є святая святих, і для того, щоб люди скоригували свої плани, треба було б трошки більше часу наперед звертатися. По Китаю. Китай зараз на цьому конкретному відрізку часу грається в політику приручування Росії, присипляння її пильності і тихій, поступовій, прихованій анексії Сибіру. Навіщо Китаю зараз створити собі конфлікти? Він зараз у всіх міжнародних форумах голосує спільно з Росією. Він не підтримує жодну українську ініціативу. Я розумію, що це колись закінчиться, і колись Росія почне лікті кусати собі за те, що гралися з Китаєм. До речі, відкрию маленький секрет. Я колись дуже багато займався по китайській темі і приймав досить високих китайських чиновників, як фактично виконуючи обов'язки керівника комітету в закордонних справах в Верховній Раді. І один дуже високий чиновник, не буду називати його посаду, дуже гарно відреагував на мою пропозицію. Ми проводили після зустрічі невеличкий такий банкетик на мій тост за мир, дружбу і взаємопорозуміння на українсько-китайському кордоні. І він колись сказав: ви знаєте, в сторічному плані Китаю щось, не зовсім таке, але щось десь, якщо ви добереться до Уралу, то ваш тост може стати реальним. Якщо ви добереться до Уралу. Тобто з того боку Уралу, в сторічному плані розвитку Китаю. Там сторічні плани, не п'ятирічки, а сторічки. Такі речі є. Але це не найближчі 10 років. Найближчі роки Китай буде загравати з Росією, йому треба, щоб вона, проковтнула його тиху експансію, економічну, людську, те, що Китай все більше заселяється Китай Сибір заселяється китайцями, і от тому Китай брати участь в цьому не буде. Більше того, якщо виникнуть якісь ініціативи, які будуть виноситися далі на Радбез ООН чи на Генасамблею, Китай буде голосувати проти. Давайте немного социологии. 55% граждан Украины не согласны с заявлением президента России Владимира Путина, что русские и украинцы – один народ, который относится к одному историческому и духовному пространству. Об этом свидетельствуют результаты опроса социологической группы «Рейтинг». Давайте их послушаем. Більшість опитаних, 55%, не погодилися із нещодавньою заявою президента Росії Путіна, що росіяни та українці – один народ, який належить до одного історичного і духовного простору. 41% із цим згодні. Как вы оцениваете такие показатели? 41% украинцев согласен с тем, что украинцы и русские – один народ. Как так? Більше того, вони не просто згодні з цим, вони згодні з позицією президента країни-агресора, яка анексувала Крим, яка захопила Донбас, яка кожного дня обстрілює нашу територію і вбиває українців. 41% – это много? Це неймовірно багато. Це абсолютно критично багато. У нас завжди на відверто колаборантських позиціях «какую страну потеряли», «нам нужно жити в одній країні», «мир, дружба, водка, матрьошка» і тому подібне, у нас завжди було десь порядка 13%. Це було 100%. Це навіть не були проросійські, це були просовєтські громадяни, які орієнтувалися тільки на те. Ми хочемо відновити Радянський Союз, вернутися в минуле. Все. Їх було 13. В окремі періоди ми бачили спалах по окремих опитуваннях до 18. У нас ніколи в Україні не було такого показника. Я пригадую, років 4, напевне, назад, може 5, було опитування паралельне в Україні Демініціативи імені Ілька Кучерєва, в Росії Центр Левада опитувалися про ставлення до іншого народу. Відповідно, в Україні як ставляться до росіян, до Росії, до російського керівництва і до можливості взагалі бути одною державою. Ми там дістали тоді відповідь певну, що до того, щоб бути одною державою, готові ті самі 13% там, чи 12%, не більше. А далі була там симпатія до Росії тощо. І от зараз пробують іноді корелювати, що, мовляв, дивіться, от 4 роки назад симпатія до росіян була на рівні 50 з чимось відсотків. Вибачте, це симпатія до росіян як до людей просто. Ми не хочемо воювати, ми не хочемо сваритися, все. Але симпатія до російської влади була на показнику, по-моєму, 14%. Це симпатія, довіра до Путіна, до російської влади 4 роки назад. Зараз довіра до фрази Путіна, пряма підтримка провокативної фрази Путіна 41%. Я дуже надіюся, що, можливо, були якісь маніпуляції в цьому опитуванні, може ще щось там, але нам подали конкретну форму
форму питання. 7 лет с момента оккупации Крыма, Ну, 7 лет с момента як можна войны на зрозуміти? востоке Украины, и тут появляется такая цифра. Вот мне сложно Вона понять, мене теж, почему. вона мене дивує. Там є речі, які викликають сумнів щодо коректності проведення цього опитування. Ну, наприклад, я розумію, що... То есть опрос может быть не репрезентативным? Ні, воно репрезентативне, там є загальна репрезентативність, тобто ну, рейтинг не є групою, яка одноденка, яка створена для того, щоб робити якусь маніпуляцію. Вони займаються тут цим і багато поэтому років. возникає вопрос. Так. І я маю звичку більш-менш довіряти всім традиційним, потужним соціологічним агентствам. Рейтинг входить в їхнє число, хоча маніпулятивні аспекти, вони в них помічені. Є там питання, на які виникають. От, скажімо, я не можу повірити, що серед виборців «Свободи» Європейської солідарності є відповідно 10 і 11% тих, хто вважають, що які підтримують Путіна і його фразу, що ми один народ. От немає їх. Я розумію, що це при загальному вибірці, яка була, там буквально кілька людей було тих, які є одночасно виборцями цих партій і відповідно давали отакі позиції. Я розумію, що вони якось помилилися, вони якось не зрозуміли суть питання і бовкнули щось не те, що мали на думці. Але так само, я прекрасно розумію, що виборці ОПЗЖ, виборці партії Шарія і головне наші Мораєва, напевне, серед них теж 13 і 14%, які сказали, ні, ми не один народ, ми не підтримуємо Путіна. Напевне, на жаль, там ситуація гірша. Там, напевне, до 100% відходить. І тому, десь зважуючи це, я мушу визнати, що наймовірніше за цим опитуванням в нас дійсно 41%. А вот 30% слуги Прошу? народа. 30% среди избирателей слуги народа поддерживают. Ну, до речі, не найгірший варіант, я очікував гіршого, по суті, народу. Я розумію, що мене теж це здивувало, тому що насправді, коли виявляється, що виборці «Голосу», які себе завжди диспонував як відверто проєвропейська партія, дали набагато гірший результат, ніж, скажімо, виборці «Слуги народу». Більше того, у «Слуги народу» якраз був певний мотив, пов'язаний з тим, ну, політичним зомбуванням з боку своїх же ж обранців. Бо, знаєте, виборці обирають владу, а влада потім обирає собі виборців. І їх сама поступово справляє в якесь певне русло. Коли Зеленський ще в 2014 році робив заяви, що ми один народ, нам нечего ділити, а потім, починаючи з 2019 року, знову ж були заяви, зачем нам воювати, у нас все в порядку, я в себе в голові закінчив війну, ми ж однакові, він же не говорив один народ, але ми вже близькі, народи, браття і все інше, то це формує позицію його виборців. Якраз серед його виборців показник виявився нижчим, ніж я очікував, але серед загально інших партій, ну, він критичний. І насправді це зараз дуже серйозна підстава задуматися про можливі наслідки, тому що... Да, какие могут последовать последствия? Чем это чревато? В особенности после этой статьи Путина в историческом президентстве русских. Ця стаття є заявкою на територіальні претензії. Так. В ній є прямі. І люди паралельно з тим, основний постулат, яким виправдовує Путін, це підтверджує. Що це означає? Це означає, що ну, принаймні 41% українських громадян в випадку війни ну, не будуть, очевидно, брати зброю і йти десь там в ТУ, вбивати українських солдатів, там підривати мости Росії, але вони будуть вітати Путіна хлібом, сіллю і квітами російські війська. Вони не підуть захищати Україну, вони будуть тихенько всередині роздувати настрої відповідні, все. Для них агресія, вторгнення Росії, скажімо, до Харкова, далі до Києва, вона не буде ворожим фактом. Вони будуть саботувати будь-яку дію по обороні країни. Ми дістали дуже серйозно. Ми завжди говорили, п'ята колона, от ще раз кажу, ми звиклися до того, що п'ята колона від 13 до 18%. І тут раптом ми дістали на морально-психологічному рівні п'яту колону поза 40%. От уявіть собі, просто, знаєте, іноді треба дещо уявити в метафорах. От у нас десь йде війна, ворог прорвав десь там лінію фронту, і ми кинули туди загін. От у нас іде рота 100 чоловік. Ми по дорозі туди, ми знаємо, там ворог, ми сильні, ми вміємо воювати, ми їх зараз відіб'ємо, викинемо їх за ту лінію фронту. І раптом в один момент на одному привалі ми дізнаємося, що зі 100 чоловік в нас 41 людина затисалися. Це не просто хтось, а це солдати нашого ворога. Вони обійшли, вони зайшли, вони в нас, вони зі зброєю, вони вже зняли з запобіжника свої автомати. І вони серед нас, а нас 55, а ще кілька взагалі не розуміють, за що вони воюють і на що воно їм потрібно. От як в такому випадку себе почувати, коли ти маєш ситуацію війни? Тому насправді ці дані дуже загрозливі. Що вони означають? Це означає, перше, що дуже жорстко треба тиснути зараз до повернення до ціннісних факторів. От дуже багато, до речі, дуже показова штука, тому що ціннісні фактори, там армія, мова, віра, то, що вони дуже серйозно особлюються, скажімо, з Порошенком. І от виникла ситуація, що кількість тих, хто ні за яких обставин ніколи не проголосують проти Порошенка, за Порошенка, що завжди проти нього, рівно така ж сама, як тих 41%. 41% вважають Росію своїм народом,
спільним, і 41% чи там 40% точно завжди проти. Тут 100% антирейтинг. А це що означає? Вони ж не проти Порошенка, вони ж проти тих цінностей, які стали його основою, його програми. Армія, мова, віра в 41% викликає просто остервенілу ненависть. Оце відчуття ненависті означає, щось з цим треба робити. Треба зараз, оте, що відбувся, оцей масовий вихід московського патріархату. Так туди кинули, кажуть, десь... суми на те, щоб звести цю масу людей, там, ну, вони кажуть 350 тисяч, поліція каже 55 тисяч. Я схиляюся до того, що десь 70 тисяч, можливо, було. Щоб звести тих 70 тисяч, вони кинули суми, які вимірюються не десятками мільйонів. Там до 100 мільйонів доларів кинуто на те, щоб ввести цю страшну масу людей. Це неймовірна мобілізація була. Новінський потратив страшні гроші, Росія потратила страшні гроші. Але це спрямовано на те, щоб цих 41% відчули за собою силу. Щоб вони стали колись 48%. Щоб стали навпевненіші, нахрапистішими. От з цим питання релігії, воно визначальне. Є кримські татари, в них є своя релігія. Є захід України, де більше греко-католиків. А проблема міжправославного діалогу і виконання саме в православній частині України, виконання того закону, який був в 18-му році прийнятий, згідно з яким, ну скажімо, релігійні конфесії, яких центри є не в Україні, які обслуговують іншу державу, мають мати відповідну назву і не можуть використовувати певні функції. Це має бути Російська православна церква в Україні, а не Українська православна церква. Просто так. От ми зараз дістаємо, воно має колосальне значення. Школа, освіта, преса, виконання закону про мови. От зараз ми побачили, ці 41% нам показують, якщо ми далі будемо ігнорувати це все, якщо далі ми будемо жити зі сватами, російською мовою і взагалі з цим всім російськими, там, тільки адаптованими до України чуть-чуть детективчиками, там, прославленням русского оружия і все інше. Це теж вопрос національної ідентичності. Це і питання вже, знаєте, не тільки національної ідентичності, а національної безпеки. Раніше ми говорили, це ідентичність, якось і без того можна жити, це питання дискусійне. І тут раптом нам соціологія дала 41% уже тримають російську зброю. Вони визнають Росію своїм народом. Розумієте, коли ми один народ, наступне питання, те, що поставив Путін. Вони ж підтримують позицію Путіна. Наступне питання Путіна, а зачем два государства, коли один народ? А це вже Білорусія. Ми хочемо жити в сьогоднішній Білорусі. Пане Тарасе, я предлагаю підключити к нашому ефіру пана Сергія Гармаша, представника української делегації в ТКГ. Він нас чує. Пане Сергію, вітаю вас. Салям алейкум. Добрый вечер. Пане Сергею, мы с паном Тарасом Черноволом сейчас как раз обсуждаем последний социологический опрос группы «Рейтинг», согласно которому 55% Украины не согласны с тем, что украинцы и русские один народ, а 41% украинцев ответил, что да, они согласны. Вот как вы думаете, 41% это много и почему все-таки? Я думаю, что там некорректно был сформулирован вопрос вообще в этом соцопросе, поэтому я бы не трактовал именно этой особенно социологической структуры. Я неоднократно замечал ее, скажем, в манипуляциях, на мой взгляд. Я так это оцениваю. Поэтому я бы не хотел говорить об этом опросе. Уже, кстати, Фонд демократической инициативы написал сегодня, скажем, свои замечания к тому, что действительно вопрос сформулирован некорректно. То есть люди не могли дать однозначного ответа на него. Если мы говорим о статье Путина, недавно опубликованной на сайте Кремля, об историческом единстве украинских и русских, какие, на ваш взгляд, несет угрозы эта статья нашей стране сегодня? Несет ли? Статья фактически делает заявку на то, что Россия считает Украину своей территорией, на то, что Россия считает закономерным и справедливым передел границ на постсоветском пространстве. Конечно, это серьезная угроза не только Украине, в принципе, а всему мировому порядку. Поэтому этот сигнал был послан Западу в первую очередь, я думаю, не Украине. Путин ведь четко говорит о том, что Украина не субъектна, да, что она управляется Западом. Поэтому эту статью он скорее написал для Байдена и Меркель, ну и Макрона, возможно, еще. Да. Он предупреждает их о том, что это моя территория, я ее пометил, не трогайте. Иначе мы будем, скажем, действовать более агрессивно.
А как вы считаете, предусмотреть. получает ли эта статья отклик от наших западных партнеров, которые в последнее время очень активно настаивают на имплементации формулы Штайнмайера в украинское законодательство, что в принципе идет вразрез с нашими национальными интересами? Вы знаете, я бы не проводил параллели с реакцией Запада и формулой Штайнмайера. Во-первых, формула Штайнмайера это был такой укол от Германии, скажем, реакция на визит Зеленского, где он достаточно непривычно для Меркель жестко с ней разговаривал, скажем так. Соединенные Штаты отреагировали на эту статью больше с иронией, насколько я понял. То есть буквально вчера Байден открыто говорил, что Россия будет вмешиваться в дальнейшие выборы в Соединенных Штатах, которые запланированы на 2022 год. И Россия представляет серьезную угрозу. Поэтому здесь разные реакции. Тем более, что сама формула Штайнмайера, у нас вокруг нее очень много мифов. Я, честно говоря, не вижу в ней ничего страшного. Она в очередной раз подтверждает, если взять ее текст, что выборы должны пройти в соответствии с Конституцией Украины, в соответствии с законами Украины и, главное, в соответствии с стандартами демократических выборов, обозначенными ОБСЕ, то есть стандарты ОБСЕ. Стандарты ОБСЕ предусматривают контроль государства над территорией, на которой оно проводит выборы. Но правильно ли я понимаю, что как раз формула Штайнмайера регулирует те политические вопросы, которые вы отметили выше, до контроля над украино-российской границей? До установления этого контроля? В формуле Штайнмайера нет ни слова о контроле над границей. Там идет речь о вводе в действие сначала на временной основе, а потом на постоянной, если, скажем, ОБСЕ даст свое заключение положительной демократичности выборов. Этого закона об особенностях местного самоуправления, который был принят украинским парламентом в 2014 году и который мы каждый год продлеваем. И, кстати, я просто обращаю ваше внимание, что именно Россия заблокировала имплементацию этой формулы в наше законодательство. Германия от нас требует этого, но мы же не можем этого сделать в соответствии с Минскими соглашениями, потому что вопрос выборов и особенностей местного самоуправления, согласно Минским договоренностям, мы должны согласовывать с представителями ОРДЛО. Такие консультации могут быть только в политической подгруппе трехсторонней контактной группы. Россия заблокировала как раз обсуждение этого закона или внесение в него поправок по имплементации формулы Штайнмайера в том числе. Прошлой осенью, когда они использовали как повод принятия нашей Верховной Радой постановления о проведении выборов на контролируемой территории, сейчас она блокирует фактически, опять же, работу подгруппы, подсовывая нам, извините за слово, террористку Майю Пирогову, с которой мы заявили, мы не будем сидеть за одним столом переговоров. Поэтому как раз я, кстати, говорил об этом даже на трехсторонней контактной группе. Я говорил, что, ребята, если вы хотите, чтобы мы приняли эту формулу, так разблокируйте работу и давайте, мы готовы. Так, а где здесь везде вопрос безопасности? Россия блокирует обсуждение этого вопроса. Так, а где здесь везде вопрос безопасности и последовательность выполнения формулы Штайнмайера, Минских соглашений? Ведь Украина настаивает на том, что сначала установление контроля над украино-российской границей, а потом уже выполнение политических положений и формулы Штайнмайера и Минских соглашений. Или я что-то не так понимаю? Вам просто нужно открыть текст, очень много, говорю, накручено. В формуле Штайнмайера нет порядка, скажем, контроль над границей, а потом выборы или наоборот. Да, но тут-то и возникает проблема, что огромное поле для маневра. По-своему, мы, еще раз говорю, в формуле Штайнмайера написано, что выборы должны пройти в соответствии со стандартами ОБСЕ. Стандарты ОБСЕ предусматривают контроль государства на территории, на которой оно проводит выборы. Все. Для нас это однозначная установка на то, что сначала мы контролируем территорию, закрываем границу, а потом проводим выборы. Россия может это трактовать как угодно, но в формуле Штайнмайера в тексте этого нет. Это другой вопрос. В формуле Штайнмайера идет речь лишь о введении в действие закона об особом статусе. Да, но в этом-то и проблема, что в связи с тем, что нет четкого положения о безопасности, открывается огромное поле для маневра со стороны России. Абсолютно верно, но это не касается формулы Штайнмайера. И это, опять же, создает поле и нам для маневра. Потому что если брать, скажем, текст Минских соглашений дословно, то они создают достаточно много возможностей решить этот конфликт на условиях Украины. Хотя бы тот же 9-й пункт пресловутый, то есть сначала
выборы, потом граница, или наоборот. Там ведь как речь идет сформулирована? Полный контроль над границей начинается со следующего дня, да, и до полного политического регулирования. Полный контроль. А кто сказал, что, опять же, полный контроль правительства Украины? А кто сказал, что нас бы устроило, например, наверное, 99%? Не полный контроль, а 99%, а полный действительно сразу после выборов на следующий день. Или кто сказал, что нельзя рассматривать вопрос о передаче границы под контроль международному миротворческому контингенту какому-то, да, или временной международной администрации на этой территории, а не правительству Украины. То есть возможности для действий при желании России, скажем так, выйти из конфликта, разрешить эту проблему, они есть, они заложены даже вот в таком неопределенном тексте Минских соглашений. Главная проблема в отсутствии политической воли Кремля, скажем так, в заинтересованности Кремля и по сегодняшний день, по нынешний момент все-таки сохранять этот конфликт и использовать его как инструмент влияния и на Украину, и сейчас еще мы видим, что и на Соединенные Штаты. А как сейчас проходит заседание трехсторонней контактной группы и как часто? Ну, заседания трехсторонней контактной группы всегда проходили 2 раза в неделю, ну, при моей, скажем, при моем участии. Я знаю, что когда-то раз в месяц было, когда перешли в онлайн-режим, вот уже больше года, 2 раза в неделю они проходят с четкой периодичностью в онлайн-режиме. Последнее было на прошлой неделе, следующее будет 26 августа. Поэтому сейчас они не проходят. Если возникает какая-то особая ситуация, то может заседать отдельно, опять же, там, подгруппа по безопасности. Но этот вопрос тоже сейчас усложнен, честно говоря, потому что наши модераторы от ОБСЕ практически все в отпусках, и некому собрать просто, скажем, консультации по теме безопасности, например. То есть наша подгруппа может собраться, а вот российскую сторону пригласить на них некому. Поэтому ждем 26 числа уже с новым спецпредставителем ОБСЕ, уже Хайди Грау, скажем, и исполнила свои обязанности, ушла из процесса, уже будет новый человек, посмотрим, как он будет, какую политику он будет реализовывать. Известно, что глава украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске Леонид Кравчук находится сейчас в реанимации. Есть ли тот, кто его заменяет на внеочередных заседаниях? Ну, у нас есть первый заместитель Алексей Резников. Он и раньше заменял Леонида Макаровича, даже когда тот, скажем, ну, по каким-то другим причинам, не по состоянию здоровья, либо по болезни, ну, не такой тяжелой, как сейчас, не мог присутствовать на заседаниях. Поэтому это не проблема, в принципе. То есть для работы ТКГ это не влияет. Хотя, конечно, ну, для нас было бы важно и полезно, чтобы весь состав работал. Леонид Макарович, скажем, занял свое достойное место. Мы знаем его позицию, да, как бы у нас есть определенная система взаимоотношений, и хотелось бы, чтобы он все-таки восстановился действительно до 26 августа и продолжил свою работу. Кроме этого, сегодня на международном форуме «Украина-30» президент Украины Владимир Зеленский заявил, что нормандская встреча так или иначе состоится, но пока что все зависит от России. Он сказал, что он готов встречаться в нормандском формате и обсуждать вопрос урегулирования ситуации на востоке Украины. Как вы считаете, есть ли сейчас необходимость в проведении этого саммита? Может ли он что-то решить? Вы знаете, я считаю, что вообще вот Минский процесс это больше для дипломатии. А нормандский формат это действительно формат, который может принимать какие-то решения. Правда, Россия может их не выполнять, поскольку не признает себя стороной конфликта. И в этом, скажем, ну, вада, да, недостаток и этого тоже формата. Но тем не менее, все-таки, когда Путин, скажем, ставит свою подпись условно под каким-то решением, то хотя бы Запад считает, что Россия должна это выполнять. Поэтому потребность в проведении саммита Нормандской четверки есть, и она есть всегда. Другое дело, что у России сейчас нет заинтересованности в проведении такой встречи. И вряд ли она у нее появится в ближайшее время, по крайней мере, пока Россия не убедится, что она не будет там в одиночестве, да, что та же Германия и Франция не станут на ее сторону. Но на сегодняшний день позиция и Германии, и Франции, по крайней мере, по Донбассу, ну, я считаю, больше проукраинская все-таки, несмотря на вот эти заявления об имплементации формулы Штайнмайера. Но еще раз повторю, я считаю, что это связано
скорее не с давлением на Украину, там прекрасно понимают, почему она не имплементирована, а с тем, что они ведь призвали и Россию к выполнению ее обязательств по Парижскому саммиту Нормандской четверки. Понятно, что они не могли не призвать и Украину. На самом деле Украина выполнила все практически условия решения Нормандской четверки, принятые в Париже в 2019 году, по крайней мере, те, которые от нее зависят. Да, мы открыли КПВВ, та сторона не открыла. Мы готовы к разминированию, согласовали 19 участков, та сторона не соглашается на разминирование. Что еще? Мы готовы имплементировать формулу Штайнмайера, выносить ее на обсуждение нашего парламента. Та сторона не дает нам этого сделать. Поэтому здесь такое, у нас же СМИ просто обратили внимание, что Германия нас призывает там имплементировать формулу Штайнмайера. Но с другой стороны, она призывала ведь и Россию выполнить свои обязательства. Я думаю, было бы не дипломатично, если бы она обращалась только к России. Так, понятно. Спасибо вам большое. Дуже дякую, пане Сергію. Чохсагуна Сергій Гармаш був з нами на прямому зв'язку, представник української делегації в ТКГ. Пане Тарасе, пан Сергей говорит о том, что сегодня Украина готова имплементировать формулу Штайнмайера и вынести этот вопрос в Верховную Раду України. Що думаєте? А маленьке питання. Якщо б це було так, як каже пан Сергій Гармаш, в тій версії, яка б дуже подобалася Україні, українцям, що вибори мають бути за українською конституцією, за українським законом, все інше, а яка проблема? Чому ж тоді не виносять? Чому сам пан Сергій каже, що це от Меркель зробила нам такий укол з цією формулою Штайнмайера? Та тому що насправді формула Штайнмайера не про це. Пан Сергій процитував один вигідний Україні абзац. А може б ліпше б взяти і опублікувати те, що називають формулу Штайнмайера? От хтось її читав, от ви, наші глядачі, читали формулу Штайнмайера? Так її ніхто не читав. Її ніхто не читав, я її читав. Я один зі 100 українців. Просто в общем доступі її нет. Її немає. Я просто в той момент працював в тій групі, яка напрацьовувала в 16-му році для Нормандського саміту відповідні певні матеріали. І тому мені випадково вдалося її прочитати. І там зовсім не те, про що говорить пан Сергій Гармаш. Подождите, там регулируется вопрос безопасности или нет? Только политический аспект, как говорит пан Гармаш? Там робиться акцент. Головне політика. Якщо вам дуже просто викласти суть формули Штайнмайера, вона зводиться до чого? Що головне провести вибори. Так, все. А потім якось буде. Тобто безпекове питання, воно взагалі знімається. Формула Штайнмайера його відкладає як щось неактуальне. От ми проведемо вибори, а далі Україна буде розмовляти своєю легітимною владою на місцях. І тому вона вигідна така Німеччині і Франції. Але головна проблема формули Штайнмайера – без виводу іноземних військ російських, без роззброєння бойовиків, після того, як там відбудуться якісь вибори. Так я розумію, там навіть якби там стояли скрізь миротворці ООН, там вибори все одно прийдуть не на користь українських патріотичних сил. Напевне, це будуть більшості свої проросійські настроєні люди. Але основне, що в той момент, якщо за формулою Штайнмайера пройдуть вибори, Росія звідти вже не піде. Вона далі буде контролювати цей анклав. Але це вже буде українська територія, куди не можуть зайти українські війська, не може зайти українське СБУ чи українська поліція, не можуть нікого там арештувати. Там арештовуватимуть, контролюватимуться тільки росіяни, там тільки за окремими дозвілами зможуть заїхати якісь українські чиновники туди, але ми будемо визнавати, що в нас мир, що ми з цими людьми живемо в одній країні, що вони частина нашої держави. Так хорошо, если будет отрегулирован политический аспект, то после можно выполнить Після того вже нікому не буде потрібно цього виконувати. А навіщо тоді Росії виконувати, якщо вона це зробила? І основне завдання Росії... Ну, то есть, я о чем говорю? Провести выборы, потом демилитаризировать территорию, как предлагает Россия, да, там провести верификацию вывода войск под наблюдением различных международных структур и так далее, и установить контроль над границей. Просте маленьке питання, а навіщо Росії після того, коли вона проведе там вибори, коли вона там матиме свою владу, звідти відходити? Для Росії важливо, щоб цей регіон формально був всунутий Україні, але залишався під російським контролем. Воно так і буде. Тому формула Штайнмайера... І тому от пан Сергій, розказуючи, яка хороша формула Штайнмайера, каже, але її ж в Верховній Раді з зрозумілих причин не можна імплементувати в Україні. Та тому, що вона насправді не є хорошою, і в ній є дійсно дуже загрозливі речі. Це пріоритет
політичної частини над безпековою. Якщо політична частина буде розв'язана, то тоді безпека вже не спрацює. Колись Порошенко спробував піти і спробувати виконати цю норму в 2015 році, навіть в 2014 році. Пригадуєте, коли проголосували під дуже багато шуму закон про особливості місцевого самоврядування в ОРДО, оте питання про зняття відповідальності, правда, дуже жорсткий закон, для них жорсткий, для нас вигідний, але він не набув чинності і пробував внести зміни до Конституції, де в перехідних положеннях, не в основному тексті, згадувався ОРДО і цей закон. І пригадуєте, чим це все закінчилося? Після того ми сказали, ні, більше жодних поступок. Ідуть безпекова частина, закінчується безпекова частина, далі переходимо до політичної частини. Без жодних варіантів. Формула Штайнмайєра це ламає. І тому у нас зараз там по Сходу дійсно є дуже велика проблема через те, що угоди мають виконуватися. Підписання формули Штайнмайєра 2 рази, один раз Кучмою, другий раз Зеленським в підсумковому комюніке в 2019 році, воно поставило нас в незручну ситуацію. Від нас вимагають, ну а тепер виконуйте. Так, а мы же говорим о своей субъектности. Мы можем отказаться, сказать нет? Ну, в принципі, так, але тоді в такому випадку ми даємо знову ж новий козир Росії, яка каже, ну, слухайте, Україна ж, по суті, не суб'єктна. Ви дивіться, вони ж не відповідальні за свої слова. Вони ж підписали, Зеленський особисто підписав форму Штайнмайєра, тепер каже, а я її виконувати не хочу. Це ж ненормально. Ми знайшли, розумієте, в чому вся проблема? От в мене є... Для Росії не виконувати нормально, для нас ненормально? А от така ситуація, от так і є. І на превеликий жаль, наші західні партнери кажуть, ну ви ж розумієте, це ж Росія. Ну, вони ж, що від них чекати? А ви ж цивілізовані, а давайте ви виконайте. Ми від вас просимо, ви це виконаєте. Це ж саме просили у 2015 році. Виконайте. А далі ми вже будемо якось на Росію тиснути. Ми щось виконали, на Росію ніхто не тиснув. Тому піддаватися на це, напевне, ну, дуже ризикована і небезпечна річ. Але найосновніше, насправді, коли ми говоримо про форми, які треба зробити, вони ж всі пропрацьовані. Це жахливо, коли приходить нова влада і все. Все, що було до того, ми викинули в смітник і ми вже про це не згадуємо. Ну, це відсутствие преемничества. Ну, ні, просто про що мова? По домовленостях восени 16-го року був напрацьований документ, який називався «Покроковий план виконання Мінських домовленостей». Там не було форми Штайнмайєра, але там був основний блок – це міжнародні миротворці, які мали взяти контроль за всім Донбасом. А зараз взагалі не говорять о миротворцях. А в тому-то вся штука. 2 роки слово «миротворці» не згадується. Причому, знаєте, коли припинилося? Тоді, коли Путін поступався. Путін спочатку дуже був проти, але потім сказав, добре, миротворці будуть, але хай вони мають обмежений мандат. Спочатку він взагалі до якихось їх форми охорони місії ОБСЄ зводив, потім він сказав, ну добре, вони будуть стояти там на лінії розмежування, ну добре, вони десь будуть контролювати якісь гуманітарні місії. Тобто він крок за кроком поступався. І після того раптом найбільший подарунок Путіну, ми більше про миротворців не згадуємо. А це єдина сила, єдина місія, яка могла притиснути. До речі, маленька деталь. Зараз я закінчу. Ми зараз маємо втрату з цією Північним потоком-2, цією декларацією. А ми ж нічого. Ми розуміємо, що вони все одно той Північний потік добудують. А ми за це щось стратегічне попросили. Попросили $1 мільярд на екологічну енергію, яка невідомо куди піде і невідомо, що буде. А ми не могли попросити, щоб за це ж Росії прямий інтерес, щоб за це Росія заплатила дуже конкретною ціною підтримати на Радбезі ООН питання про введення миротворців ООН, саме миротворців ООН, воєнної місії на всю територію Донбасу. І тоді Україна не ставить жодних претензій до Північного потоку-2. Могли ми це поставити, а ми навіть не заїкнулися про це. У чому біда? А оце була б розв'язка. Після цього питання Донбасу було б завершене. Не відразу, але завершене. Давайте подробнее остановимся тогда на Соединенных Штатах Америки и на этом соглашении по Северному потоку-2. Я хочу, чтобы мы сейчас вместе послушали прямую речь президента США Джозефа Байдена, который в обращении к американским разведчикам сообщил, что его российский коллега Путин опасен тем, что у него есть ядерное оружие, нефть и ничего больше. When I was with Mr. Putin, Як ви всі знаєте, у мене нещодавно була цікава зустріч з моїм дуже близьким другом Володимиром Путіним. Я давно маю справу зі світовими лідерами, так само, як і ви. Він знає, що ви краще, ніж його команда. Його це дуже дратує. Я не жартую. У Путіна є реальна проблема. Він сидить на економіці, в якій є ядерні озброєння та нафтові свердловини. І більше нічого. Більше нічого. Він знає, що у нього справи погані. І це, на мій погляд, робить його ще більш небезпечним. Пане Тарасе, давайте обратимся к
формулировки. Что значит мой близкий друг Путин? Он все-таки близкий друг или убийца? Ні, це іронія. Давайте розуміти, Байден має дуже своєрідний гумор і вміє жартувати без жодного поруху нервів і м'язів на обличчі. Це є іронія, і після такої іронії я би на місці Путіна трошечки б себе обережніше почував, тому що це означає, що Байден щось задумує і Путіну знову буде несолодко. У нього ставлення до Путіна жорстко негативне. Але ми забуваємося одну маленьку штуку. Є Китай. І всі розуміють, що країна беззаколонка, він же зверхньо сказав про Росію. В них є ракети, в них є нафта, і тому ми мусимо з цим рахуватися. Тому, можливо, ця історія з Північним потоком-2, це називається «не заганяйте пуделя в куток», тому що тоді він може вам горло перегризти. Але вони розуміють, країна бензоколонка, ще доки живе нинішнє покоління людей, розвалиться, її не стане. А Китай буде і через 1000 років. І розуміння загрози, стратегічної загрози Китаю, який зараз ядерне переозброєння проводить, який зараз себе поводить як друга після США наддержава, не Росія, а Китай. І це саме біполярність світу з Китаєм Америка розцінює дуже серйозно. І в певних ситуаціях вони можуть гратися, підігрувати Росії як тимчасовому злу проти того, що вони вважають не таким жорстким, не таким страшним, але вічним злом, що є для них Китай. І ми, Україна... Ну, только какой ценой, получается? Ценой энергетической безопасности нашей страны. Так, і отут є велетенська проблема, тому що Америка, як правило, своїх не здає. Але для цього треба залишатися своїм. Україна перестала бути партнером США. Це жорстка фраза, але ми перестали бути. Ми стали певним фортпостом, якому мають допомагати. Цьому фортпосту мають давати зброю, цьому фортпосту мають давати... Так, деньги ведь виділяються, Так, нам дають, тому що ми маємо бути окремою певною точкою, щоб Росія не занадто нагло полізла далі. Але боротися за нас, відстоювати нас і на міжнародному рівні, головне стояти за наші інтереси, коли є якісь інші інтереси. Америці треба було або задовольнити інтереси Німеччини, або України. І вони були отак, знаєте, на шпагаті, туди чи туди. І раптом виключно интересы Німеччины. Ну вот чему раптом? Потому что, давайте вспомним, когда только президент США Джозеф Байден пришел к власти, он довольно категорически высказывался относительно Северного потока-2, и они выступали против завершения строительства Северного потока-2. Потом что-то произошло, администрация президента не ввела новые санкции против Северного потока, и вот на прошлой неделе появляется это соглашение между Германией и США, которое, к великому сожалению, хоть и есть формулировки, но четких гарантий транзита газа через Украину це таке Будапештський меморандум. Абсолютно без жодних гарантій. Да, гарантій нет. Вот що змінилось? Ви кажете раптом, а що таке сталося? Перше, насправді це не зовсім раптом. В Байдена дуже погане ставлення до нинішнього українського керівництва. Воно пов'язане всім, що відбувалося в той період, коли Байден ще був в опозиції, і Володимир Зеленський давав накази українським певним правоохоронним органам переслідувати сім'ю Байдена. Байдена особливі сімейні питання. Після тої трагедії, яка в нього була, атака на його сина, це страшне. Ну, тоді ведь Україна не піддалась цьому всьому. Насправді є дуже багато свідчень протилежного плану. Ви думаєте, чому в США зараз не вилазить Руслан Рябошапка? Ви думаєте, чому зараз в Америці йому пробують зробити кар'єру, нагороди дають? За що? За те, що він посадив Антоненка? Він посадив Антоненка. За те, що він підіграв, що він зруйнував реформу Генпрокуратури, яку зробили при Луценкові? За це йому дають нагороди? Ні. Йому зараз дають нагороди, його тримають в США і використовують максимально, тому що він дає свідчення, як йому, як генпрокурору, поступали вказівки, і куди потім ті вказівки переходили по втручанню у вибори в США. І повірте мені, якби зараз Росія не атакувала постійно Україну, у нас не було б війни з Росією, проти українського керівництва були б такі санкції, що ой-ой-ой, що мало в кому світі світилося. Ми продовжимо. Я предлагаю підключити к нашому ефіру Віктора Шинчака, голову правління Інституту світової політики та керівника інформаційного агентства «Главком». Він зараз з нами на прямому зв'язку телефоном. Пане Вікторе, вітаємо вас. Салям алейкум. Доброго вечера. Так, пане Виктор, относительно Северного потока-2 и соглашения между Германией и Соединенными Штатами, если позиция Германии в этом вопросе была четкой и однозначной, они настаивали на необходимости завершения строительства и запуска Северного потока, то вот риторика Соединенных Штатов Америки, как сообщают многие, очень сильно изменилась. И вот с позиции препятствования завершению строительства Америка перешла на позицию того, что сейчас
сейчас мы увидели, заключено это соглашение, и, в принципе, в этом соглашении нет никаких гарантий Украине, что транзит продолжится через нашу территорию после 2024 года. Как вы думаете, почему так произошло, и действительно ли все так ужасно выглядит? Тут є кілька моментів, які треба прояснити. Зрозуміло, що за часів президента Трампа у Сполучених Штатів Америки були не дуже добрі стосунки із Німеччиною. Я думаю, що із приходом нової адміністрації вона поставила собі в першу чергу за мету відновити ці зв'язки із Німеччиною, яка є одним із лідерів в Європейському Союзі. Другий момент, звичайно, пов'язаний з тим, що Німеччина, виходячи з першого моменту, є дійсно лідером в Європейському Союзі, і для Сполучених Штатів Америки конче необхідно мати тут повного і серйозного партнера, який буде в тому числі допомагати і розштовхувати, в чому тут тому з точки зору політики американської все тут цілком зрозуміло. 30 августа уже должен состояться визит президента Украины Зеленского в Вашингтон. Как вы думаете, что может решить этот визит? Сможем ли мы увидеть какие-то прорывные соглашения, какие-то стратегически подписанные документы, ну или возможное получение статуса основного союзника США вне Североатлантического альянса? Дивіться, зараз якраз Сорвался у нас, к сожалению, телефонный звонок. Мы попробуем еще раз связаться с паном Віктором Шленчаком, головою правління Інституту світової політики, керівником інформаційного агентства главком. Попробуйте, пожалуйста, еще раз связаться. Пане Тарасе, мы с вами говорили про Северный поток, говорили про Соединенные Штаты Америки. А как вы думаете, все же, может ли быть это соглашение, быть следствием Женевского саммита между Байденом и Путиным, которое прошло? И известно, что сегодня как раз в Женеве очередной саммит уже советников президентов России и США проходит. Після саміту Байдена з Путіним Путін був далеко не в найкращому настрої. Єдине, що він тоді витримав, це що сам факт зустрічі відбувся, і для Путіна це був певний прорив, тому що він попадав в ізоляцію. Він з ізоляції вийшов. Все. Більше там позитивів не було. Тому я не думаю, що це була мова про прямі результати того періоду, але я думаю, що там багато говорили про Китай. Пан Віктор к нам вернулся. Добре. Давайте его свяжем и продолжим. Пане Вікторе, алло, чуєте зараз? так намагаюсь вас почути. Да, пане Вікторе, мені продублировать свой вопрос, или ви продовжите? Ні, я готовий продовжити. Так, будь ласка. Отже, сьогодні якраз на рівні радників президентів відбувається зустріч. Ця зустріч відбувається після Женевського відомого саміту. І зрозуміло, що ця зустріч, наприклад, не закінчиться якимись стратегічними рішеннями. Точно так само, як і думаю, що не закінчиться зустріч Зеленського із Байденом в Вашингтоні. Чому я так думаю? Я думаю, що Сполучені Штати Америки в даний час прощупують дійсно той ґрунт, з якого починає кожний президент Сполучених Штатів Америки, як тільки він здобуває перемогу на президентських виборах. Він пробує домовитись з Росією. І відповідно цю спробу ми спостерігали в Женеві. І дуже багато аналітиків, до речі, казали, що за 100 днів буде зрозуміло, чи почув Путіна Джо Байдена, чи почув Джо Байден Путіна, і якою можлива їх співпраця в подальшому. Що стосується України, як ви пам'ятаєте, державний секретар Сполучених Штатів Америки, виступаючи у Литві, чітко артикулював українській владі 5 напрямків, які Сполучені Штати де-факто готові обговорити на зустрічі президентів. Так. Там є і корупція, і незалежність суддів, і корпоративне управління, і ще багато речей, які стоять на порядку денному.
Як я бачу, ну от зараз ще не готовий президент Зеленський говорити серйозно і предметно на ці теми. Ви ж бачите, що навіть Верховна Рада, яка контролюється монобільшістю Зеленського, вона не готова була навіть зібратися на позачергове засідання, а відтак не готова була проголосувати ті моменти, яких від нас очікують західні партнери. Дякую вам дуже, пане Вікторе. Чохсагл, у нас Віктор Шенчак був з нами на прямому зв'язку, голова правління Інституту світової політики та керівник інформаційного агентства Главком. Чохсагл у нас. Пане Тарасе, ви сказали про Китай. Так, тому що це є знакова для Америки річ, і Америка розв'язує свої проблеми з Китаєм. Якщо Путін готовий десь у чомусь підіграти США і трошечки понизити рівень своєї співпраці з Китаєм, чи десь менше допомогти Китаю на міжнародному рівні тощо, то за це США готові йти на певні поступки Росії. Тільки раніше кожен таке рішення узгоджувалося з питанням, чи це не зашкодить Україні. А зараз Так цього вот, моменту чем немає. нам грозят эти уступки, на котором может пойти В будь-якому Америка? випадку такої речі, як переподіл світу, і ми визнаємо, Америка, щоб сказала, що ми визнаємо Україну вашою територією, ви робите з нею, що хочете, такого не буде. Є пряма відмова, американські лідери не визнають того, що хоче Путін, біполярності світу, де один полюс Вашингтон, другий полюс Москва. Вони де-факто визнають, що вже є біполярний світ між Вашингтоном і Пекіном. Це є Африка. Це ж Китай там зараз будує, тільки зараз, от безпосередньо в роботі, 1000 кілометрів залізниця. Реально їх там буде порядка 10 тисяч кілометрів. Ви розумієте, там неймовірні інфраструктурні проекти, туди трильйони доларів йдуть і все. І Африка вже китайська, вона не російська. Навіть скільки там Росія не кидала туди грошей своїх там вагнерівців, вона не американська, вона вже китайська. Поступово. Ну, може хтось вирветься, але не всі. По Латинській Америці вони пишуть скрізь, в Європу вони зараз заходять. І коли Україна раптом переходить на китайський бік, то ми стаємо більшим ворогом, ніж Росія. Треба розуміти. Якщо не переходимо, в такому випадку ми, ну ніби той певний баланс, з нами можна рахуватися. Але Україна випала з поняття партнер. Ми не є стабільним партнером. Ми не виконали жодних зобов'язань. Ми, влада українська, дала протилежний хід по всіх питаннях. Ну і плюс, пригадуєте, історія, чисто персональна історія. Ми зараз говоримо про підготовки саміту зустрічі Зеленського з Байденом. Да. Пригадуєте, з чого почалася історія по Єрмаку скандал? Мі-6. Відома британська спецслужба запросила спеціально Зеленського окремо, заборонивши вхід в приміщення для Єрмака, і там йому розказували про те, хто в його оточенні є російськими агентами. Мі-6 не займається серйозно Україною, займається ЦРУ. Очевидно, що це було на прохання американської розвідки, надана ця інформація президенту України. Коли він не зреагував, відбувся витік інформації, що мова йшла про Єрмака. А тепер дивимося на сьогоднішній день. Для того, що відбулося, злив інформації по вагнерівцях, повна відмова розслідування, повна відмова. На сьогоднішній день Єрмак з Кулебою напрошуються, що вони хочуть поїхати в Вашингтон разом. Не міністр закордонних справ, як це було б нормально, не зовнішньополітичний радник в офісі президента, яким є дуже сильний, дуже потужний і мною шанований пан Андрій Сибіга, який є дійсно фаховим дипломатом, попередній посол України в Туреччині. Добрий рівень, відповідний рівень. Не він, а Єрмак. Ну, ви розумієте, ну це є пряма провокація. Після того в мене виникає питання, чи взагалі ми 100% впевнені, що зустріч відбудеться. Коли Зеленський боїться відправити відставку людину, яка скомпрометована, коли він відмовляється виконувати українські ж закони по корпоративному праву і віддає той ж самий Нафтогаз в управління Вітренко в той момент, коли Вітренка немає жодних проблем. Він ідеальний, при нормальному управлінні країни, він ідеальний юрист, який зробив колосальні успіхи для України в протистоянні з російським Газпромом. Але коли зараз він дістає управління Нафтогазом, і перша заява, яку він робить, це маркерна заява, ну вона як плювок обличчя США. Це заява про те, що ми маємо створити потужну, інтегровану компанію державну, яка об'єднає Нафтогаз і Укрнафту. А ви розумієте, що це означає? Це означає, що Нафтогаз України фактично легітимізує і попадає в корпоративну пряму переплетеність співпрацю з Коломойським, тому що єдина структура потужна, яка визнається в світі, в якій Коломойський є легітимним співвласником, це є Укрнафта. Єдина. І оця заява Вітренка, вона звучить: я особисто легітимізую Коломойського в той момент, коли США вимагають Коломойського судити. Ну, от
ляпас за ляпасом. Я вже мовчу про заяву Зеленського, що Байден подавав патрони Путіну. Після цього ми хочемо мати успішний візит. Так, а как нам теперь быть? После этого соглашения о Северном потоке-2 никаких гарантий того, что после 2024 года продлится контракт и продлится транзит газа через нашу страну, к сожалению, нет. Хотя и нам говорят, что Соединенные Штаты и Германия сделают все в этом направлении, хотя и говорят, что будет выделен $1 миллиард на зеленую энергетику, несмотря на то, что в случае, если мы будем транспортировать половину объема того, что мы будем терять в любом случае больше, 2 миллиарда, то есть половину. Что делать? Ну, слухайте, я зараз розумницю, тому що я не знаю, що буде робити українська влада. Я знаю, що треба було робити, коли приїхав Блінкен. Потрібно було до зустрічі ще дуже детально пояснити, що ми будемо виконувати. Ну, натомість була безпрецедентна розмова. Більше того, Блінкен розказав Зеленському, це він підтвердив, він розказав, що вони будуть знімати санкції по Північному потоку-2. Вони будуть його пускати. Яка була реакція України, окрім образових заяв в бік США? Ніякої. А це був момент, останній момент. Вже після того було пізно, коли треба було жорстко поставити українські вимоги по конкретних гарантіях. Ми їх не заявили. Ви чули хоча б один раз десь чітко заявлені вимоги, от що ми хочемо конкретно отримати як гарантії нашої енергетичної і взагалі безпеки. Жодної вимоги ми не поставили. Ні безпекової вимоги про те, що за це ми вимагаємо, щоб Америка натиснула і ми здаємося по Північному потоку. Ми розуміємо, що ми, можливо, не дістанемо наповнення свої труби, але на Донбас прийдуть миротворці ООН, і Росія за це проголосує. Інакше вони не підпишуть цієї угоди. Ми цього не попросили. Ми не попросили. Ну, публично мы этого не слышали, но, может, Зеленский говорил об этом на переговорах с Меркель? Ні, ну, дуже конкретно, не було. Насправді про це Были ведь телефонные разговоры с Жозефом Байденом. Ну, на превеликий жаль, судячи з усього, телефонні розмови Володимира Зеленського з американським лідером, ми вже чули 2 розмови, ліпше б їх взагалі не було. Ліпше б їх не було. А тепер, що стосується того, насправді відправили в США людину, яка мала полагодити ті питання, принаймні по енергетичній сфері. Знаєте кого? Юрія Вітренка, якого США не визнають головою Нафтогазу України. Все. Про що можна говорити далі? Могли відправити когось з легітимних заступників, могли відправити міністра енергетики, могли кого завгодно. Єдина була особа, яку не можна було відправляти в США в нинішній ситуації. То есть вы думаете, что соглашение по Северному потоку-2 это такой щелчок по носу Украине? Ну, в принципі, так. Просто єдине, що Україна просто дістала рикошетом. Насправді, це є інша гра. В цій грі завжди була Україна. Це є велика геополітична гра, де є інтереси європейських певних країн, в першу чергу центру, це Німеччини. Друге, там є інтереси Росії, там є інтереси США, і зараз ще додався фактор Китаю. Завжди, коли мова йшла про ті місця, де заторкувалися інтереси України, Україна завжди була в курсі цих подій. І український фактор враховується. Зараз він не враховується. Может, все-таки не так все пессимистично, а может посмотреть немного с другой стороны, с оптимистичной стороны. Если мы говорим о том, что Соединенные Штаты Америки разыграли такую шахматную партию, и на данном этапе не все на этапе эндшпиля в сторону, в пользу противника России, а говорим о том, что Соединенные Штаты мыслят стратегически, предусматривают различные рычаги, играют в долгосрочную и имеют рычаги влияния как на Европу, так и на страну-агрессора России. В данном случае, во-первых, ситуация с опалом, помните, да? Где Россию обязали придерживаться норм 3-го энергопакета. В принципе, третий энергопакет может похоронить Северный поток-2. Ну, на превеликий жаль, якраз, знаєте, насправді, це був, третій енергопакет до зустрічі Байдена-Меркель був аргументом, а зараз він перестав бути аргументом. Чому? Тому що фактично зустріч, декларація Байден-Меркель, вона якраз і є про те, що конкретно щодо Північного потоку-2, з визнанням його певної нібито як екстратериторіальності, ми визнаємо, що там ця норма не буде задіяна. На жаль, це є право сили. Ну, подождите, ведь с опалом решение принимала не Германия, решение принимал Брюссель, Европейский Є маленька Союз. різниця. Опал повністю 100% знаходиться на території Європейського Союзу. Він повністю підзвітний і підсудний Європейському суду. Північний потік-2 – це є політичний проект,
Навіть Меркель визнала, що він не економічний, а політико-економічний проект, і він не входить. Ну, можна дуже сперечатися, чи постачання газу через цей Північний потік підсудне Європейському суду, чи не підсудне. Але коли сильні світу цього грають, а що це поза цією сферою, то застосувати аналогію з опалом, на жаль, неможливо. Но ведь Опал це вентиль було... может перекрыть не только Россия, но и Европа. Так. Тільки все велике питання в тому, чи воно саме зараз його буде перекривати. Дуже велике. Тим більше, давайте називатися про одну маленьку річ. Ми маємо додаткові загрози, про які ми не згадуємо дуже часто, а які все-таки існують, після яких просто питання Північного потоку-2 розв'яжеться для Росії на всі 100%. У нас є наша труба, по якій зараз йде 40 мільярдів. Це є мінімальна комерційно вигідна кількість. Можна трошки менше, але десь в районі 20 мільярдів це вже буде 100% збиткова прокачка, за яку ми будемо самі доплачувати. Уявимо собі так. Росія запускає Північний потік-2, але ми домовилися з Німеччиною, чого ми поки що не робимо, а уявимо, що ми домовилися. І вони кажуть, ні, ми частину будемо все-таки 40 мільярдів будете качати через Україну. А вони кажуть, так тоді у нас не зовсім заповнений Північний потік-2. Нам не вигідно це робити. І після того раптом, от я моделюю ситуацію, а ви скажіть, скажете, чи ви вважаєте, що це абсолютно неможливо, коли у нас поряд такий ворог, як Росія. І раптом відбувається вибух на одній чи на кількох ділянках газопроводу нашої ГТС. Недавно, до речі, був на Франківщині, але це була бічна відка, така як репетиція. Вона вибухнула, там була дуже серйозна пожежа. Вы але думаете, на что это щастя, может быть диверсия какая-то? ну, та, що була, там, здається, було більше бажання вкрасти, там було розкрадання. Нет, я говорю о ситуации, которую мы Так, я моделируем говорю с про вами. пряму диверсію, але ця диверсія камуфлюється під те, що там буде все розмальовано, там червоно-чорними кольорами, ще те, що, ну, умовна візитка Яроша, як це називається, метафорично Да. робиться. І Росія заявляє, і хто буде їй протистояти в цих заявах? Так там якісь українські деструктивні націоналісти не хочуть російський газ транспортувати, вони підірвали цю трубу. От вони ж підірвали колись водопровід там і вишки електроенергію до Криму, от тепер вони перервали цю трубу вам до Європи. Нема кудою качати. Росія взагалі Україна – це держава, яка не може охороняти свою ГТС і не може забезпечити транзит. Ми кидаємо там мільярд, ми заштопуємо цю трубу, ми її відновлюємо, а Росія вже домовилася, вона вже пояснила європейцям. Ну, это абсурдный аргумент. Ви вважаєте? Ви вважаєте, після того, що відбулося, а не абсурдний аргумент був взагалі побудова Північного потоку-2, який суперечить третьому енергопакету, а не абсурдно було все те, що робить Росія. Вона все, що вона робить, абсурдно. Але в цій ситуації я дуже боюся, що це насправді є дуже реалістично. Вона просто фізично робить неможливою прокачку по нашій трубі. Зараз вона цього зробити не може, тому що вона ще не може качати там, а їм треба качати, тому що це їхні гроші. Вони тільки за ті гроші живуть. Байден правильно сказав, крім ракет, у них є тільки тільки енергоносії, нафта і газ. Більше в них нічого нема, інакше просто країна розвалить як картковий домик. І тому зараз вони не можуть робити цих диверсій. А от уявимо, в них є шлях, але він не заповнений. Вони це зроблять? Цілком ймовірно, що вони це можуть зробити. Хорошо, а что мы должны делать после 2024 года? Ну, нам треба до 2024 робити. Після 2024 нам треба думати, що робити з трубою, тому що вона буде вже просто тоді не потрібна взагалі. Да. А до 24-го, ну, в мене, на мій погляд, єдине питання, ну, ми вже втратили 90% можливостей. Почнемо з того. За 2 роки ми втратили 90%. В нас лишається 10%. Ці 10%, ну, знову вернуться до старої доброї теми газового консорціуму зі споживачами газу. Німецькі споживачі газу домовиться, хай вони дістануть, ну хай ми втратимо на прокачці, хай ми втратимо гроші від транзиту, більшу половину віддати, але буде йти транзит, це гарантуватиме певну безпеку. Росії одна річ підірвати чи заблокувати проходження газу по українській трубі, зовсім інша річ блокувати проходження газу по трубі, яка на 2/3 буде європейською. Це є колосальна різниця. Як на мій погляд, навіть було би краще з певними фінансовими вигодами для України навіть просто продати цю трубу європейським власникам, щоб Росію поставити перед фактом, що вона буде це робити проти європейських країн, а не проти України. Тому що насправді ніхто за нас заступатися не буде. Ще раз кажу, це той самий Будапештський меморандум. Те, про що підписали, там немає жодної реальної гарантії енергетичної безпеки України. Просто жодної. Так многие говорят, что это даже хуже, чем Будапештский меморандум, потому что под Будапештским меморандумом хотя бы кто-то ставил подписи, хотя бы кто-то ратифицировал этот документ в парламенте. Підпис є. А здесь ведь подписи даже А нет. тут Это взагалі просто нічого заявление. нема.
Але ми опинилися в цій ситуації, ми раптом перестали бути суб'єктною державою. А це абсолютно жахливо. І тому для початку взагалі треба геополітично, треба виправляти. Ми маємо відновити свою суб'єктність. Ми маємо розказати, що без України не можна про Україну говорити. Але замість цього ми тільки граємося, якусь інфантильність. І в мене таке відчуття, що просто провокуємо на те, щоб на Заході нам казали ні, ні, ні. Так не можна працювати. Дякую вам дуже, пане Тарас. Чохсаг, у нас Тарас Чорновіл, політичний діяч, народний депутат України 3, 4, 5 та 6 скликань. А я с вами не прощаюсь, мы перерываемся буквально на 5 минут. Далее вернемся в эту студию и продолжим наш эфир на крымско-татарском языке. Не переключайтесь в Коршкинджи. Олерісем дефні еленіс мені қабірде. Азиз Украинамнан кеніш чөл торынде. Ишітілеп ве көрініп тұрсын. Озы үйле кең чөллер, қайнақ нер еңілдісі, ұчырымлы сайыллер. Озы душман қаныны ақызған сон деңізге, чеменлерні ве қырларны терк етіп ер yüzünde. Мен Танрыға yol тұтарым, қалбен дуа етмек чүн. Шымды есе яраданны білмейм мен ақ чүн. Дефні еленіс ве қалқыныз, бұғавларны ұзыныз. Халис душман қаныны үрриет üzerine сузыныз. Улу сербест айлеңізде ұнытманыз мені де. Хайриетлі сөзіңізде тұтыңыз, еп хатырде. Марифчы, нешірджі, драматург ве публицист Асан Сабри Айвазов Алупка көйінде майсының 6-сында 1878 сенесі дүнияға келді. О елке тасыны иптидаи мектепте алды. Медреседе оқыды. Медреседе оқуыны бітіріп, мектеплерде муалlimlik yaptı. Sonra bilgi seviyesini yükseltmek maqsadымен кетіп, İstanbul ve Каир университетlerinde tahsil aldı. Асан Сабри Айвазов четел мемлекетlerden қайтып келген сон, башта Баку шерінде нешір етілген Хаят адлы газетада муарир олып çalıştı. Sonra Қарасу базар шерінде Абдурашид Медиев ile beraberlikte Ветан Хадимы намында газета çıkardылар. Асан Сабри Айвазов Ветаны Қырымға авдет olған сон 1913 senesinden başlап Қадими Бақчысырайда Исмаил Гаспралы тарafından çıkarılған Tercüman gazetasında çalışı başladı. Исмаил Гаспралы 1914 senesi vefat etken sonra Асан Сабри Айвазов tercümanın baş muhariri oldu. Sonra o Ahmetçit şehrinde Millet dep adlandırılған gazeta neşir etti ve aynı zamanda Kırım Milli Kurultayı reisi vazifesinde bulundu. Асан Сабри Айвазов публицист olmak ile beraberlikte hem yazıcı, hem dramaturg, hem de acayip edebi tercüman edi. Anneciğim neredesin? Kel, neden bu alga kaldık? Gibi bedi eserler ile bir sırada Ivan Turgenev, Anton Çekhov, Lev Tolstoy, Avrupa edebiyatından Knut Gamsun, Longvili gibi müelliflerinin işlerini Kırım Tatar tiline tercüme etti. Асан Сабри Айвазовның icadi umur faaliyeti gayet gürlegen vakitte o Bolşevikler tarafından represiyaga uğrab 1938 senesi aprelinin 17'sinde vahşice öldürüldü. Асан Сабри Айвазовның Neden bu alga kaldık piyasasından küçük bir parça. Seyitbek, şimdi biz ne işleyelim? Avrupalılarının kulturası fenadır diye cahil mi kalalım? Abdülislam, hayır evladım. Hoşa sim hoşa. Hazreti Fahir-i Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beşikten mezara kadar ilim aranız buyurdukları gibi ilim nerede olsa da gidip
alınız buyurmuştur. Avropalılarının ilimi ve marifini, fünun ve sanayisini alınız. İhtirat ve keşfiyetlerini de öğreniniz. Milli mekteplerimize sokunuz. Ana lisanınızga tercüme ediniz. Binaenaleyh Avrupa'ya gideceğinizde birbirinize lisanı milli bulunur ise size büyük bir siladır. Her yerde sizi selamete çıkarır. Elinizde İslamiyet, lisan gibi bir kuvvet olur ise Avrupa'nın ateşi sizi yakamaz. Mamafih ne Frankistan'ın Paris'i, ne Almanya'nın Berlin'i, ne de İngiltere'nin Londra'sı, ne de Avrupa maişeti millet ve kavmiyetinizi unutturamaz. İşte bizim fikrimiz budur evlatlarım. Selam алейкум, хайырлы акшамлар. Сайгыл АТР телеканалының телесерджілері бүгін информацион программасына серетесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гүлсум Халилова чалшам ve növбеттеки бөлігімізні Қырым татар тілінде алып бара жақмыз. Біз жанлы yayında чалшамыз. Сол себептен bizim студиямызға телефон açmağa imkanınız бар. Ekranlarınızға режиссерларымыз телефон нөмірасының тақдим етті. O денішті көргенізге көре 067-63-46-130 bizlerge Viber vasıtasıyla bedava şekilde telefon açmağa imkanınız var ya da Skype adresimizni kullanabilirsiniz ve Skype vasıtasıyla bizle bağlanabilirsiniz ve ATR telekanalının YouTube sayfasına abone olmağa unutmanız sevgili dostlar. Anda biz hem canlı şekilde çalışamız hem de programmalarımızdan ekseriyetini ve meraklı kısımlarını yerleştiremiz. Men size stüdyamızga teşrif buyurgan musafirimizni taqdim etmege hazırım. Kırım Tatar Milli Hareket iştirakçısı Sinaver Kadyrov. Selam aleykum, hoş geldiniz. Sinaver men suhbatimizni böyle haberlerden başlamağa isterim. Malum olgаны gibi ötkerilecek Kırım platformasına çok az endi kala, aman bir aydan az bile vakit kala ve bu günlere çok haberler bununla bağlı peyda ola. Hususan Ukrayna Dışişleri Naziri Dmitry Kuleba endi Kırım platformasına 28 memleket ve çeşit türlü halkara teşkilatlarının geleceğini ve anda iştirak edeceğini bildirdi. Aytkanına Kore'nin şimdi Kırım platformasında tasdiklanacak ve takdim edilecek Kırım deklarasyası üzerinde işler alıp barıla ve onun diğer memleketlerinin tasdiklanması faaliyeti alıp barıla. Keliniz onun цитатасını beraberlikte dinleyik. 28 країн і міжнародних організацій підтвердили участь у саміті Кримської платформи. Це буде безпрецедентний міжнародний захід в історії України. Ще ніколи стільки країн не збиралося в Україні. Цей результат нам дозволяє сказати, що нам вдалося сформувати ядро міжнародної коаліції за звільнення Криму. Вже майже узгоджена Кримська декларація. Це підсумковий документ саміту, який зафіксує принципово важливі для України положення. Ми вже на фінішній прямій до успіху Кримської платформи. Туне вынесе Украина да белі millet vekili ve Kırım Tatar halkının lideri Mustafa Cemilov Kırım platformasında Amerika Birleşken Devletlerinden kim geleceğini aytıp berdi. Aytkanına göre Amerika Birleşken Devletleri Kırım platformasında takdim edilecek ve bu insan Amerika'nın nakliye naziri olacak. Gelin sonu dinleyik. Сполучені Штати направляють міністра транспорту. Він досить впливова фігура у Кабінеті міністрів США. Це Піт Бутіджедж. Я зустрічався з Куртом Волкером, і він сказав, що з ряду причин Байден не приїде. І крім того, у Байдена специфічні відносини з Україною. Через те, що намагався використати у своїй передвиборчій кампанії Трамп, то через це швидше за все він не приїде. Навіть якщо дуже захоче, його оточення постарається його відмовити. Demek, Sinaveraga, Amerika Birleşken Devletleri'nden Joseph Biden'ı elbette ki bekleyedik. Ya da Anthony Blinken'ı ya da Kamala Harris'ni ama herhalde mına nakliye naziri geleceği belli oldu. 28 memleket ve çeşit türlü halkara teşkilatlar. Sizin fikrinizce bu yeterli?
temsilcilik mi platformada? Yeterli derece mi ya da yok? Bilirsin, mında Birleşmiş Milletler'in yarısını da toplama mümkün ve lakin ondan fayda olur mu ya da olmaz belgisiz. Niçin degende onun sayısından bağlı değil, iştirakçıların sayısından bağlı değil. Onun mun derecesinden bağlı. Ama kiminin geleceği, nasıl liderlerin olacağı bağlı. Kimlerinin geleceği elbette mühim. Ve lakin mında şimdi kimlerinin geleceği degende kaysı devletler iştirak edeceğine ve ikinci sual o devletlerinin kimler temsil edecek? Birinci şahslar ya da aytayık Dışişler Bakanlıkları. Bu ne için mühim? Çünkü misal olarak Amerika Birleşken Devletleri'nin lideri prezidenti Joseph Biden gelseydi muhakkak ki diğer devletlerinin liderleri de gelmek istiyor. Men belesem mınabında biraz hatta işlendi Ukrayna tarafından. Ukrayna devletimiz tarafından bilirsin çok böyle bir mühim görüldü. Devletlerin bu dünya üzerinde belli devletlerinin birinci şahsları yani prezidentleri iştirak edeceklerine çok çalışıldı. Halbuki çalışmak gerekedi. Men bellesem kaysı bir gene de haytacak olam. Ukrayna özü işlep çıkargan stratejiyana teslim ederek o devletlerinin ve o strateji etrafında bu görüşmeler alıp barıp durup men belesem o zaman men bu devletlerde olsun Amerika Birleşmiş olsun Britanya olsun Türkiye ve ilahri onların iştirak edilmesi bu platformada men bellesem biraz başka bir seviyede olur edi. O zaman bu nakliye nazırı iş yollanılmaydı. Belki başka bir şahs, belli bir şahs yollanılır edi. Ondan da gayrı unutmayık, bunda çok büyük işler bu platformaya karşı, bu aslında platformanın olmasına karşılık göstergen Rusya'nın tesiri çok büyük galiba ve bu işler toktamay albarıla. Ne gerek uzakka gitmeyeyim de men belesem Rusya birkaç ne de çalışmakta. Uzakka gitmeyik. Buna şimdi Kiev'te olup geçken bu haç yürüyüşü. Onun neticesinde şimdi böyle bir malumatlar peyda oldu. Pek çok bu Covid hastalığının yeni ştampı, delta ştampı peyda oldu. Ve onu da bağlayırlar tamam deyende bu Rusya'nın hareketinden. Eğer onu göz önüne alacak olsak şimdi bu taraftan da Rusya çalışır. Şimdi bu Covid hastalığı çoklaşıp durup Ukrayna'nın payitahtı Kiev kapalmasına hareket yapacaklar ve o taraftan da belki bazı devletler sakınır öz vekillerini yollamak degen umutla çalışmaktadır. Yani onu gösterir. Her bir sahada iş albarılayı, karşılık yapıla ve onu göz önüne almak gerek. Dmitri Kuleba'nın aytkanına göre şimdi bu Kırım platformasına
тақдим етілейжек декларация өзерінде ішлер алып барылы. Бұл декларацияның таздықланмасы фаалиеті алып барыла екен. Мұны Сенверға сізіне сылтышыңесіңіз, бұл декларацияда не олмалы ки, чешет түрлі мемлекетлер оның алтында өзінің имзасыны қойсынлар. Бұл декларацияның мұндережесі кенеде мұндереже ақында лаф етеміз, мұндережесі неден ибарет олмалы? Мен білесем, Украина экспериентен бұл халқара вестикаларға қарарларын есасланып, қайсы бір коммуникелерге, қайсы бір конвенцияларға есасланып тұрып, экспериентен бұл Украинаның бірлігіне есасланып тұрып, бұл вестикалар işlep çıkarılacak ve işte menimce bu yerde biraz gene de zayıflık var. Niçin degende ende çünkü bu böyle gibi meseleler dünyada tek Ukrayna'da değil. Moldova alayıq, hem de yaxın olğan Gürcistan alayıq. Da nıxadlar bu Afrika memleketlerinde olğan meseleler bu ne gerek uzakka gitmeye da Cenubi Amerika'da da öyle meseleler çok. Yani bu men belesem bu yerde biraz başkaca yanaşmak gerekedi Ukrayna ve lakin neçindir ular bu şeye ya emniyet vermiyorlar ya da onlarını toxtatkan kaysı bir güçler var. Men belesem Kırım'la bağlı olğan aslında bütün vesikalar onu siyasetin temeli Kırım Tatar halkının horçalamak ve işgalden kurtarmak temeli olmak gerek. Ve bu çok doğru tez. Ona aytma, biz aytkanda ular onu anlaylar. Evet, siz özünüzün üstünüzge yurganını çekez. Halbuki biz çekmeyik yurganını tek özümüzün üstümüzge. Biz o yurganını aslında Ukrayna'nın üstüne çekemiz ve o yurgan tübünde beraberlikte saklanmaya tırışamız ve ileride birlikte bu devletini inkişaf yoluna koymaya tırışamız. Diğer taraftan yani Kırım Tatarlar Ukrayna devleti yanında böyle esir olup kaldılar deyip aytma, zaложник ситуации deyip aytalardı da olup kaldılar. Çünkü Ukrayna'nın halkara teşkilatlarda, diplomatik faaliyetlerinde böyle bazı bir fakapları olğanı vakit bu Ukrayna'ga tesir eti. Demek ki işgal etilgen topraklarımızın meselesine de tesir eti. Bu demek ki bizge de tesir eti. Evet, ondan sebep bilesem kimerde bir ularga ona anlatmaya tırışkanda özün bir onaysız duyasın. Niçin degende sanki dersin hakikaten de bizler şimdi fırsatla faydalanıp durup kaysı bir neni koparıp kaçıp gitmege yol kıdıramız. Halbuki eşek oğlu eşek. Biz sağa çalışamız. Uğa bakacak olsan bu 30 yılın içinde Ukrayna'nın 30 yıl serbestlik devrini göz önüne alacak olsak bu 30 senenin içerisinde Kırım'da aynı zaman Kırım'da ve aslında umumen Ukrayna'da Kırım Tatarlarından gayrı böyle halk olarak Ukrayna'nın serbestliğine ve Ukrayna'nın bu Avrupa stratejisine kol tutup kureşini albarıp yeceni kunduz demi çalışkan o tek Kırım Tatar halkı oldu. Başka halk olarak bunda başkası yok. Evet, şahslar çok ve halk olarak yok. Ama kendiniz böyle aytayıq. Ukrayna halkından gayrı. Men anlayım ki ama kendiniz böyle aytayıq. Çünkü eğer ki Ukrayna'nın 30 yıllık istiklalini alacak olsak bu istiklal amelde sonki 7 yıl var. Ama o istiklalga 20-30 yıl Kırım Tatar halkı
Кырымда күрешін алып барды. Шубесіз, мында шубесіз. Onun için degende siz bilesiniz bu 14 senenin vakiyaları eğer Kırım Tatarlılar, Kırım Tatar Milli Hareketi, Kırım Tatar Kurultayı, Kırım Tatar Milli Meclisi olmağında 14 sene, o 94 sene olur edi. Ане бүгін де олған екебі, яғни Қырымда Қырым татарларының мевжудиеті, Қырым татарларының ишғалыны қабыл етмемесі, эксериетнен аписханелерге Қырым татарларының түшмесі, бүгін Қырым меселесіні ilk saflarga көтере ve Ukraina'nın Kırım'ını korçalamak için Kırım'ın demek azat etilmesi yönelişinde hareketler yapmak için çok mühim böyle bir argumenti var. Ama neçindir o argumentlerge ekseriyetin o argumentlerge esaslanmay başka argumentlerge esaslanı tırışaları arka tremeye. Ekseriyetin bu devletin sınırlarının birliğinde ve ilah. Ama aldamına sonki alıngan bazı kararlar bu demek bakışlarının değişmesinin ispatı olabilir mi sizin fikriniz? Men kabul edilen tabir halklar kanunu aytam. Onu tek ileride geleceği gösterir. Yani kanun çalışmağa başlandı. Ayrı bir siz bağışlarsınız. 2014 senesi Ukrayna'nın yukarı Verkhovnaya Radası постановление kabul etti. Ama kendi kanundan farkı var onun. Ama 21 senesine kadar başka bir kanun kabul edilmiyor. Doğru mu? Ve o постановлениелерге esaslanıp durup niçindir hiçbir kanun işlep çıkarılmadı. Ve adli tül olsun, ben bilmeyeyim kaysı bir humanitar meselelerinde bile o постановлениелер çalışmaydı. Onun için ben aytam, Ama herhalde постановлениянın yani bu kararının kanundan farkı var da. Onun için aytam. Siz bağışlarsınız, biz Ukrayna'da başka kanunlarını da göz önüne alabileceğimiz kabul edilir ve lakin niçindir hayatta onun tesiri gerekli derecede görülmüyor. Onun için Yaxşı, bu kimnin vazifesi oylasa? Bu kimnin vazifesi kanunun çalışı başlaması? Birinciden o kanunun özünün derecesinden bağlı, yazılmasından. İkinciden o kanunga esas kanun kabul edilgenden özünden çalışmayın. Sonra kabmin işlep çıkarmak gerek bayağı bir nelere подзаконный akte onu işlep çıkarılması gerek. Bakarıq nasıl çalışırlar. Білесіз, bu күнлері демек мерақлы бойлы әдістер пейда ола, яғни бұл қанун қабыл етілгенден sonra çok böyle etraftan biz истерикаларына көрдік, ешіттік, Rusya'nın demek yani yüksek seviyesinde Putin'in nutkundan seslendirildi. Sonra pasede bile bu meseleni koterdiler. Hatta Putin bu meseleni Angela Merkel telefon konuşumundan laf etti. Mında 5. kolona veylek. Yani böyle atakalar bu kanunga yapılması devam etti. Ve bu günleri demek Ermeniler de Kırım'a özünün aklarını takdim etmeye tırışalar. Olar yetmeyedi. Şimdi olar da demek bu işe kırıştı. Olar bilirler kayda. Ne bu? Yani nasıl düşünüyorsunuz? Nedir bu Ermeniler meselesi? Ermenilerin çok Moskva kolaylıkla işletebilir ve işletiyor. Onun için şimdi bilesem böyle bir mesele. Ularının diasporaları güçlü olan devletlerde onun tesir başlayacak çalışma.
бұл Қырым мәселесінде. Не керек ұзаққа күтмешіні бақын Түркия қайсы бір профессоры біле шыны башлады бұл Қырым мақында нетмегеге, fikirler yürütmege emiş şimdi Kırım'ın bu Kibris meselesini Kuzey Kibris'nin. Onun için bu gibi meseleler çoklaşacak. Ukrayna ne kadar sık işlete başlasa bizim meselemizin bu gibi Ermeniler gibi neler çoklaşacak. Niçin degende o en ince bu Rusya'nın Kırım'a olan münasebeti ve o aklarını göstergen en zayıf yeri bu Kırım Tatar meselesi. Onun için Ukrayna onu anlarak ne kadar sık işletse o kadar yenecek. Ama tam da bunda da bu 5. kolona güçlü ve ben belirlesem bunda tek anlamamazlıkta iş değil de bunda bu içinde bu 5. kolonanın күшінен de bağlı olған siyasi. Я сіздің пікіріңізше мына Русия шымды Украинаның бұл кебі доғыру олған әрекетіне бірде-бір контржевап бережек ма? Чүнке оларның да егер алажақ олсақ, тамыр халықлар ile бағлы өзінің қанунлары бар, вемерақлысы шында ке, анда не руслар, не украинлер, яғни олар ақында бір сөз айтылмай, анда чешет түрде демек мемлекетлер бар, Қырым татарлар әлбетте ке анда жоқтыр, ama олар айталарды, мұны біз Қырым татарлар, білмейм, реабилитация ферманы имзаланды, sonra сатын алған күчік миғдарлы Қырым татарларға да олар бірде-бір ваделер бергендірділерді. Яғни олар бірде-бір контрбойлы жауап азырлайжақлар ма, насыл бұнен яшайжақлар? Bakın, onlar çok şey tabileler, ve lakin ben bilmeyeyim niçin o satılgan Kırım Tatarlar da niçindir o meseleni sonuna kadar ve kestirip aydınlatmaylar. Niçin degende Rusya'nın kabul etken ukazı, bu Kırım Tatarlarının bağlı olan ukazı, o bizim halkın meselesini çözmeyi ve çözmeyecek. Eğer de Rusya istegen olsa bizim mesele Kırım Tatar halkının meselesinin çözülmesine Rusya'nın özün bir kanunu var, bu реабилитация, bu депортированных народов, 91 senesi galiba. O kanuna kirsetilmek gerekedi, denişmeler ve o gösterilgen halklarının sırasında Kırım Tatar halkı dedip yazılmaz. Onlar bunu yapmazlar. Gerekmeydi zaten. O zaman niçin degende kaysı aklar yerine getirileceği o kanunda gösterilir. O zaman mümkün ede aytma hakikaten de Rusya Kırım Tatar halkının reabilitasyon etti ve sonra evet o adımlarını amelge geçirmeye, o kanunu amelge geçirmek adımlarını işlep çıkarması gerekedi. Halbuki onlar yapmadılar, onlar anda enecilik. Bu ayrı ukaz çıktı ve lakin o kanun çalışmayı bizlerge. Mantıklı. Ondan sebep ben bu bizim anda депутатларға ve Думада oturgan soylarına işte taciplenem desem olmayın. Niçin degende taciplenmege Balbek'in özünün nesine al varmasına taciplenmek olur mu?
Sağ olunuz Sünavir ağa. Studiyamızға келіп, suallarımызға cevap бергеніңіз үшін бөктен-бөк teşekkürler. Қырым Татар Milli Hareket iştirakçısı Sünavir ağa Kadırov studiyamыздың мұсафирі еді. Сайғылы достар, біз все yayınlarımızның екүлнемейміз. 5 dakikadan sonra Zaman informasyon programması sonki haberlerінен sizlerine selamlayacaq. Sonra biz bu studiyaға қайтacақмыз. Көрішкенше. Қартлық іч sevmeyim. Яшлық мені бегенмей. Миллетке қол аяқлıyım, амма о да іч білмей. Өз башыма қалам yolda бір şey келмей елімден. Ағлайым. Айтам алымны kimse аңламай тілімден. Көкке ұчажағым келе, көк менден ұзақ қача. Ерде мені ютмақ істей йыландай ағызын ача. Үрке ютылмақтан жаным, яшамақ істейім мен. Душман олса жаным ақалық, валлай, достайым мен. Шаштым артық, білмейм мен не ішлемек керек. Пек айлана башым билля, тітре içimде юрек. Көзлеріме перде ола түрлі шейлер авалар, көзіміле көрамайым, кімлер мені саралар. Юмсам егер көзлерімні, içim янмақтан көе. Açsam, бірчоқ осаллықлар тап бебегеме тие. Бойле чеке құлақларым бұрның дүнияның зорын тапмай көңлім іч бір ерде. Тұтмаға раат орын. Чөлге чықсам тек башыма ағланам өлеңлері. Айланам тав кенарларын ясланам черенлері. Дұйғыларымны топлайым көкке ерге бақынам. Әр шейде бір хошлық көрем дейім. Не үшін сықынам? İşte tavlar, işte göller bir-birine bakışa. İşte sular yerden çıka bir yakka akışa. İşte güneş hiç kızganmay, sıcak yaraklar saça. İşte kuşlar toplanalar, korkmayıp uça, uça. Eşitesiniz mi? Meni unuttınız mı? Men mundam. Bu mening toprağım. Mening Kırımım.
Інваліда першої групи, незрячого Олександра Сізікова, можуть відправити до СІЗО, буцімто через порушення умов тримання під домашнім арештом. Про це заявили російські прокурори на засіданні Південного окружного військового суду в Ростові-на-Дону. Там почався розгляд справи Олександра Сізікова, Аліма Суф'янова та Сейрана Хайріддінова, яких через причетність до Хізбут Тахрір звинувачують у тероризмі та спробі захоплення влади. На засіданні співробітники Федеральної служби виконання покарань вимагали змінити Сізікову запобіжний захід. Судом было рассмотрено ходатайство ФСИН об изменении меры пресечения Сизикову Александру в силу тех нарушений, которые были им допущены по решению Киевского районного суда об избрании меры пресечения в виде домашнего ареста. Данное ходатайство ФСИН прокурор не поддержал, сослался на то, что заболевание препятствует содержанию в СИЗО, и просил суд рассмотреть этот вопрос в будущем, если нарушения будут повторяться. За словами адвоката Лілі Гіміджі, засідання у цій справі продовжиться 10 серпня. До того часу суд має встановити, чи вміє Олександр Сізіков читати шрифтом Брайля, оскільки обвинувачення та матеріали кримінальної справи надали у звичайному друкованому вигляді. Олександр Сізіков, який прийняв іслам, та двоє кримських татар були затримані у липні минулого року після масових облав окупантів. Тоді Сізікову підкинули екстремістську літературу. Тиск на політв'язнів триває і після звільнення. Окупаційна поліція Бахчисарая вимагала в суді встановлення адміністративного нагляду над колишнім бранцем Наріманом Мімідіміновим, який відбув термін 2,5 роки за нібито публічні заклики до тероризму. Окупаційні поліціянти вимагали заборонити Мімідімінову залишати своє помешкання з 22-ї вечора до 6-ї ранку, залишати район та хотіли зобов'язати відмічатися у відділку. Втім, суддя відмовив полициянтам. Попытки органов государственной власти оказывать давление не прекращаются. И это вот одна из таких попыток, да, установить надзор, так скажем, попытаться человека определенным образом посадить на крючок и таким образом не давать ему выступать, не давать ему участвовать в общественной жизни и так далее, и так далее. Это вот одна из была попыток, но в сегодняшнем суде Аллаха Чухшукур, судья отказал в данном иске, значит, ОМВД. За будь-яку ціну звільнити кримських політв'язнів. Цього від президента України Володимира Зеленського вимагає Диляра Абдулаєва, мати Теймура та Узіра Абдулаєвих, яких через причетність до Хізбут Тахрір окупанти звинуватили у тероризмі та засудили до 16,5 та 12,5 років колонії. Жінка вийшла з одиночним пікетом до будівлі Офісу президента у Києві та вимагала зустрічі з главою держави. Каже, її синів мали звільнити ще під час великого обміну 2019 року, але цього не відбулося. За словами Диляри Абдулаєвої, президент має піднімати питання політв'язнів на усіх міжнародних зустрічах та тиснути на Росію. Хочу встречи президента, хочу, чтобы этот вопрос крымских пленников он использовал при каждой дипломатической встрече. Допустим, столько мероприятий происходит, он должен на всех уровнях, на всех высших политических встречах тоже поднимать этот вопрос именно крымских пленников, потому что когда же будет подниматься вопрос крымских политузников, которые брошены в тюрьмы, гнить за политику, за свои твердые политические убеждения, за религиозные убеждения, они не бежали из Крыма, они оставили свою родину, они не предали свою родину, они не уничтожили украинские паспорты. Когда их арестовали, и к ним за это применялась физическая сила. Знову обстріли з артилерії. Серед українських захисників втрат немає. Російські окупанти відкривали вогонь зі 120-х мінометів бік Водяного та Золотого-4. А неподалік Катеринівки та Кам'янки били з протитанкових гранатометів та стрілецької зброї. А ранок на Східному фронті знову почався з мінометних обстрілів. Ворог дістав відсіч, повідомляють у штабі Об'єднаних сил. Неподалік селища Зайцеве російські окупанти обстріляли українські позиції з мінометів 82-го калібру, ручних протитанкових і автоматичних станкових гранатометів, а також великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Поблизу населених пунктів Піски та Водяне ворог відкрив вогонь з мінометів 120-го калібру.
На обстріли російсько-окупаційних військ наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Бойових втрат внаслідок ворожого вогню за минулу та поточну добу серед українських захисників немає. Прицільно випустили 25 снарядів зі 122-мм артилерійських систем. Українська розвідка оприлюднила перехоплення розмов окупантів, коли ті готували обстріл позиції поблизу Галицинівки на Донеччині цього понеділка. На записах чути, як командири артрозрахунків окупантів отримують координати ділянок обстрілу. Воєнна розвідка України передасть ці дані до правоохоронних органів та міжнародного трибуналу. Внимательно слушать исполнительные команды. Внимательно. Первому один огонь. Второму один огонь. Второй выстрел, расход 1. Второму подготовить еще. Третьему один огонь. Расход 1, третий, да, подготовить еще один. Збирав дані про артилерійські склади. Контррозвідники СБУ затримали на Черкащині російського агента. Спіймали на гарячому, саме коли той отримував таємну інформацію. За даними оперативників, мешканця Черкащини завербували російські куратори під час однієї з поїздок до країни-агресорки. Він отримав завдання збирати та передавати інформацію про військові стратегічні об'єкти регіону. Контррозвідники та слідчі СБУ задокументували, що зловмисник збирав інформацію, в тому числі з обмеженим доступом, а саме щодо наступних питань: місць розташування артилерійських складів на території регіону, режиму їх охорони, переліку та кількості боєприпасів, що зберігаються на них. Наразі затриманому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Вже більше 5 мільйонів щеплень зроблено на вільній частині України, а цілком вакцинованих українців вже більше 1 800 000, повідомляє міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він наголосив, що хоч рівень захворюваності значно знизився порівняно з весною, але це не означає, що небезпеки немає. Міністр Ляшко також наголосив, що вакцинація допоможе убезпечитись від небезпечного дельта-штаму коронавірусу. На тлі поширення так званого індійського штаму уряд посилює контроль при перетині кордонів. Тепер усі невакциновані українці та іноземці після повернення додому з Росії та Індії мають самоізолюватися, якщо перебували там більше тижня. Також при в'їзді з окупованої території невакциновані українці мають здати безкоштовний тест на антиген. Правила набудуть чинності за тиждень після їх публікації. Іноземці завжди повинні мати негативний результат тесту, страховий поліс, а також в разі відсутності повного курсу вакцинації в іноземця чи хоча б одного щеплення в громадянина України, при перетині кордону буде запропоновано встановити додаток «Вдома». Цей додаток розпочне контролювати самоізоляцію через 72 години, якщо за цей час людина не отримає негативний результат тесту вже на території нашої держави. А в окупованому Криму вже вкотре фіксують більше як 5000 нових пацієнтів. Втім, на думку окупаційного голови Сергія Аксьонова, епідемічна ситуація на півострові стабілізувалася. А якщо ситуація не погіршиться, то наступного тижня пом'якшать карантинні умови для ресторанів та фудкортів, каже Аксьонов. А в окупованому Криму вже вкотре фіксують більш як 5000 нових пацієнтів. Втім, на думку окупаційного голови Сергія Аксьонова, епідемічна ситуація на півострові стабілізувалася. А якщо ситуація не погіршиться, то наступного тижня пом'якшать карантинні умови для ресторанів та фудкортів, каже Аксьонов. Втім, нові осередки захворюваності фіксують у курортних містах Криму. А Судак вже другий тиждень поспіль лідирує за показниками захворюваності в Криму, визнає очільниця окупаційного Кримського Роспотребнадзору Наталія Піньковська. Середній показник добової захворюваності там вище, ніж навіть у Москві. Попри це, на набережній міста натовп туристів з Росії. Откуда вы? Из Калуги. Из Калуги. Как вам отдых в Судаке? Ой, вообще классно. Но только дороги, конечно. Количество людей не смущает? Нет, наоборот, интересно, нравится. Мы сейчас с этого с Нового Света приехали. Количество людей вот не смущает вообще? Нет. Никак не мешает отдыхать? Нет.
Росія перекидає до Криму всю свою палубну авіацію. Про це повідомляють російські пропагандисти. На тренувальному комплексі «Нитка» у Саках тренуватимуть одразу 2 полки. Корабельні авіаційні полки агресора, на озброєнні яких перебуває до 40 літаків. Типів Су-25, Су-33 та Міг-29К мають прибути на загарбаний півострів на початку серпня цього року. Спочатку на комплекс «Нитка» має прибути 279-й окремий корабельний винищувальний полк Північного флоту Росії. Наступним має прибути 100-й корабельний авіаполк з того ж Північного флоту. Путін має ядерну зброю, нафту і більше нічого. Саме цим і небезпечний російський диктатор, заявив президент Сполучених Штатів Джо Байден у зверненні до американських розвідників. Він повідомив про зміст таємної доповіді, яку готують для нього спецслужби. Згідно з документом, Росія намагається вплинути на проміжні вибори до Конгресу наступного року. З сарказмом назвав Путіна своїм хорошим другом і додав, що агресія у кіберпросторі може перерости у гарячу війну. За словами Байдена, Путін розуміє, що американські спецслужби сильніші, і його це хвилює. Я мав зустріч з паном Путіним, і він має справжню проблему. Він сидить на економіці, яка має ядерну зброю, нафтові свердловини і більше нічого. Нічого більше. Він знає, що у нього справи погані, і це, на мій погляд, робить його ще більш небезпечним. Which makes him even more dangerous in my view. Сполучені Штати припиняють військову місію в Іраку. Відповідну угоду підписали президент США Джо Байден та прем'єр-міністр Іраку Мустафа Аль-Казимі. Жителі Багдада впевнені, що армія Іраку зможе забезпечити стабільність в країні після виведення американських військових. Ми впораємося. У нас сильна армія, яка може захистити країну і стабільність. Але є певний сценарій. Потрібен час. Ми турбуємося з приводу графіка виведення американських сил і передачі контролю іракській армії. Наша армія може перемогти всіх, хто загрожує стабільності. Підписана угода формально встановила термін завершення військової місії Вашингтона в Іраку на кінець поточного року. Ми віддані нашій співпраці у галузі безпеки. Наша протидія ІДІЛ є критично важливою для стабільності регіону та нашої співпраці у боротьбі з тероризмом. Ми це продовжимо і в новій фазі наших стосунків, а вони сьогодні міцніші, ніж будь-коли. Наша роль в Іраку – продовжувати навчати, допомагати і протистояти ісламській державі. Але ми не виконуватимемо бойових задач. Зараз в країні перебуває 2500 американських військових. Вони націлені на боротьбу із залишками терористичного угруповання «Ісламська держава», забороненого в Росії та інших країнах. Після укладення угоди військові США, які раніше будуть діяти там в якості консультантів, і повністю переключаться на навчання іракських військових самозахисту. Очікується, що ця зміна на операціях майже не позначиться, оскільки Сполучені Штати раніше вже зосередилися на навчанні іракських сил. Угоду уклали в політично непростий час для іракського уряду. Прем'єр Аль-Казимі зіткнувся зі зростаючим тиском з боку Ірану, а також воєнізованих угруповань, які виступають проти військової ролі США в країні. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Мұнарың yüzünden menden ışık kızganma. Men bir garip yolcu edim. Kaldım kara dağlarda. Yol şaşırdım, kun aşırdım. Sana bakıp ağlar da ah çekerim. Aç yüzünü, meni yaman göz sanma.
Aç yüzünü, saç nurunu, uçurumlar, kayalar. Işık alsın, aydınlansın, kölgeleri silinsin. Toprak topman kardeş isen, koksundaki şu taşlar. Granitler kara yerge ayna gibi korunsun. Yüreğime sırdaş isen, kozumdaki şu yaşlar çiçeklerge tökeceğim, oçıklarga karışsın. Tan yıldızı doğar eken, elbet meni o bekler. Saç nurumna, yolcu garip hasretine kavuşsun. Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 45 минут в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир. Мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +3 8067 63 46 130. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Можете присоединяться по скайпу. atr.tv – это наш адрес. Нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. А наш эфир я начну со следующего информационного сообщения. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба сообщил, что уже 28 стран и международных организаций согласились принять участие в саммите Крымской платформы 23 августа. Страны, которые примут участие в первом саммите, почти завершили согласование Крымской декларации, документа, который должен быть провозглашен по итогам саммита, сказал глава внешнеполитического ведомства Украины. Подробнее в его цитате. 28 країн і міжнародних організацій підтвердили участь у саміті Кримської платформи. Це буде безпрецедентний міжнародний захід в історії України. Ще ніколи стільки країн не збиралося в Україні. Цей результат нам дозволяє сказати, що нам вдалося сформувати ядро міжнародної коаліції за звільнення Криму. Вже майже узгоджена Кримська декларація. Це підсумковий документ саміту, який зафіксує принципово важливі для України положення. Ми вже на фінішній прямій до успіху Кримської платформи. США на саммите Крымской платформы будет представлять министр транспорта Питер Бутиджич. Эту информацию подтвердил лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев. Вот что он сказал. Сполучені Штати направляють міністра транспорту. Він досить впливова фігура у Кабінеті міністрів США. Це Піт Бутіджедж. Я зустрічався з Куртом Волкером, і він сказав, що з ряду причин Байден не приїде. І крім того, у Байдена специфічні відносини з Україною. Через те, що намагався використати у своїй передвиборчій кампанії Трамп, то через це, швидше за все, він не приїде. Навіть якщо дуже захоче, його оточення постарається його відмовити. С нами сейчас на прямой связи Павло Розенко, министр соціальної політики 14-16 роках, екс-віце-прем'єр-міністр України та народний депутат України 7 та 8 скликань. Пане Павло, вітаємо вас. Салям алейкум. Вітаю вас, добрый вечер. Добрый вечер. Пане Павло, 28 стран и различные международные организации на саммите Крымской платформы. Это хороший результат, по-вашему? Ну, дивіться, я прокоментую те, що сказав Дмитро Кулеба. Я вважаю, що гарним результатом і перемогою Кримської платформи буде не сам факт проведення Кримської платформи, а буде відновлення територіальної цілісності України. Оце буде перемогою Кримської платформи. І тут питання в тому, що нам повинні і, напевно, тим учасникам, які приїдуть на Кримську платформу, або тим, хто вагається і не приїде, українська влада повинна, ну, скажімо так, пояснити правильно, яким чином через Кримську платформу ми, в першу чергу Україна,
бачимо шлях до відновлення територіальної цілісності нашої держави. І тут в мене дуже велике побоювання, боязнь того, щоб Кримська платформа не перетворилася просто в піар-майданчик там нашої влади, Володимира Зеленського чи інших урядовців, і просто завершиться прийняттям порожньої декларації, яка не буде мати свого продовження. Тому, чесно кажучи, мені хотілося б справді бачити план дій, перш за все, України, української влади, як ця Кримська платформа, яка очевидно, що потрібна, очевидно, що це позитивно, що вона збирається, але як ця Кримська платформа трансформується в реальний майданчик, який призведе до відновлення територіальної цілісності нашої держави. Ну, опять же, Дмитрий Кулеба говорит о том, что готовят некую крымскую декларацию, крымскую хартию, содержание которой сейчас согласовывают с различными представителями тех стран, которые согласились принять участие на данном саммите. Вот может ли эта дорожная карта по деоккупации Крыма, о чем мы с вами говорим, как раз быть представлена в этом документе? Дивіться, ви правильно розділили два питання. Є декларація і є дорожня карта. От в мене є великі сумніви, що справді дорожня карта буде. І давайте не забувати про те, що не треба робити вигляд, що от до Кримської платформи за останні 7 років взагалі нічого не було. Правильно? Були ж резолюції Організації Об'єднаних Націй, були санкції світових, Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, всього світу за окупацію Криму. Тобто це все було, і це все, скажімо так, здійснювалося, в тому числі дипломатичний тиск, санкційний тиск. Ще раз наголошую, резолюції ООН приймалися. Тобто це не просто якась там, умовно кажучи, конференція чи Кримська платформа, це резолюція найвищого світового органу, Організації Об'єднаних Націй. Так в этом-то и вопрос. Чем Крымская платформа будет отличаться от той или иной международной площадкой, на которой, в принципе, принимались эти резолюции? Давайте вспомним декларацию Майка Помпео, декларация Соединенных Штатов Америки, и здесь мы готовим снова очередную декларацию, ведь она чем-то должна отличаться, нет? Правильно, і тому я ж кажу, у мене дуже великі побоювання в тому, що Кримська платформа стане реальним майданчиком. Поки ми, суспільство, принаймні від нинішньої влади, жодної інформації по Кримській платформі не бачимо і не чуємо. От тільки сьогодні ми почули від Кулеби, що погоджується якийсь документ. Текст документа ми не бачили. Що передбачає цей документ, ми не бачили. І це, я ж кажу, це породжує сумніви в ефективності дій української влади. Чи в мене є відчуття того, що, це буде піар, це буде якась там урочиста зустріч 23 числа, напередодні 30-ліття незалежності України, ухвалиться декларація, але що далі? В мене є великі питання. В любом случае, то, что мы с вами находимся в эфире и обсуждаем вопрос Крыма, понятно, на телеканале АТР этот вопрос мы поднимаем ежедневно, но то, что на различных других украинских телеканалах поднимается эта тема, это ведь уже хорошо. Ні, безумовно, це прекрасно. І я кажу, я не сумніваюсь в необхідності проведення таких заходів, як Кримська платформа, зокрема. Я ж вам кажу, що наші обговорення були більш конструктивними і більш ґрунтовними і фаховими, і професійними, якщо б ми бачили, як мінімум, логіку української влади щодо проведення Кримської платформи, щодо тих документів, які будуть розглядатися і прийматися. А саме головне, ми хотіли би побачити майбутнє Кримської платформи. 23 числа зібралися, 28 країн, добре. Що буде 24, 25, 26, 27 числа? Адже якщо, скажімо так, Кримська платформа, проведення засідання 23 числа закінчиться нічим, я боюсь, що через півроку, через рік ми не зберемо і такої кількості країн на подальші кроки, які пов'язані з Кримською платформою. Тому нам треба, перш за все, вимагати від української влади більш серйозно готуватися до таких форумів.
Ну вот если даже попробуем смоделировать, что в Крымской карте будет прописан четкий механизм деоккупации Крыма, возможное ужесточение санкций против страны-агрессора России, как вы думаете, как много стран могут поставить свою подпись под такой декларацией, более жесткой, более радикальной? Ну, по-перше, давайте не забувати, що на сьогоднішній день вже є коаліція країн, яка підтримує Україну, і голосування резолюції ООН цього питання, які ми бачили протягом 7 останніх років, це підтверджує, що світ в цілому визнає, ну, скажімо так, територіальну цілісність України і визнає те, що частина території України була просто окупована Російською Федерацією. Тобто це вже є. Питання уже далі в спроможності наших дипломатів тримати цю коаліцію. І не просто тримати, а справді досягати якогось прогресу. Зокрема, правильно ви кажете, в посиленні санкцій. Це теж є позиція України. Але, на жаль, наприклад, от слово «посилення санкцій» я від наших чиновників і від нашої влади, я, наприклад, за останні 1,5-2 роки не чув. Продовження санкцій було, але посилення санкцій як елемент того, що нинішні санкції, ну скажімо так, вони діють, але вони явно недостатні для відновлення територіальної цілісності України. Ну, пане Павло, справедливости ради нужно сказать, что те санкции, которые были введены со стороны наших западных партнеров из-за Крыма и Донбасса на протяжении 7 лет, в принципе, и не менялись. Да, мы видим, что каждые полгода западные партнеры голосуют за пролонгацию уже ныне существующих санкций, но об ужесточении 7 лет мы ничего не видим. Правильно, тому знов-таки кажу, що нам треба сьогодні говорити, якщо ми говоримо про те, що от ми повинні зробити підсумок на цій кримській платформі, що було зроблено за 7 років. Так, санкції були, вони не досягнули головної мети відновлення територіальної цілісності України, значить санкції не повинні бути зняті. А санкції навпаки мають посилюватися, значить треба санкції розширювати, значить тиск на Росію треба посилювати. Отака має бути логіка, я вважаю, української влади. Але ще раз кажу, мене дуже турбує, що от такої логіки ми поки що на сьогоднішній день не бачимо ні в виступах Володимира Зеленського, ні в виступах урядовців, ні в виступі інших членів команди нинішньої влади. А как вы считаете, вот в нынешней международной конъюнктуре, когда Путину делают такой подарок с Северным потоком-2, когда Германия настаивает на имплементации формулы Штайнмайера в украинское законодательство, когда нам открыто говорят, что вопрос вступления Украины в НАТО это является политическим решением всего Североатлантического альянса, и о ПДЧ сейчас даже и речи не идет, а именно о предоставлении нам ПДЧ. Вот в такой ситуации можем ли мы действительно рассчитывать на то, что западные наши партнеры введут именно те санкции, которые смогли бы вернуть Россию в международное правовое поле? Я думаю, що кожне це питання, яке ви перелічили, має свою природу і, напевно, перш за все, ми самі собі або владі повинні задавати питання, чому трапилося так, що, ну скажімо так, Північний потік вводиться без урахування на сьогоднішній день інтересів України. Ну так, нам щось обіцяють, але поки що це не можна назвати серйозними гарантіями і серйозними обіцянками. Ну давайте тогда по отдельности обсудим каждый аспект, который мы с вами затронули. Давайте, Северный поток-2. Что мы сделали не так, почему без нас женили? Я думаю, що перше, що ми зробили не так, що ми 2 роки останні ми мовчали, в принципі, про Північний потік-2. Ця історія з'явилася в риториці нинішньої влади лише десь приблизно 3-4 місяці тому. Я уважно слідкував за цією історією. І в пік, коли добудовувався Північний потік, от коли був прорив в побудові Північного потоку, а це 19-20 рік, на жаль, голосу нашої держави, голосу президента взагалі не було чутно.
Я розумію, чому Володимир Зеленський це виводив із своєї риторики, бо він думав, що він таким чином не буде дразнити Путіна, не буде дразнити Меркель, і через свою, так би мовити, конструктивну позицію він, можливо, досягне якогось прогресу, вирішення питання деокупації Донбасу. Але це наївні твердження, адже всі експерти говорили про те, що добудова Північного потоку-2 точно не помирить Україну з Росією, це точно. І коли Північний потік був де-факто добудований, тоді до української влади почало доходити те, що і прориву на Донбаському напрямку немає, і Північний потік вже добудували. І тоді почалися якісь рухи, якісь фрази, якісь заяви, якісь переговори, якийсь тиск. Тому я вважаю, що в цьому напрямку це є відповідальність в тому числі тих людей, які в свій час просто проспали цю ситуацію. НАТО – це теж історія з того, що ми можемо багато задавати питань Байдену, чому ми не в НАТО, але я думаю, що перш за все Володимир Зеленський має викликати свого міністра закордонних справ і міністра оборони в першу чергу і спитати в них, що ми за 2 роки зробили, щоб вимагати ПДЧ в Північно-Атлантичного альянсу. Тому що в свій час ми ж проходили історію з безвізовим режимом. Тоді теж не було дуже багато бажаючих в Європі давати Україні безвізовий режим. Але ми виконали в 2015-2016 році весь порядок денний, прийняли необхідні закони і створили необхідні умови для того, щоб поставити перед Європою питання, чому у нас немає до цього часу безвізового режиму. Ми виконали, ми поставили, і Європейський Союз підтримав в 2017 році надання безвизового режиму Украине. Да, но ведь с другой стороны, від нас. Да, но ведь с другой стороны, нынешний уровень стандартизации Украины под НАТО намного выше, к примеру, тех стран, которые на этапе вступления НАТО не имели такого уровня стандартизации. Я имею в виду Македонию, Черногорию, Болгарию, Турцию, Албанию и так далее. Ні, я не згоден з цим. Я вважаю, що в Україні є набагато більше проблем. Це, мені здається, що це якийсь міф про те, що ми краще інших підготовлені. Ну, вибачте, якщо у нас сьогодні лише біля 20% стандартів НАТО, ну, скажімо так, адаптовані ми в військово-промисловому комплексу або військовій сфері. Ну, яка це може бути готовність? Дивіться, ясна річ, що бажаючих багато, немає того, щоб реально розглядати питання членства України в НАТО. І коли є у нас 20% виконання власного домашнього завдання, ми можемо багато розказувати про Албанію, про Македонію, про Туреччину і про далі. От коли у нас буде 100% виконання, от коли наша армія буде пристосована до вимог Альянсу, от тоді тільки з'явиться у нас реальний аргумент говорити хоча б про першу частину, про надання нам плану дій членства Скажите, Альянсу. а насколько, пане Павло, насколько, по-вашему, это сделать сейчас реально? Нам же, кроме реформ, говорят, победите коррупцию, но мы ведь понимаем, что полностью искоренить коррупцию невозможно, и даже наверняка в самых демократических странах, не наверняка, 100% в самых демократических странах есть элемент коррупции. И в этом вопросе мы же понимаем, что есть огромное поле для маневра. Там появилась какая-то коррупционная схема, сказали, что вот, ну, не победили коррупцию, ну, простите. Дивіться, по-перше, я думаю, що якщо у української влади буде політична воля, а не просто записати черговий відосик і спитати у західних партнерів, а чому ми не члени НАТО. Якщо буде політична воля, я переконаний, що це реально здійснити, і як мінімум, ще раз кажу, ПДЧ, план дій членства в НАТО ми реально можемо отримати. Перше, але це треба виконати власне домашнє завдання. Тепер щодо боротьби з корупцією. Теж це ж питання до нас, до самих. І вибачте, коли Верховна Рада України одним рішенням
виводить із системи Прозоро тендерів на 100 мільярдів гривень щодо будівництва Київської окружної дороги. Отак одномоментно. Це питання до кого? До України чи до Сполучених Штатів Америки? Це питання до Зеленського, який підписує просто цей закон? Чи до членів Альянсу? Безумовно, це питання перш за все до нас. І чим більше буде таких випадків, і чим більше вищий законодавчий орган влади, чи виконавчий орган влади, Кабмін, буде продукувати такі рішення, тим більше буде для нас недовіри. Не думайте, що це ніхто не побачив, ніхто не помітив. Так можна казати про виведення із системи Прозоро цілої низки закупівель. От НАК «Нафтогаз» нещодавно про це заявив. Тому, ще раз кажу, це ж питання до нас. Якщо влада хоче виводити із держзакупівель певні суми, десятки мільярдів гривень, так це ж питання до української влади, а не до наших партнерів в НАТО. Вот еще по поводу Северного потока у меня было пару вопросов. Мы затронули эту тему. Пане Павло, а как вы считаете, вот после 2024 года, когда у нас заканчивается контракт с «Газпромом», что мы будем делать или что уже сейчас мы должны сделать для того, чтобы после 2024 года нам не думать о том, что вот контракт закончился, наша ГТС, мы остались без транзита, и ГТС наша превращается в індустріальну руїну? Ну, по-перше, нам треба визнати, перше за все, свої помилки. І помилку переговорів 2019 року в нормандському форматі, коли змішали питання Донбасу і газові питання, і тоді, ви пам'ятаєте, як після зустрічі в Парижі президент України переможно нам розказував, що нарешті ми продовжили контракт до 2024 року, хоча тоді фахівці всі, ну, нас мало хто чув, але дуже критикували це рішення, говорили про те, що ми ж повинні думати стратегічно і думати про те, що буде після 2024 року, скільки буде українці платити за газ після 2024 року. І от виявилося, 2024 рік уже все, через 2 роки. Все, скоро газовий контракт триває. Тому перше, що треба зробити, Україна має знов стати учасником переговорів на найвищому рівні. І це мають бути не просто слова Зеленського про те, що Україна відновлює суб'єктність на міжнародному рівні. Ні, це має бути чітка позиція. І якраз візит до Байдена, Володимира Зеленського, є прекрасна можливість заявити цю позицію і сказати, що без України це питання розглядати не можна. Тобто треба спочатку хоча б до переговорів бути залученим по цьому питанню. А далі, безумовно, українська влада має сформувати свій план дій після запуску Північного потоку-2. Бо, дивіться, півроку ми про це говоримо, а українська влада нам сказала, який у неї план, що вона хоче від Сполучених Штатів, що вона хоче від Німеччини, що вона хоче від інших наших союзників. Ми цього не знаємо. Коли прес-секретар президента, вибачте, я останню фразу лише скажу, коли прес-секретар президента України перед поїздкою до Німеччини, йому задають питання, чому Меркель їде, вибачте, Зеленський їде до Меркель. Він каже, Зеленський їде, щоб зупинити Північний потік-2. Ну ми ж розуміємо, що постановка питання вже абсурдна. А якщо би Зеленський сформував конкретний план дій і перелік питань після запуску Північного потоку-2, що хоче Україна, тоді, можливо, і переговори інакше пішли. То есть вы имеете в виду получить реальные какие-то гарантии, правильно я вас понимаю, что были эти гарантии? Гарантії, контракти, допомогу. Ну, це порядок денний сформувати українська влада. І, на жаль, ми цього від української влади не бачимо і не чуємо. Но вот сейчас говорят о возможности получения статуса основного союзника США вне НАТО. Как вы думаете, этот вопрос реально решить во время визита Зеленского в Вашингтон? Ну, питання, хто говорить? Знов це говорять експерти. Знов вони радять президенту поставити це питання. А що хоче президент?
От що хоче Зеленський перед поїздкою до Сполучених Штатів Америки. Ми від Офісу президента щось чуємо чи ні? У нас же Офіс президента сьогодні формує зовнішню політику України. Ну, смотрите, есть цитата офиса... Пане Павло, есть цитата Офиса президента Украины, которые определили ряд вопросов, которые должны, собственно, оговариваться на этой встрече. Я зачитаю для вас і для наших зрителей. На порядку денному переговорів насамперед безпекові питання, протидія тривалій агресії Російської Федерації проти України, погіршення ситуації в Чорноморському регіоні та Донбасі, деокупація Криму, посилення енергетичної безпеки нашої держави та Європи загалом, військова та військово-оборонна взаємодія між Україною та Сполученими Штатами. Очікуємо на конкретні домовленості щодо поглиблення відносин стратегічного партнерства між нашими державами в усіх пріоритетних напрямках взаємодії та узгодження амбітного пакету спільних проєктів та ініціатив у сфері безпеки і оборони, торгівлі, інвестицій, енергетики, клімату, сільського господарства, інфраструктури та цифрової трансформації. Этого недостаточно? Я думаю, що ви самі, якщо прочитаєте уважно, там немає жодної конкретики. Знову, як космічні кораблі будуть бороздити простори нашої Вселенної. Тобто загальні фрази про безпеку, про гарантії, про це, що конкретно ви хочете сказати. От ви задали питання, що стратегічне партнерство чи партнер Сполучених Штатів Америки, оце конкретика, оце я розумію. Отримати гарантії по Північному потоку в грошовому еквіваленті, у вигляді довгострокового договору в форматі Україна, Європейський Союз, Росія. Це теж конкретика. А оці загальні питання, що ми будемо обговорювати питання безпеки і питання територіальної цілісності, ну знов це загальні питання. І ще раз кажу, якщо їхати ось такими загальними питаннями, ми знов в черговий раз побачимо, що це буде чергова туристична поїздка Офісу президента за кордон, і вони повернуться знову без жодних результатів. Як ми, президент злітав до Ангели Меркель в Німеччину на переговори. Перед цим до Макрона у Францію. Перед цим були поїздки в Оман, Арабські Емірати тощо. От з чим президент повернувся? Які результати цих поїздок? Інвестицій – 0. Північний потік-2 запустили. Ну що ще? Ну от розумієте, коли немає стратегії і немає тактики, немає, саме головне, що ми хочемо як Україна добитися, тому і результатів ніяких не буде. Дякую вам дуже, пане Павло. Чохсагуна, що в наше время і підключились к нам в ефір. Павло Розенко був з нами на прямому зв'язку. Міністр соціальної політики України 2014-16 роках, екс-віце-прем'єр-міністр України та народний депутат 7 та 8 скликань. А тем временем президент Украины Владимир Зеленский заявил, что нормандская встреча состоится, но все зависит от России. Об этом украинский лидер заявил на форуме «Украина-30». Я предлагаю послушать вместе его цитату. Питання повернення Донбасу, питання тиші на Донбасі, питання обстрілів, питання обмінів. Усі питання, які розуміють в Україні. Всі вони на сьогодні залежать від бажання РФ і тиску, і допомоги всіх наших партнерів та учасників нормандської четвірки. Ми готові до переговорів у нормандському форматі. Я певен, ця зустріч буде, але все залежить від Росії. В последнее время очень активно обсуждается вопрос имплементации формулы Штайнмайера в украинское законодательство. Я напомню, что заместитель помощника государственного секретаря, исполняющий обязанности временного поверенного в делах Соединенных Штатов Америки в Украине Джордж Кент считает, что формула Штайнмайера не является решением всех вопросов для урегулирования ситуации на востоке Украины, а именно подробнее в его цитате. На мою думку, формула Штайнмайера не є формулою для вирішення усіх питань. Для виборів повинні бути умови, щоб була можливість їх нормально провести. Я думаю, що коли президент Зеленський зустрічався з канцлеркою Меркель, з президентом Макроном і Путіним в Парижі у грудні 2019 року, все-таки, наскільки я розумію, канцлерка Меркель підтримувала позицію Зеленського. Тобто я би сказав, що це все-таки це 3 проти 1. Саме
саме Росія є країною-агресором. Вона розпочала цю війну. Це не конфлікт, це дійсно війна. І обов'язок закінчити війну – це обов'язок Росії, а не України. Це війна в Україні, але не війна України. І це була дійсно 100% війна Росії. Идея тогдашнего министра иностранных дел Германии Франка-Вальтера Штайнмайера заключалась в том, чтобы изменить последовательность выполнения пунктов Минских соглашений. В Минских документах проведение местных выборов на территории ОРДЛО является предпоследним пунктом, 12-м, плана по урегулированию кризиса после ряда других шагов, среди которых немедленное и всеобъемлющее прекращение огня, отвод войск от линии разграничения, вывода иностранных военных формирований, а также установление контроля ОБСЕ над украино-российской границей. Предложенная формула предусматривает принципиально другой механизм. Сначала местные выборы в соответствии с Конституцией Украины, временное, а после подтверждения ОБСЕ демократичности выборов, постоянное вступление в силу закона об особенностях местного самоуправления в отдельных районах Донецкой и Луганской областей. И одновременно с имплементацией этого закона вывод войск и установление контроля Украины над восточной границей. С нами сейчас на прямой связи Костянтин Хрещенко, дипломат, міністр закордонних справ України у 2003-2005, 2010-2012 роках. Пане Костянтине, вітаємо вас. Салям алейкум. Вітаю. Да. На ваш взгляд, почему сегодня Германия так активно настаивает на имплементации формулы Штайнмайера в украинское законодательство, которое идет вразрез с нашими национальными интересами, на что, естественно, мы пойти не можем? Ну, мабуть, тому, що, на думку німецької сторони, була згода України, причому тут не важливо, хто був президентом, коли це обговорювалось, але від української сторони уповноважена особа найвищого рівня дала згоду на такого роду підходи. Інша справа, що вони не сприймаються в цілому, по крайній мірі, значною і активною частиною суспільства, а відтак їх цих пропозицій імплементація буде стикатися з серйозними проблемами. Тому питання про те, яким чином все ж таки вийти на те, щоб зберегти мінські домовленості як суто рамкову можливість для більш чіткого плану по врегулюванню, і одночасно з цим брати до уваги ті реалії, які, в принципі, не залежать від позиції українського президента, він навряд чи може нав'язати свою думку суспільству. А можем ли мы отказаться от формулы Штайнмайера и сказать, нет, мы ее выполнять не будем? Ну, питання дипломатії, тобто дипломатія для того і існує, щоб тоді, коли тебе змушують сказати так чи ні, говорити так, щоб було зрозуміло, що ти насправді хочеш, але все ж таки не відмовлятись на відріз від того, до чого пов'язані в даному конкретному випадку санкції, інші інструменти впливу на Російську Федерацію. Відтак, цілком зрозуміло, що Банкова, президент України, на сьогоднішній день не готовий і не буде, на моє переконання, відмовлятись від мінських домовленостей і категорично заперечувати можливість в цілому застосовувати формулу Штайнмайера, хоча, мабуть, буде наполягати на тому, що і в формулу Штайнмайера також треба вносити корективи. Но ведь отказаться от Минских соглашений мы не можем, так как к ним привязано санкционное давление на Россию, или же нет? Да. Саме так, я ж кажу, що ніхто і не буде відмовлятись, тому що якщо ми самі від них відмовимось, то ми тоді зламаємо всю конструкцію, на якій будується політика як попередньої, так і нинішньої влади, постійного тиску на Російську Федерацію з переконанням, що на якомусь етапі Росія змушена буде змінити свою позицію. Но при этом сейчас мы видим, что нормандский формат, минский процесс находится в такой стагнации, или, как сказал президент Украины, нормандский формат находится в коме. Вот как вы думаете, что сейчас может реанимировать нормандский формат? Что сейчас может реанимировать Минские соглашения? Есть ли такие механизмы? Ну,
з точки зору швидкого вирішення цієї проблеми, повернення до активного задіяння нормандського формату, це погодитись на російські пропозиції, тут же все піде. Як тільки ми погодимось на російські пропозиції, тут же всі зберуться і моментально погодяться з тим, що країна погодилась з цими пропозиціями. Тобто, Хорошо, а можемо з тим, ми як заставити... записано в Мінських домовленостях, але я маю на увазі, звичайно, це сарказм. Да, я понимаю, поэтому... Да, поэтому у меня возник вопрос, а можем ли мы сделать так, чтобы Россия пошла на наши условия? Можемо, якщо будемо фантазувати. Ну, виходячи з реалій, на сьогоднішній день треба все ж таки сприймати серйозно позицію Росії, як вона декларується вже багато років. Вони вважають, що подальший рух можливий тільки на основі їх конкретних, розумілих для всіх і жорстких пропозицій. Так, як вони записані. Це, по суті, повна легітимізація тих, хто сьогодні керує на цих територіях неконтрольованих. Це прямий діалог з так званими очільниками цих утворень. Це визнання того, що це внутрішньоукраїнський конфлікт, і що Росія тільки є гарантом або сприяє знаходження якраз порозуміння. І доки ми не відчуємо, що є хоч якісь зміни в цих підходах, я думаю, що ми будемо в ситуації, коли зрушити сам процес буде надзвичайно складно. Звичайно, можливо інший варіант, але він теж маловірогідний. Це коли Сполучені Штати разом з своїми європейськими союзниками знайдуть таку формулу зацікавити Росію в чомусь, щоб вона змінила свою позицію. Но поки що ми не спостерігаємо якихось пропозицій чи якоїсь навіть спільної позиції основних держав Сполучених Штатів і провідників Європейського Союзу в цьому напрямку. Потрібен якийсь новий імпульс. Я сподіваюся, що, можливо, візит нашого президента до Вашингтону якраз стане тим імпульсом, коли і президент Байден, і ті, хто будуть очолювати Німеччину в майбутньому, і нинішній президент Франції, все ж таки зберуть докупи свою політичну волю і зможуть знайти ті підходи до Російської Федерації, які дозволять, на основі, мабуть, складного, непростого для України компромісу, але все ж таки припинити цю війну і вибудувати такий план повернення території людей, який буде відповідати мінімально стандартним нормам міжнародної практики, як вона застосовувалась при вирішенні аналогічних конфліктів. А на ваш взгляд, Соединенные Штаты Америки сегодня готовы присоединяться к этому формату регулирования войны на Востоке? Ні. Позиція США полягає в тому, що ніякого сенсу в цьому немає. Сполучені Штати і в попередні періоди достатньо активно намагались вплинути на ситуацію. Місія посла Волкера, який більше часу проводив в Києві, ніж будь-де, і намагався зрозуміти, яким чином можна зрушити з місця ситуацію, які можуть бути пропозиції, які їх формулював. Але, на жаль, Росія і його візаві Сурков так і не сподобався до того, щоб піти на зустріч хоча б для початку діалогу. Нема сенсу розширяти формат, коли нема розуміння того, що це дасть. І крім того, звичайно, для розширення формату потрібна згода Росії, її немає. Тому перспективи, скажімо так, вони складні. Здебільшого треба виходити з того, що ближчим часом не спостерігається готовність Росії, а від неї в даному випадку залежить на 95% сама можливість більш радикальної зміни ситуації. Без цієї зміни ми навряд чи можемо розраховувати на те, що буде якийсь серйозний прогрес.
Пане Константине, и последнее, что я хотела у вас спросить. Вы наверняка следите за новостями, за лентой в Фейсбуке. Многие политические деятели, аналитики, эксперты на фоне последних событий на международной арене, а именно на фоне соглашения между Германией и Соединенными Штатами, стали говорить о том, что Запад поступает с национальными интересами Украины в обмен на свои экономические интересы. Насколько корректны такие высказывания, по-вашему? Я думаю, що істерика в той момент, коли вже пізно істерити, це не саме краще, що можна запропонувати українському суспільству як реакція на те, що було неминучим уже достатньо тривалий час. Адже згадаємо, це вже декілька років, коли ведеться робота над Північним потоком-2, до цього був Північний поток-1, але я не згадую, щоб попередній президент в своїх контактах з своїми партнерами, своїми колегами на Заході це ставив так жорстко і рішуче, як потрібно було тоді. Тому що завжди є час, коли ти можеш змінити ситуацію. І коли будівництво вже завершено на 95, а то й більше відсотків, стверджує, що до кінця серпня воно буде завершено, піднімати великий хайп не принесе великої користі. Але з іншої сторони, донести до наших партнерів наше невдоволення, наша занепокоєність і необхідність компенсувати в цій ситуації питання гарантій безпеки, питання енергетичної безпеки України, можливостей залучення України до виконання штабних проєктів зеленої енергетики. Все це цілком легітимно треба і буде, я думаю, ставитись. Просто, щоб це невдоволення, а інколи досить жорсткі оцінки, не створили негативного впливу на цей процес. Коли образа тих, на кого ми хочемо впливати, буде переважати те, що має їх переконати в правильності наших бажань і наших вимог. Дякую вам дуже, пане Константине. Чухсагл, у нас Константин Грищенко був з нами на прямому зв'язку. Дипломат, міністр закордонних справ України 2003, 2005, 2010 та 2012 роках. А я с вами не прощаюсь, мы прерываемся буквально на 5 минут. Далее эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман». Не пропустите самые актуальные новости сейчас на украинском языке. А после мы вернемся в эту студию и продолжим наш эфир. Корушкенджи. Басқаныңыз ерлерні топырақ деп кечмеңіз. О топырақларда сіздің адыңызды сақламақ үшін неше құрбанлар берілді. Бинлерce шейітлерінің қанлары бар о топырақларда. Құруды деп беллемеңіз. Алида синмеді шу қан топырақның ішіне. Кечкеніңіз ерлерні соқақ деп кечмеңіз. О соқақларда неше жесур аскерлер жүрді. Ватанымны қорчалайым деп қылычлар салланды. Жүргеніңіз аралықларда иханетлер де олды үлбет. Сапланды ханчерлер сыртларға. Көтергеніңіз байрақны тамғалы басма деп кечмеңіз. О байрақның үстінде шерефіңіз, намысыңыз, итибарыңыз бар. Көтеріңіз ең yüksеклерге, ең төпелерге, көк yüzüyle paylaşsın ренкіні. Керек olsa onun için nişan olunuz. Bir ketken can nedir ki? 1000 can ketse feda olsun ona. Kıyamet ölüm mü? Bu mu felaket? Asıl felaket bayrağımızın yerde savrulmasıdır. Utanınız efendiler, eginiz başlarınızna. Titreydir şımdalımızga bakıp ecdatlarımızın kemikleri.
Кірді евімізге душман қуа алмайық. Сесіміз шықмас олды қорқуға адалдық. Утаныңыз, әфенділер. Ғайып болған рухыңыздан утаныңыз. Байрағını көтеріп оламаған еллеріңізден утаныңыз. Мен утанам. Інваліда першої групи, незрячого Олександра Сізікова, можуть відправити до СІЗО, буцімто через порушення умов тримання під домашнім арештом. Про це заявили російські прокурори на засіданні Південного окружного військового суду в Ростові-на-Дону. Там почався розгляд справи Олександра Сізікова, Аліма Суф'янова та Сейрана Хайріддінова, яких через причетність до Хізбут Тахрір звинувачують у тероризмі та спробі захоплення влади. На засіданні співробітники Федеральної служби виконання покарань вимагали змінити Сізікову запобіжний захід. В дом было рассмотрено ходатайство в СИН об изменении меры пресечения Сизикову Александру в силу тех нарушений, которые были им допущены по решению Киевского районного суда об избрании меры пресечения в виде домашнего ареста. Данное ходатайство в СИН прокурор не поддержал, сослался на то, что заболевание препятствует содержанию в СИЗО, и просил суд рассмотреть этот вопрос в будущем, если нарушения будут повторяться. За словами адвоката Лілі Гіміджі, засідання у цій справі продовжиться 10 серпня. До того часу суд має встановити, чи вміє Олександр Сізіков читати шрифтом Брайля, оскільки обвинувачення та матеріали кримінальної справи надали у звичайному друкованому вигляді. Олександр Сізіков, який прийняв іслам, та двоє кримських татар були затримані у липні минулого року після масових облав окупантів. Тоді Сізікову підкинули екстремістську літературу. Тиск на політв'язнів триває і після звільнення. Окупаційна поліція Бахчисарая вимагала в суді встановлення адміністративного нагляду над колишнім бранцем Наріманом Мімідіміновим, який відбув термін 2,5 роки за нібито публічні заклики до тероризму. Окупаційні поліціянти вимагали заборонити Мімідімінову залишати своє помешкання з 22-ї вечора до 6-ї ранку, залишати район та хотіли зобов'язати відмічатися у відділку. Втім, суддя відмовив полициянтам. Попытки органов государственной власти оказывать давление не прекращаются. И это вот одна из таких попыток, да, установить надзор, так скажем, попытаться человека определенным образом посадить на крючок и таким образом не давать ему выступать, не давать ему участвовать в общественной жизни и так далее, и так далее. Это вот одна из была попыток, но в сегодняшнем суде Аллаха Чухшукур, судья отказал в данном иске, значит, ОМВД. Там были вдвоем, и даже в здание никого не пустили, но все равно поддержка от людей и старшего поколения, и молодежи очень чувствовалась. Чохсагал у нас это очень сильно воодушевляет, подкрепляет и очень сильно поддерживает, когда мы друг друга не оставляем. И даже вот на какие-то административные заседания, я уже не говорю про уголовные, приходим всегда и, соответственно, выражаем свою позицию и солидарность с теми, кого вот так незаконно пытаются преследовать. Чохсагал у нас, Аллаха, да, Аллаха чохшкурлер олсын, чохсагал у нас. За будь-яку ціну звільнити кримських політв'язнів. Цього від президента України Володимира Зеленського вимагає Диляра Абдулаєва, мати Теймура та Узіра Абдулаєвих, яких через причетність до Хізбут Тахрір окупанти звинуватили у тероризмі та засудили до 16,5 та 12,5 років колонії. Жінка вийшла з одиночним пікетом до будівлі Офісу президента у Києві та вимагала зустрічі з главою держави. Каже, її синів мали звільнити ще під час великого обміну 2019 року, але цього не відбулося. За словами Диляри Абдулаєвої, президент має піднімати питання політв'язнів на усіх міжнародних зустрічах та тиснути на Росію.
Хочу встречи президента, хочу, чтобы этот вопрос крымских пленников он использовал при каждой дипломатической встрече. Допустим, столько мероприятий происходит, он должен на всех уровнях, на всех высших политических встречах тоже поднимать этот вопрос именно крымских пленников, потому что когда же будет подниматься вопрос крымских политузников, которые брошены в тюрьмы, гнить за политику, за свои твердые политические убеждения, за религиозные убеждения, они не бежали из Крыма, они оставили свою родину, они не предали свою родину, они не уничтожили украинские паспорты. Когда их арестовали, и к ним за это применялась физическая сила. Знову обстріли з артилерії. Серед українських захисників втрат немає. Російські окупанти відкривали вогонь зі 120-х мінометів бік Водяного та Золотого-4. А неподалік Катеринівки та Кам'янки били з протитанкових гранатометів та стрілецької зброї. А ранок на Східному фронті знову почався з мінометних обстрілів. Ворог дістав відсіч, повідомляють у штабі Об'єднаних сил. Неподалік селища Зайцеве російські окупанти обстріляли українські позиції з мінометів 82-го калібру, ручних протитанкових і автоматичних станкових гранатометів, а також великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Поблизу населених пунктів Піски та Водяне ворог відкрив вогонь з мінометів 120-го калібру. На обстріли російсько-окупаційних військ наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Бойових втрат внаслідок ворожого вогню за минулу та поточну добу серед українських захисників немає. Прицільно випустили 25 снарядів зі 122-мм артилерійських систем. Українська розвідка оприлюднила перехоплення розмов окупантів, коли ті готували обстріл позиції поблизу Галицинівки на Донеччині цього понеділка. На записах чути, як командири артрозрахунків окупантів отримують координати ділянок обстрілу. Воєнна розвідка України передасть ці дані до правоохоронних органів та міжнародного трибуналу. Внимательно слушать исполнительные команды. Внимательно. Первому один огонь. Второму один огонь. Второй выстрел, расход 1. Второму подготовить еще. Третьему один огонь. Расход 1, третий, да, подготовить еще один. Збирав дані про артилерійські склади. Контррозвідники СБУ затримали на Черкащині російського агента. Спіймали на гарячому, саме коли той отримував таємну інформацію. За даними оперативників, мешканця Черкащини завербували російські куратори під час однієї з поїздок до країни-агресорки. Він отримав завдання збирати та передавати інформацію про військові стратегічні об'єкти регіону. Контррозвідники та слідчі СБУ задокументували, що зловмисник збирав інформацію, в тому числі з обмеженим доступом, а саме щодо наступних питань: місць розташування артилерійських складів на території регіону, режиму їх охорони, переліку та кількості боєприпасів, що зберігаються на них. Наразі затриманому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Вже більше 5 мільйонів щеплень зроблено на вільній частині України, а цілком вакцинованих українців вже більше 1 800 000, повідомляє міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він наголосив, що хоч рівень захворюваності значно знизився порівняно з весною, але це не означає, що небезпеки немає. Міністр Ляшко також наголосив, що вакцинація допоможе убезпечитись від небезпечного дельта-штаму коронавірусу. На тлі поширення так званого індійського штаму уряд посилює контроль при перетині кордонів. Тепер усі невакциновані українці та іноземці після повернення додому з Росії та Індії мають самоізолюватися, якщо перебували там більше тижня. Також при в'їзді з окупованої території невакциновані українці мають здати безкоштовний тест на антиген. Правила набудуть чинності за тиждень після їх публікації. Іноземці завжди повинні мати негативний результат тесту, страховий поліс, а також в разі відсутності повного курсу вакцинації в іноземця чи хоча б одного щеплення в громадянина України, при перетині кордону буде запропоновано встановити додаток «Вдома». Цей додаток розпочне контролювати самоізоляцію через 72 години, якщо за цей час людина не отримає негативний результат тесту вже на території нашої держави.
А в окупованому Криму вже вкотре фіксують більше як 5000 нових пацієнтів. Втім, на думку окупаційного голови Сергія Аксьонова, епідемічна ситуація на півострові стабілізувалася. А якщо ситуація не погіршиться, то наступного тижня пом'якшать карантинні умови для ресторанів та фудкортів, каже Аксьонов. А в окупованому Криму вже вкотре фіксують більш як 5000 нових пацієнтів. Втім, на думку окупаційного голови Сергія Аксьонова, епідемічна ситуація на півострові стабілізувалася. А якщо ситуація не погіршиться, то наступного тижня пом'якшать карантинні умови для ресторанів та фудкортів, каже Аксьонов. Втім, нові осередки захворюваності фіксують у курортних містах Криму. А Судак вже другий тиждень поспіль лідирує за показниками захворюваності в Криму, визнає очільниця окупаційного Кримського Роспотребнадзору Наталія Піньковська. Середній показник добової захворюваності там вище, ніж навіть у Москві. Попри це, на набережній міста натовп туристів з Росії. Откуда вы? Из Калуги. Как вам отдых в Судаке? Ой, вообще классно. Но только дороги, конечно. Количество людей не смущает? Нет, наоборот, интересно, нравится. Мы сейчас с этого с Нового Света приехали. Как количество людей вот не смущает вообще? Нет. Никак не мешает отдыхать? Нет. Жахливе ДТП в окупованому Криму. Пасажирський потяг Санкт-Петербург-Севастополь протаранив «Жигулі» на залізничному переїзді поблизу Октябрського. 33-річний місцевий житель, який кермував «Жигулями» на чималій швидкості, врізався в шлагбаум. При цьому відламав його дерев'яну частину і лише тоді зустрівся з потягом. Потужним ударом легковик розвернуло і викинуло з переїзду. В радіусі 100 метрів навколо місця трощі розкидало уламки фар та запчастини. Водія з важкими травмами доправили до найближчої лікарні. Росія перекидає до Криму всю свою палубну авіацію. Про це повідомляють російські пропагандисти. На тренувальному комплексі «Нитка» у Саках тренуватимуть одразу 2 полки. Корабельні авіаційні полки агресора, на озброєнні яких перебуває до 40 літаків. Типів Су-25, Су-33 та Міг-29К мають прибути на загарбаний півострів на початку серпня цього року. Спочатку на комплекс «Нитка» має прибути 279-й окремий корабельний винищувальний полк Північного флоту Росії. Наступним має прибути 100-й корабельний авіаполк з того ж Північного флоту. Путін має ядерну зброю, нафту і більше нічого. Саме цим і небезпечний російський диктатор, заявив президент Сполучених Штатів Джо Байден у зверненні до американських розвідників. Він повідомив про зміст таємної доповіді, яку готують для нього спецслужби. Згідно з документом, Росія намагається вплинути на проміжні вибори до Конгресу наступного року. З сарказмом назвав Путіна своїм хорошим другом і додав, що агресія у кіберпросторі може перерости у гарячу війну. За словами Байдена, Путін розуміє, що американські спецслужби сильніші, і його це хвилює. Я мав зустріч з паном Путіним, і він має справжню проблему. Він сидить на економіці, яка має ядерну зброю, нафтові свердловини і більше нічого. Нічого більше. Він знає, що у нього справи погані, і це, на мій погляд, робить його ще більш небезпечним. He knows he's in real trouble, which makes him even more dangerous in my view. Сполучені Штати припиняють військову місію в Іраку. Відповідну угоду підписали президент США Джо Байден та прем'єр-міністр Іраку Мустафа Аль-Казимі. Жителі Багдада впевнені, що армія Іраку зможе забезпечити стабільність в країні після виведення американських військових. Ми впораємося. У нас сильна армія, яка може захистити країну і стабільність. Але є певний сценарій. Потрібен час. Ми турбуємося з приводу графіка виведення американських сил і передачі контролю іракській армії. Наша армія може перемогти всіх, хто загрожує стабільності. Підписана угода формально встановила термін завершення військової місії Вашингтона в Іраку на кінець поточного року. Ми віддані нашій співпраці в галузі безпеки. Наша протидія ІДІЛ є критично важливою для стабільності регіону та нашої співпраці у боротьбі з тероризмом. Ми це продовжимо і в новій фазі наших стосунків, а вони сьогодні міцніші, ніж будь-коли. Наша роль в Іраку – продовжувати навчати, допомагати і протистояти ісламській державі. Але ми не виконуватимемо бойових задач.
and to deal with ISIS. Зараз в країні перебуває 2500 американських військових. Вони націлені на боротьбу із залишками терористичного угруповання «Ісламська держава», забороненого в Росії та інших країнах. Після укладення угоди військові США, які раніше будуть діяти там в якості консультантів, і повністю переключаться на навчання іракських військових самозахисту. Очікується, що ця зміна на операціях майже не позначиться, оскільки Сполучені Штати раніше вже зосередилися на навчанні іракських сил. Угоду уклали в політично непростий час для іракського уряду. Прем'єр Аль-Казимі зіткнувся зі зростаючим тиском з боку Ірану, а також воєнізованих угруповань, які виступають проти військової ролі США в країні. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Ассаляму алейкум, хайрлы акшамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 40 минут в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. И есть продвижение по крымской платформе, а именно министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба сообщил, что уже 28 стран и международных организаций согласились принять участие в саммите крымской платформы, который должен пройти 23 августа. Страны, которые примут участие в первом саммите Крымской платформы, почти завершили согласование Крымской декларации, документа, который должен быть провозглашен по итогам саммита, сказал глава внешнеполитического ведомства України. Подробнее в его цитаті. 28 країн і міжнародних організацій підтвердили участь у саміті Кримської платформи. Це буде безпрецедентний міжнародний захід в історії України. Ще ніколи стільки країн не збиралося в Україні. Цей результат нам дозволяє сказати, що нам вдалося сформувати ядро міжнародної коаліції за звільнення Криму. Вже майже узгоджена Кримська декларація. Це підсумковий документ саміту, який зафіксує принципово важливі для України положення. Ми вже на фінішній прямій до успіху Кримської платформи. А вот лидер крымстарского народа Мустафа Джемилев рассказал, кого будет представлять Соединенные Штаты Америки на саммите Крымской платформы. Сполучені Штати направляють міністра транспорту. Він досить впливова фігура у Кабінеті міністрів США. Це Піт Бутіджедж. Я зустрічався з Куртом Волкером, і він сказав, що з ряду причин Байден не приїде. І крім того, у Байдена специфічні відносини з Україною. Через те, що намагався використати у своїй передвиборчій кампанії Трамп, то через це швидше за все він не приїде. Навіть якщо дуже захоче, його оточення постарається його відмовити. А я рада представить гостя нашей студии Юлія Осмоловська, дипломат, експерт з міжнародних питань. Пані Юлія, вітаємо вас. Ассаляму алейкум. Ассаляму алейкум. 28 стран и международные организации на саммите Крымской платформы. По-вашему, это хороший результат? Смотря с чем сравнивать. В принципе, если мы смотрим на ситуацию, что это участие в этом саммите может существенно осложнять для любых стран, которые будут участвовать, их взаимоотношения с Россией, потому что понимаем, что Россия достаточно агрессивно реагирует на участие любых стран в Крымской платформе и вообще активное вовлечение в крымский вопрос, то 28 стран – это достаточно много. Если мы сравниваем с тем, сколько стран подписывалась под соответствующими резолюциями в рамках Генеральной Ассамблеи ООН, особенно в первые годы, когда была осуществлена эта незаконная аннексия Крыма, там было их порядка 100. И вот как раз
вот между этими двумя цифрами тогда нужно и ориентироваться. То есть их могло бы быть и больше. Ну, давайте учитывать еще период отпусков, все-таки это август. Графики могли быть уже спланированы задолго наперед. Поэтому, в принципе, достаточно неплохая работа нашего МИДа и вообще дипломатии в целом. Но надо смотреть, кто из стран будет заявлен и на каком уровне. Это очень важно. Но вот если говорить об уровне Соединенных Штатов Америки, до этого надеялись на то, что приедет Джозеф Байден, но все-таки питали скепсис. Поэтому вопросы после этого говорили, что наверняка приедет Энтони Блинкен, ну или Камала Харрис. А сейчас стало известно, что Соединенные Штаты Америки будет представлять министр транспорта. Это хороший уровень? Давайте так. Говорил кто? Если говорили люди, политологи, эксперты в эфирах, это одна история. Кстати, если вы вспомните, в прошлый раз, когда мы с вами встречались, я и говорила, что будет представитель уровня министра. Но официально украинская власть никогда не говорила о том, что это будет президент или вице-президент. Всегда подчеркивалось, что это будет высокий, достаточно представительный уровень. А уже наше воображение дорисовывало, что это может быть за высокий представительный уровень. Министр транспорта – это высокий уровень? Министр транспорта – это достаточный уровень, но я считаю лично, что несмотря на то, что говорится, что это очень влиятельная особа, если мы еще вспомним, что этот человек непосредственно был одним из кандидатов в президентской кампании, когда были праймерис в партии демократов, то действительно он достаточно весомая фигура, особенно учитывая тот тренд, который сейчас есть в американском политическом истеблишменте и вообще в обществе в целом, это максимальная либерализация, да, то есть человек, который представляет меньшинство, он в данном случае человек в тренде, да, и понятно, что есть определенные ожидания на то, что у него есть уровень, понятный уровень влияния. И, кстати, в этой вот предвыборной кампании, когда мы смотрели, анализировали, действительно ему удалось под собой собрать достаточное количество людей, которые его поддерживали, в том числе среди в самой демократической партии, поэтому, да, можно считать его влиятельной фигурой. С другой стороны, сама логика, вот на что мы смотрим, министр транспорта, да, для нас это даже как-то не столько логично выглядит, сколько логично мог бы выглядеть министр энергетики. Если мы посмотрим на ситуацию с подписанной не так давно совместным заявлением между Соединенными Штатами и Германией о Северном потоке-2. Есть еще ряд незакрытых, нерешенных вопросов, потому что эта совместная декларация порождает больше вопросов, чем ответов, много неясностей. Вот здесь как раз присутствие министра энергетики или специального представителя Соединенных Штатов по энергетике, который мог бы иметь возможность провести дополнительные встречи здесь с представителями украинского правительства, и украинская сторона могла бы донести свою позицию, более понятный способ. Я думаю, что это могло бы быть тоже лучшим, наверное, вариантом, чем то, что мы получили. Ну, Дмитрий Кулеба говорит о том, что сейчас мы находимся на этапе согласования некого документа, что называется «Крымская хартия», с представителями тех стран, которые готовы принять участие на саммите Крымской платформы. Но есть ли у нас понимание, что именно содержит этот документ? Известно ли вам о содержании этого документа? Понимание документа держится в вполне объяснимой тайне, но не придается сейчас согласке, потому что над ним еще идет работа, какие-то положения могут изменяться, поэтому если сейчас будет в публичную плоскость представлен какой-то проект, он будет потом видоизменен по разным причинам. Это даст повод критикам или оппонентам искать какие-то конспирологические версии или обвинять там нашу дипломатию в некомпетентности и другие вопросы. То есть, в принципе, практика работы с любым правовым документом международным, она предполагает определенную степень непубличности до момента его, собственно, согласованного уже состояния и придания гласке. Но так или иначе, этот документ будет, по-вашему, чем-то отличаться от различных резолюций, которые принимают на международных площадках по Крыму? Я думаю, что он будет скорее повторять многие вещи, но для Украины важно, в общем-то, получить эту фиксацию. Здесь еще не забывайте, что в
многосторонней дипломатии работает такой принцип наименьшего общего знаменателя. То есть представьте себе, вам нужно получить позицию, с которой будет согласны большое количество стран. Ну, в данном случае мы говорим 28, или если их 100, это еще меньше вероятности того, что будут какие-то очень жесткие, серьезные политические заявления, которые будут разделять все там 100 стран или 28 стран. Поэтому здесь вот тот оригинальный проект, который украинская сторона могла предлагать, он так или иначе будет видоизменяться в сторону ослабления, может быть, жесткости этого дипломатического языка, потому что есть разные позиции. Есть страны, которые достаточно жестко критикуют и действия Российской Федерации и считают это вопиющим нарушением международного права, то, что было сделано в Крыму. Есть страны, которые смотрят на это не так категорично. И вот представьте, между ними всеми нужно получить вот это. Ну вот, на ваш взгляд, какие страны могут не подписаться под жесткой резолюцией? Ну, те страны, которые не могут подписаться, они, собственно, и не смогут приехать, и не будут приезжать. То есть уже эти 28 стран, полный список которых мы на сегодняшний день не знаем, но и у МИДа достаточно логическая позиция здесь. Я ее разделяю, я ее понимаю, потому что, повторяюсь, для России это очень принципиальный момент. Она все эти годы старалась сделать так, чтобы вопрос Крыма был снят с международной повестки дня. И вот самой этой инициативой, этой крымской платформы, Украине удалось вернуть это так или иначе на повестку дня. И поэтому Россия очень болезненно реагирует на то, что будет происходить в рамках этого саммита. Я больше чем уверена, что еще до его наступления мы будем видеть значительное количество провокаций, в том числе действий, может быть, обострение ситуации на востоке страны. Для чего? Для того, чтобы создать впечатление о очень высоком градусе политической нестабильности в стране и, в общем-то, может демотивировать некоторые стороны физически привозить сюда первых лиц во избежание каких-то ситуаций, которые могут быть небезопасными физически небезопасными для высоких гостей. Поэтому мы увидим такие провокации однозначно. Мы увидим, уже сейчас будет еще больше и больше в русских средствах массовой информации, дискредитирующие саму платформу, дискредитирующих мессенджеров, то есть те, кто несут какие-то политические заявления, оценки касательно этой крымской платформы и поддерживают ее. И будет, конечно, вот эта вот игра, которую мы не видим, не публичная, направленная на то, чтобы отговорить некоторые страны от участия в этой крымской платформе. Поэтому позиция МИДа не оглашать этот список, этих 28, она здесь абсолютно понятна. И ну, вот интересно действительно будет получить этот день, 23 августа, и посмотреть, кто реально будет участвовать. А чего, по-вашему, может добиться реально крымская платформа? Давайте не создавать для начала сверхожиданий. У нас проблема всегда в том, что мы создаем, и, кстати, это и для власти характерная проблема, они создают иногда намеренно, иногда непреднамеренно. Вот эти вот завышенные ожидания, общество идет, следует за этими завышенными ожиданиями, а потом получается результат не такой высокий, как все хотели получить, и начинается разочарование, обвинение. Там... Да, то есть очаровываемся, а потом разочаровываемся. Да, и то же самое, кстати, вот с уровнем представительства Соединенных Штатов произошло. Я повторяюсь, власть же не говорила, что должен быть президент или вице-президент. Никогда это не говорила. Но люди дорисовали это все. Если бы власть изначально ориентировала на то, что это может быть человек уровня там, правительства, возглавляющий какое-то из министерств, и это будет достаточный уровень, учитывая ряд факторов. Кстати, здесь вот слова господина Джемилева я полностью разделяю. Я действительно знаю этот момент, что для Байдена работает очень сильно наследие вот этих всех историй, которые Трамп
собирался раскручивать и раскручивал свою предвыборную кампанию, дискредитирующих по поводу Украины и активного вовлечения Байдена в украинский кейс. Поэтому это действительно есть сдерживающим фактором, одним из. Если бы наша власть так достаточно в этом плане объективно давала понимать, что не надо создавать сверхожиданий, что этот уровень, какой бы он там ни был, уровень министра, это будет достаточный для того, чтобы получить какую-то динамику двухсторонних отношений в этом направлении, какой бы там это сектор ни был представлен, было бы все нормально. И поэтому по поводу того, что можно ожидать от саммита. Да, вот реально. Реально. Ну, во-первых, для меня прежде всего это имеет политически-дипломатическое значение. Действительно, мы фиксируем это мероприятие, и мы его фиксируем не как само по себе. Вот оно произошло, и о нем все забыли. А мы его фиксируем как старт серии разных мероприятий, действий, которые будут происходить потом уже в развитии вот этого вот первого собрания. Поэтому мы можем не увидеть конкретно на саммите уже сверстанный план действий с конкретными заданиями, под которыми подпишутся ряд государств и будут готовы это выполнять. Саммит запланирован на нескольких уровнях. То есть есть политический уровень, дипломатический, есть уровень экспертный. И вот экспертный уровень будет как раз генерить конкретные какие-то решения, которые могут быть, какие-то действия, которые могут быть потом имплементированы в программы. Но это могут быть санкции, ужесточение санкций против России? Я не думаю, что мы должны рассчитывать на ужесточение санкций. Возможно, может быть предусмотрен какой-то момент в декларации, я не знаю, может быть в каких-то сопутствующих документах, может и в декларации, если МИДу удастся это отстоять как идею, что в случае там обострения каких-то действий с российской стороны, более агрессивных, либо ухудшение радикальной ситуации в Крыму, могут быть санкции усилены. Но для этого, опять-таки, не все страны будут готовы сразу под этим подписаться, даже те, кто будет участвовать. Мы же видим, как болезненно в самих Соединенных Штатах играет история Северным потоком-2 и вопроса санкций. То есть Байден на сегодняшний день не готов усиливать эти санкции и увеличивать. Наоборот, все делается для того, чтобы санкции уже этот вопрос не поднимался, не возникал. Что вот есть договоренность с Германией, работаем по тому плану, который есть. Поэтому давайте здесь не создавать вот этих сверхожиданий. Если это будет действительно сверхдостижение, которое мы хотели бы получить, возможно. Но опять-таки, возвращаясь к ситуации санкций за то, что Россия там ухудшает обстановку в Крыму, права утеснения национальных меньшинств, крымско-татарского населения и так далее. Коренного народа. Коренного народа, да. Для того, чтобы иметь возможность вводить санкции как результат, как реакцию на вот это вот ухудшение ситуации в Крыму, нужно иметь достаточно возможностей доступа к реальной ситуации на месте. Вот мы же знаем, что кроме того, что представители Украины, крымско-татарского населения активно стараются эту информацию давать. Украина старается эту информацию давать. Для международного сообщества возможность попасть туда и посмотреть на месте, что происходит, для международных организаций, такой возможности сейчас нет. Поэтому у нас действительно очень усложнен вот этот вот процесс получения информации на месте. Для наших партнеров, на основании которой они бы могли принимать подобные решения. Давайте обсудим еще ситуацию на востоке Украины и площадки, которые уже есть, существуют по регулированию войны на востоке Украины, а я имею в виду Минские соглашения и нормандские форматы. И вот президент Украины Владимир Зеленский сегодня на Международном форуме Украины-30 заявил о том, что нормандская встреча состоится, но, опять же, все зависит от России. Подробнее в его цитате. Питання повернення Донбасу, питання тиші на Донбасі, питання обстрілів, питання обмінів. Усі питання, які розуміють в Україні. Всі вони на сьогодні залежать від бажання РФ і тиску, і допомоги всіх наших партнерів та учасників нормандської четвірки. Ми готові до переговорів у нормандському форматі. Я певен, ця зустріч буде, але все залежить від Росії.
Есть ли вообще сейчас необходимость в проведении саммита Нормандской четверки? Смотря для какой стороны. Для нас, естественно, для Украины, для президента есть по ряду причин, в том числе, или, наверное, прежде всего, потому что он несет имиджевые потери. В силу того, что четверка не собирается на уровне президента, в России разговаривать с Украиной не хочет, и нет никакой возможности призвать их к этому диалогу. Ожидания президент Зеленский закладывал в обществе такие, что он придет и будет новая динамика, и будет этот формат работать, и будет быстро найдено решение. И смотрите, этого не произошло. С декабря 2019 года у нас уже затянувшаяся пауза практически на 2 года. Этот формат не собирается. То же самое, что российская сторона отыгрывала и при предыдущем президенте Порошенко, когда они убедились, что им нет смысла проводить эти встречи сейчас. И это значительно ухудшает положение президента Порошенко. Они поэтому шли этой стратегией. Сейчас делается то же самое. Поэтому это первый момент, почему для нашей стороны очень важно, конкретно для президента Зеленского. Ну и второй, наверное, он должен быть самым главным, он и есть самый главный для всего общества, для нас. Мы рассчитываем, что этот формат должен генерить какие-то решения и должно быть дальнейшее движение. Поэтому все хотят, все с надеждой смотрят на этот формат, когда он будет и какие будут решения. Но на сегодняшний день по всем признакам, учитывая позиции сторон, даже если допустить, что такая встреча будет, она ни к чему не приведет. Это будет просто констатация позиций, а не более того. Полярность позиций России и Украины, инвалидность политическая, если хотите, Франции и Германии, учитывая то, что одни уже практически в предвыборной гонке находятся. Франция будет в этом, уже начинает в эту кампанию вступать, потому что в следующем году президентские выборы. Поэтому... Но вот совсем ли инвалидность Германии здесь присутствует? Потому что, в отличие от Франции, в последнее время Германия в этом вопросе довольно активна, а именно настаивает на необходимости имплементации формулы Штайнмайера в украинское законодательство. Сначала это сказала Ангела Меркель на пресс-брифинге с Зеленским, а после, на прошлой неделе, если я не ошибаюсь, было заявление Министерства иностранных дел Украины, которое призвало Россию и Украину выполнять коммюнике, которое было заключено после Парижского саммита в 2019 году, а по сути это имплементация формулы Штайнмайера. Да, все верно. Просто вопрос, это как-то простимулировало украинскую сторону изменить свою позицию? А может? Пока я не вижу такой, нету вот этой критической массы давления со стороны Германии. Вернее, масса давления есть, но момент внутренних изменений, у нас же сейчас тоже наша власть рассчитывает, что смена руководства в Германии, формирование нового правительства может определенным образом изменить позицию Германии по внешнеполитическим вопросам. Несущественно, не принципиально радикально, но отчасти, и можно будет маневрировать уже с новой властью в новой риторике. Поэтому наша сторона пока не торопится. А на ваш взгляд, почему Германия вдруг сейчас так активно заговорила о формуле Штайнмайера? Вот зачем Меркель вдруг перед уходом то заявлять о том, что нужно проводить саммит между Путиным и Европейским Союзом, то заявлять про формулу Штайнмайера? В принципе, она ведь понимает, что имплементировать ее в украинское законодательство, это значит сдать украинские национальные интересы и в результате получить конфедерацию в нашей стране. Но они на это так болезненно не смотрят по ряду причин. Во-первых, посмотрите на устройство Германии само. Они достаточно комфортно существуют в категориях автономной работы земель, которые объединены в общую федерацию, федеративную республику. Поэтому для них это не проблема. Они не видят это как проблема для нашей государственности. Они ее просто не могут понять, потому что они живут, собственно, в такой модели, которую они нам считают нормально, может здесь работать. Во-вторых, давайте не забывать, что Германия
всегда была последовательна в этом вопросе. Просто были периоды, когда она активно об этом говорила, были периоды, когда она менее активно об этом говорила. И вот эти вот периоды меньшей активности, они были больше связаны с действиями Украины, которая создавала ожидания для Германии, что мы вот-вот это сделаем. И Германия поэтому на тот момент занимала такую выжидательную позицию, в общем-то, выполнения определенных обещаний. Этого не происходило. Сейчас эта тема у Ангелы Меркель, как дембельский аккорд, опять возникла. Почему еще? Вот два момента нужно понимать. Во-первых, мы вот в прошлый раз тоже об этом говорили. Для Германии возможность иметь вот этот продолжающийся диалог с Российской Федерацией и решать какие-то проблемы переговорным путем, они видят в этом эффективное средство решения, тем более, что момент ограничения контактов с Россией, если хотите, даже периоды были в 2015 году, изоляция даже определенная, когда Путин уезжал в саммит Большой Двадцатки раньше времени, потому что он был не рукопожатный, некоторые лидеры государств даже не хотели демонстративно ему жать руку. И Германия увидела, что за это время это не привело к тому, чтобы Россия поменяла свое поведение. Поэтому они прагматики, они исходят из того, что значит, нужно попробовать другой метод. И другой метод для них, значит, если это была изоляция и санкции, значит, другой метод – это возможность выходить на диалог. Россияне очень хорошо это понимают, этот менталитет, эту последовательность менталитета. Они сейчас создают на вот этих ожиданиях, в общем-то, ложные иллюзии, что да, таким образом можно решить вопросы. Кстати, на эту же удочку попался и Джозеф Байден. Вот, кстати, по поводу Джозефа Байдена и по поводу этого совместного заявления между Германией и Соединенными Штатами относительно Северного потока-2. Для начала, что это было? Ну, позиции Германии в этом вопросе действительно были последовательными. Они, в принципе, настаивали на необходимости завершения строительства Северного потока-2, несмотря на те санкции, которые были введены еще с администрацией Дональда Трампа, что, в принципе, тогда ухудшило отношения между Германией и США. Но вот позиция Байдена, она ведь изменилась. Когда он пришел только к власти, он как раз категорически выступал против Северного потока-2. Его администрация была готова вводить новые санкции против Северного потока-2, а потом вдруг они отказались от этих новых санкций, и сейчас появилось вот такое вот соглашение или совместное заявление, декларация, можно по-разному это назвать. Что это? Что? Это как раз очень хорошая иллюстрация того, как работает международная дипломатия. Объясню. Мы когда говорим, почему говорим о рисках Украины, почему Украине все-таки это неизбежно, все равно придется вести диалог с Россией. Вопрос просто на каких стартовых позициях, да, с каким багажом силы и ресурсов за спиной. Но все равно надо будет это решать, эти вопросы с Россией. Почему? Потому что каждая страна имеет, если она вводится в этот диалог как посредник, она имеет свой набор приоритетов, и потом происходит размен по приоритетным вопросам. И вот иллюстрация с Северным потоком. Для Байдена, да, Украина важна. Более того, он на старте своей предвыборной кампании говорил: я сделаю Украину приоритетом своей внешней политики. Да? Можете найти эту цитату, да. Я когда первый раз это услышала, искренне порадовалась. Думаю, ну вот, будет хорошая, понятная политика. А потом что возникает? А потом возникает набор интересов, которые нужно решать. Вот интерес выстроить отношения с Германией, восстановить трансатлантическое партнерство, и интерес Украины. Между первым и вторым интересом есть противоречие. Северный поток. И вот для того, поскольку для Байдена важнее выстроить отношения с Германией, восстановить трансатлантическое партнерство, чем Украина, он идет на уступки Германии, снимает свою позицию по Северному потоку во вред Украине. Вот размен ценой украинских интересов. Ну, это если говорить в категориях реальной политики. Да, то есть, когда мы не приукрашаем это все какими-то дипломатическими фразами, что это в интересах Украины, там же в этой декларации написано. Подождите, ну вот когда Байден заявлял о том, что Украина будет для него приоритетом во внешней политике, разве тогда он не думал о трансатлантическом альянсе, о необходимости не подвергать вот такому тест-драйву отношения с Германией и так далее? Я думаю, что тогда, смотрите, в любом случае международный контекст, он мобилен.
То есть набор обстоятельств, которые определяют поведение той или иной страны, он изменчив, он меняется. И если сейчас мы можем зафиксировать тот статус-кво, который есть, через 3 месяца для той же Германии конфигурация вокруг Северного потока-2 может поменяться в силу разных факторов. Например, Европейский суд правосудия выносит какое-то решение, которое блокирует возможность использовать Северный поток-2 на полную мощность. Есть прецедент уже такого решения Европейского суда по Северному потоку-1. Может быть неожиданная конфигурация с большим количеством представительства зеленых во власти, и фактор экологических бедствий, это изменение климата, то, что мы сейчас наблюдали в Германии, будет определяющим. И правительство Германии должно будет учитывать вот этот вот страх изменений климата, и при правильной подаче вреда Северного потока-2, а именно использование энергоресурсов России, которые добываются выше Северного полярного круга, когда идет не только выделение углекислого газа в озон и разрушает его, но и вредного парникового газа. Вот. Тогда этот фактор может играть свою роль. Поэтому, возвращаясь к Байдену, на том этапе я не думаю, что он четко и детально для себя имел вот эту точную карту всех вопросов, всех игроков, как один может зависеть от другого. Он набрасывал просто идеи, подходы, с которыми он заходит на президентскую позицию. А потом уже, так же, как и у нашего президента произошло, он же, когда заходил, действительно заявлял о намерениях быстро договориться с Россией и решить вопрос с минимальным ущербом для Украины. А потом, когда он разобрался уже в этом вопросе, возникают нюансы. Так и вышло и у Байдена. Ну хорошо, если Байден понимает необходимость восстановления отношений с Германией, что для них это важный вопрос, трансатлантическое сотрудничество и так далее, что позволяют завершить строительство Северного потока-2 и ввести его в эксплуатацию. Почему тогда нет конкретных гарантий для Украины в вопросе продолжения транзита через нашу страну? Это сейчас, кстати, ситуация, которую нельзя квалифицировать как все пропало, все потеряно, нас все предали. Абсолютно. Потому что характер документа, он очень неоднозначный. Там нету завершенных финальных решений по Украине, которые мы не можем уже поменять. Ну, условно говоря, если они говорят о создании какого-то фонда, зеленого фонда, наполнение этого фонда непонятно. Ну, говорят, фонд? 1 миллиард или для зеленой энергетики. Ну, это да. Ну, вот как Но мы теряем 2 миллиарда от транзита. Ну, мы много вообще чего теряем. Да. То есть это понятно, что это не сбалансировано. Ну, допустим, если они говорят о гарантиях безопасности от запуска потока, там тоже не расписанный этот механизм, полный механизм гарантий. Они говорят о том, что Германия будет вводить специальную позицию специального посланника, который будет в переговорном режиме решать эти вопросы. Опять-таки непонятно еще пока каким образом они будут решать эти вопросы, с кем они будут решать эти вопросы. Если они говорят о том, что мы можем возвращаться к режиму санкций против Северного потока-2, если мы будем видеть, что Россия это использует как свое оружие, вопрос, а что квалифицировать, какие действия России квалифицировать как использование И кто будет это решать? газа, как своего оружия. Критериев четких нет. То есть здесь очень много есть моментов, по которым Украина может еще прорабатывать и дотачивать эти вещи и с немецкой стороной, и с американской стороной. Это уже будет зависеть все, во-первых, от слаженности командной игры украинской команды. Я имею в виду здесь не только МИД, я имею в виду и профильное министерство, и НАК «Нафтогаз», кучу игроков, которые, в общем-то, к этому вопросу причастны. И это будет зависеть от способности нашей команды играть стратегически в категориях разных игроков. С кем и что мы можем делать. А Россия реально может использовать Северный поток-2 как рычаг давления на Украину и на Европу? В каком случае, по-вашему? Конечно, может. Во-первых, здесь кстати, если мы говорим о американской позиции, где у них серьезный недочет, сейчас об этом мало говорится, но я думаю, что это со временем всплывет. Почему всегда было латентное противостояние большему слиянию Германии и России? Если мы смотрим на классические теории геополитики, то как раз американскими
и британскими теоретиками геополитики выдвигались идеи недопущения этого слияния, потому что таким образом Heartland — это то, что континентальное, как бы, это мировой остров считается, Евразия. Вот, кто управляет этим Хартлендом, тот, по сути, управляет миром. И вот как раз комбинация немецких технологий и российского ресурса, она позволяла Германии и России получать контроль над этим Хартлендом и, соответственно, играть, по сути, с большим перевесом на глобальной мировой доске. Об этом и Збигнев Бжезинский тоже упоминал. И вот этот момент сейчас был упущен. То есть как американцы позволили, в общем-то, Германии ближе сойтись с Россией и для того, чтобы получать эти риски для своего геополитического господства, которое, в общем-то, Соединенные Штаты всегда хотели удерживать. Ну вот многие политические аналитики на этот вопрос отвечают одним словом – Китай. Да, они отвечают одним словом Китай, и здесь для Соединенных Штатов, ну, во-первых, есть уроки истории, как они играли, это же еще Киссинджер в 70-е годы прошлого столетия ввел вот эту вот игру, которая получила название «Челночная дипломатия», когда мы работали с разными игроками параллельно, и вот этот треугольник танцев между Советским Союзом и Китаем американцы отыгрывали еще тогда. Вот сейчас идет похожая история, и русские очень хорошо это понимают, и они поэтому создают видимость и иллюзию того, что мы с Китаем уже чуть ли не в стратегическом союзе. Хотя россияне сами прекрасно понимают пределы вот этого возможного союзничества с Китаем. Но они стараются, Соединенные Штаты, убеждать в том, что риск для них такой большой, и на этом страхе получают очень многие дивиденды. Да, есть вот это вот фактор Китая, который здесь и сыграл свою роль в позиции, Соединенных Штатов. 30 августа Зеленский поедет в Вашингтон и будет встречаться с президентом США Джозефом Байденом. Ожидаете ли вы, ну вот мы снова обращаемся к слову об ожидании, каких-то прорывных решений, каких-то соглашений в сфере безопасности? Ну или опять же многие политические аналитики говорят о том, что мы можем получить статус основного союзника США вне НАТО. Насколько это реально? Можем ли мы хотя бы это получить в обмен на Северный поток? Вообще, если мы уже говорим в категориях обмена на Северный поток, то здесь нам надо было бы требовать, безусловно, выход России из Украины и освобождение Крыма от своего присутствия. Вот это был бы адекватный размен на Северный поток. Можно было бы тогда, по крайней мере, на это согласиться. Все остальное лично для меня – это неадекватный размен. Но по поводу ожиданий от визита, я прагматик. И, в принципе, если мы говорим о категориях каких-то договоренностей в сфере безопасности и обороны, есть несколько аспектов, которые важны и которые могут как бы быть заменяемы. Если вы говорите о статусе стратегического союзника за пределами НАТО, есть плюсы и минусы такого статуса. Во-первых, чего-то эксклюзивного в рамках там помощи или моментального участия Соединенных Штатов в обеспечении безопасности Украины, если тут начинаются военные действия, это не дает. Более того, отдельные эксперты говорят о том, что если мы фиксируемся на получении этого статуса, мы таким образом показываем, что мы фиксируем для себя уже то, что мы в НАТО не будем никогда. Это не наша перспектива, потому что это статус союзника за пределами НАТО. То есть мы уже как бы себя ставим в эту группу стран, которые в НАТО не зайдут. И самое лучшее решение по безопасности с точки зрения практических договоренностей было бы двустороннее соглашение, просто двустороннее соглашение между Украиной и Соединенными Штатами по сотрудничеству в области безопасности, обороны. То, что называется в английском языке tailor-made, то есть индивидуально сделанное под запросы Украины. Это гораздо лучше, чем тот формальный статус стратегического союзника за пределами НАТО, который Штаты имеют с 17 странами на сегодняшний день. И это будет формализованная такая же рамочная история, которая не будет учитывать особенности Украины. Но она ведь, насколько я понимаю, предусматривает финансовую
финансовую помощь в оборонном секторе? Она предусматривает и двустороннее сотрудничество еще больше может предусматривать. Вот временный поверенный Джордж Кент говорил же недавно, что тот объем помощи, который Украина получает от Соединенных Штатов, всего 5-6 стран в мире могут по этим объемам быть сопоставимы с Украиной. То есть это не, в том же статусе союзника за пределами НАТО это 17 стран. То есть уже половина из них получает меньше помощи, чем получает Украина. Поэтому здесь все-таки индивидуальный подход важен. Я сторонник того, что должно быть двустороннее соглашение, которое будет учитывать специфику той ситуации, в которой оказалась Украина на сегодня. Кстати, есть позитивный момент здесь. Сегодня было на заседании Кабинета министров утверждено проект соглашения о военно-техническом сотрудничестве с США. Это то, что должно быть подписано как раз в рамках визита Зеленского в Соединенные Штаты. Но я ожидаю больше все-таки сотрудничества в военно-политической области. Я знаю, что это тоже проект этот готовится. Насколько он будет готов и может быть подписан во время визита, но это будет большим успехом, если это будет. И, собственно, если будет наполнение правильное. Дякую дуже, пані Юлія. Чохсагл у нас Юлія Осмоловська була гостем нашей студии, дипломат, эксперт за международных питань. А я с вами не прощаюсь. Мы прерываемся буквально 5 минут и смотрите информационную программу «Заман» на крымско-татарском языке. А далее эфир телеканала АТР продолжает программа «Прайм» Мусаева. Не пропустите. Ярын Аллах сметете көрішкенше достар. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Сіл yüzünden menden ışık kızganma. Men bir garip yolcu edim. Kaldım kara dağlarda. Yol şaşırdım, kun aşırdım. Sana bakıp ağlar da ah çekerim. Aç yüzünü, meni yaman göz sanma. Aç yüzünü, saç nurunu, uçurumlar, kayalar. Işık alsın, aydınlansın. Kölgeleri silinsin. Toprak topman kardeşi sen, koksundaki şu taşlar. Granitler kara yerge ayna gibi korunsun. Yüreğime sırdaşı sen, kozumdaki şu yaşlar çiçeklerge tökeceğim. Oçıklarga karışsın. Tan yıldızı doğar eken, elbet meni o bekler. Saç nurumla, yolcu garip hasretine kavuşsun.
Бірінші группа сақаты. Соқур Александр Сизиков евапсынды бұлынып шартларыны бозмаға девам етсе СИЗОға кечіріле біле. Бұны Русияның Женеберби махкемесінде Рус прокурорлары білдірген. Анда Бахчисарайда тұтылып Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризм ве Русияда әкиметні күчнен запт етмейін тұлыбында қабатланған Александр Сизиков, Алим Суфьянов и Серан Хайридиновның даваларының бақылмасы башланды. Махкемеде жазаларыны еріне кетіріп Русияның федераль қызметі Сизиковқа сыңырланув тедбірі СИЗОда тұтылмасына деңіштірілмесіні талап еткен. Судом было рассмотрено ходатайство в СИН об изменении меры пресечения Сизикову Александру в силу тех нарушений, которые были им допущены по решению Киевского районного суда об избрании меры пресечения в виде домашнего ареста. Данное ходатайство в СИН прокурор не поддержал, сослался на то, что заболевание препятствует содержанию в СИЗО, и просил суд рассмотреть этот вопрос в будущем, если нарушения будут повторяться. Адвокат Лилия Гемиджи қайдеткенне көре махкеме топлашуы августның 10-да девам етмелі. Окунне қадар махкеме Александр Сизиков Брайль шрифті еле оқымаға білемі йоқма огренмелі. Чүнки қабатлап, весиқалар оңа соқурлар оқы білген шрифтіле бастырылып берілмеген. Ислам динні қабыл еткен Сизиков ве екі қырым татары кечкен сене июльнің 7-сінде Бахчисарай районында Кутлеви полис тарамалары нәтижесінде тұтылған еді. Рус хувечелері сеттінтув девамында козлері көрмеген Сизиковның евінде яса қолынған эдебият ташлаган еді. Азат етілуден сон біле басқы девам ете. Ишгалжелерінің Бахчисарай районы бойынша ички ишлер назирлігі терроризм чағыруында қабатланып 2,5 ел Русия апсханесінде тұтылып азат етілген сабық сияси мабус Нариман Мемедиминовқа низбетен мемори незарет белгіленмесі талабынен Бахчисарай махкемесінде дава башлатқан. Ишгалжелер полислері Мемедиминовқа ақшам саат 22-ден саба саат 6-ға қадар евінден чықмамаға районны терк етмемеге яса қытып айда 2 кере құқ қорыйжы органларына келіп қайттан кечмесіні мечбур етежек олды. Ләкин Ишгалжелер махкемесі бұл талапларға қол тұтмайып рет еткен. Попытки органов государственной власти оказывать давление не прекращаются. И это вот одна из таких попыток, да, установить надзор, так скажем, попытаться человека определенным образом посадить на крючок и таким образом не давать ему выступать, не давать ему участвовать в общественной жизни и так далее, и так далее. Это вот одна из была попыток, но в сегодняшнем суде Аллаха Чухшукур судья отказал в данном иске, значит, ОМВД. Там были вдвоем и даже в здании никого не пустили, но все равно поддержка от людей и старшего поколения, и молодежи очень чувствовалась. Чохсага у нас это очень сильно воодушевляет, подкрепляет и очень сильно поддерживает, когда мы друг друга не оставляем. И даже вот на какие-то административные заседания, я уже не говорю по уголовные, приходим всегда и, соответственно, выражаем свою позицию и солидарность с теми, кого вот так незаконно пытаются преследовать. Чохсага у нас, Аллаха, да, Аллаха чохшкурлер олсын, чохсага у нас. Бұршайге бақмадан құрымлы сияси мабуслеріні азат етмек. Бұны Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризмді қабатланып 16,5 ве 12,5 елға махкеметілген Теймур ве Узейр Абдуллаевлерінің анасы Диляра Абдуллаева Украина президенті Володимир Зеленскийден талап етті. Қадын Киевде президент офис оғынды бір кішілік пикетке шығып, девлет ел башысынен Хорошов кечірілмесіні талап етті. Абдуллаева оның оғылларыны да 2019 сенесі мабуслерінің бұйық деңішмесі вақтында азат етмек керек еділер, ама олмады деп айта. Оның сөздеріне көре президент сияси мабуслерінен бағлы меселелеріні бұтын халқара көрушулерде көтермелі ве Русияден мабуслерінің азат етілмесіні талап етмелі. Хочу встречи президента, хочу, чтобы этот вопрос крымских пленников он использовал при каждой дипломатической встрече. Допустим, столько мероприятий происходит, он должен на всех уровнях, на всех высших политических встречах тоже поднимать этот вопрос именно крымских пленников, потому что когда же будет подниматься вопрос крымских политузников, которые брошены в тюрьмы, гнить за политику, за свои твердые политические убеждения, за религиозные убеждения. Они не бежали из Крыма, они оставили свою родину, они не предали свою родину, они не уничтожили украинские паспорты. Когда их арестовали, и к ним за это применялась физическая сила.
Кенеде артиллерия тыртыбатларынен уджым. Украина арбилері арасында инсан ғайыплары yok. Рус ишгалжелері Водяное ве Золотой Дюр тарафына 120 калибрлы майнларны атқан. Катериновка ве Каменка жеварында танкларны yok еткен граната атыжы системалары ве құршын атқан силядан атеш açылған. Шарқи жебеде Сабакене майнларының атылмасынен башланған. Бірлескен Құветлер операциясының штабында Украина аскерлері ишгалжелерге қаршылық көстергенін білдірділер. Неподалік селища Зайцеве російські окупанти обстріляли українські позиції з мінометів 82-го калібру, ручних протитанкових і автоматичних станкових гранатометів, а також великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Поблизу населених пунктів Піски та Водяне ворог відкрив вогонь з мінометів 120-го калібру. На обстріли російсько-окупаційних військ наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Бойових втрат внаслідок ворожого вогню за минулу та поточну добу серед українських захисників немає. Ишгалжелер Украина аскерлері позицияларына 120 мм артиллерия системасындан 25 снаряд атқан. Украина истихбараты Донец вилаетіндегі Галициновка жеварында Украина аскерлері позицияларына ужым етмеге азырланған ишгалжелерінің лафларына язып алып иштемаяғларда дерчетті. Сөз языларында ишгалжелер ужым етмек керек олған ерлерінің координатларını білдіре. Украина арби истихбараты бұл малюматны қанун қоружы органлары ве халқара трибуналға бережек. Внимательно слушать исполнительные команды. Внимательно. Первому один огонь. Второму один огонь. Второй выстрел, расход 1. Второму подготовить еще. Третьему один огонь. Расход 1, третий, да, подготовить еще один. Артиллериян барлары аққында малюмат топлаған. Украина телекеслі қызметінің истихбаратқа қаршы бөлігі Черкасы вилаетінде Русия агентіні тұтты. Оғызлы малюматны алғаны вақыт яқаланған. СБУ қадимлерінің малюматына көре тұтылғанны тежауызжы девлетке барғаны вақыт Русия мақсус қызметшілеріне ішке желп еткенлер. О регионда олған арби стратегик объектлері аққында малюмат топлама вазифесін алған. Контррозвідники та слідчі СБУ задокументували, що зловмисник збирав інформацію, в тому числі з обмеженим доступом, а саме щодо наступних питань: місць розташування артилерійських складів на території регіону, режиму їх охорони, переліку та кількості боєприпасів, що зберігаються на них. Наразі затриманому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Украинаның сербес территориясында 5 миллиондан зияде инсан ашыланған. Ковидке қаршы вакцинаның 2 дозасын алған украинлерінің сайысы 1 миллион 800 бинге жетті деп білдірді Украинаның сағылық назирі Виктор Ляшко. О барге көре коронавирус хасталарының сайысы пек эксілген олса, ЭПС-1 телеке бұйық олғаныны қайдетті. Назир Ляшко вакцинация коронавирусының телекелі дельта штамындан қорчаланмаға ярдым етежегіні білдірді. Индистан штамы тарқалғаны үшін Украина үкіметі сыңырларда контрольны қубетлештіре. Шымда ашыланмаған украинлер ве шетел ватандашлары Русия ве Индистанда бір аптадан зияде бұлынса, евге қайтқан сон 2 апта самоизоляцияда бұлынмалы. Бұнен бәрабер Украинаның ишғал етілген территорияларындан келгенлер бедава антиген тестіні япмалы. Деңішмелер августның 4-ден чалышы башлайжақ. Іноземці завжди повинні мати негативний результат тесту, страховий поліс, а також в разі відсутності повного курсу вакцинації в іноземця чи хоча б одного щеплення в громадянина України, при перетині кордону буде запропоновано встановити додаток вдома. Цей додаток розпочне контролювати самоізоляцію через 72 години, якщо за цей час людина не отримає негативний результат тесту вже на території нашої держави. Ишғал етілген Қырымда кенеде 500-ден зияде яңы хаста белгіленген. Фақат ишғалжелер ел башысы Сергей Аксеновның фікіріне көре, ярмадада эпидемиянен бағлы вазиет тұрғынлашты. Егер вазиет финалашмаса, кележек авто ресторан ве фудкортлар үшін карантин сыңырланмаларыны емшатарық деп айта Аксенов. Яңы хасталарының ең чоқ сайысы Қырымның курорт шерлерінде қайдетілі. Судақта 2-ші авто Қырымның башқа шерлеріне көре ең чоқ инсан ковидке оғырағанды Қырымның ишғалжелер
Роспотребнадзор юлбашчысы Наталья Пеньковская. Анда кунде хасталанганларның орта көстергічі Москваға көре зиядедір. Ама бұна бақмадан судақ ялысына Русияден келген туристлер толдырды. Откуда вы? Из Калуги. Как вам отдых в Судаке? Ой, вообще классно. Но только дороги, конечно. Количество людей не смущает? Нет, наоборот, интересно, мне нравится. Мы сейчас с этого с нового света приехали. Количество людей вот не смущает вообще? Нет. Никак не мешает отдыхать? Нет. Русия ижғал етілген Қырымға кемелерден уча білген авиациясыны кешіре. Бұны Русия пропагандистлері хабар етті. Сақ шеріндегі Нитка адлы талимат комплекслерінде бірден 2 рус полкы идманлар кешірежек. Тежауызжы девлетнан Су-25, Су-30 ве МиГ-29 ККБ 40 учақтан ибарет олған авиация полклары. Ижғал етілген ярымадаға августнан башында кетірілмелі. Башта Нитка комплексіне Русия Шымали флотынан 279-шы қырыжы учақлар полку кечірілмелі. Бұндан sonra Шымали флоттан 100 учақтан ибарет олған авиаполк кечірілмелі. Путиннің өзек селясы ве ермайындан ғайры бір шей жоқ. Тамам бұл себептен рус диктаторы телекелідір деп білдірді Америка Бірлешкен Девлетлерінің президенті Джо Байден Америка истихбаратына япқан хитапнамесінде. Байден оңа мақсус қызметлер тарафындан азырланған гызлі марузанын мұндережесі аққында хабар етті. Бұл весиқаға көре Русия кележек ел кечірілежек конгресске ара сайлауларға тестіретмеге тырыша. Байден Путинге сарказм иле яқшы дос деп кибер ұжымлер тоқтатылмаса, sıcak cenk башлана білген айтты. Байденның сөздеріне көре Путин Америка мақсус қызметлері ондан да күчлі олғанны аңлап телешта булуна. Я мав зустріч з паном Путіним, і він має справжню проблему. Він сидить на економіці, яка має ядерну зброю, нафтові свердловини і більше нічого. Нічого більше. Він знає, що у нього справи погані, і це, на мій погляд, робить його ще більш небезпечним. He knows he's in real trouble, which makes him even more dangerous in my view. Америка Бірлешкен Девлетлері Ирактаки арби миссиясыны тоқтата. Бұның аққында аңлашма АБД президенті Джо Байден ве Ирақның баш назирі Мустафа Аль-Казими арасында имзаланған. Багдад сакинлері Америка арбилері Ирақны теркеткен сон Ирақ ордосы мемлекетте тұрғынлықны кефалет ете білежегінде еміндір. Ми впораємося. У нас сильна армія, яка може захистити країну і стабільність. Але є певний сценарій. Потрібен час. Ми турбуємося з приводу графіка виведення американських сил і передачі контролю іракській армії. Наша армія може перемогти всіх, хто загрожує стабільності. Имзаланған аңлашма Вашингтоннан Ирактаки арби миссиясы елнан сонunda екінленмек керек олғанны ресмен белгіледі. Ми віддані нашій співпраці у галузі безпеки. Наша протидія ІДІЛ є критично важливою для стабільності регіону та нашої співпраці у боротьбі з тероризмом. Ми це продовжимо і в новій фазі наших стосунків, а вони сьогодні міцніші, ніж будь-коли. Наша роль в Іраку – продовжувати навчати, допомагати і протистояти ісламській державі. Але ми не виконуватимемо бойових задач. Елнын сонына қадар мемлекетте 2500 Америка арбии болуначак. Олар ясақланған ве террористик оларақ танылған Ислам Девлеті адлы тешкілятынан қалған азаларының күрешмеген етлене. Аңлашма имзаланған сон АБД арбилері эвел олғаны кібі Ирақта консультантлар оларақ қызмет етіп, Ирақ аскерлеріне өз-өзіні қорчылав талимлеріні кечірежек. Бұл деңішме операцияларға пек тесір етмейжегі білдіріле, чүнки АБД эвеллері де Ирақ ордусына угреті еді. Аңлашма Ирақ үкіметі үшін сияси жеттен қиын вақытта имзаланды. Баш назир Аль-Казими Иран тарафындан басқы артқанны ве Ирақта АБД-нан арби роліне қаршы шыққан арби группаларынан қаршылығынан рас келді. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога.
Вітаємо, друзі! Це «Вечірній прайм», у студії я, Севгіль Мусаєва. І незважаючи на те, що в нас добігає кінця липень, цього року літо спекотне не тільки у сенсі прямому, але у сенсі переносному. Це політично активне літо і в тому числі у міжнародній політиці. Власне, сьогодні і будемо обговорювати це із гостею нашої сьогоднішньої студії. Я рада тебе представити. Світлана Заліщук, колишня народна депутатка України, блоку Петра Порошенка у 2014-2019 роках. Світлана працювала радником прем'єр-міністра Олексія Гончарука із міжнародних питань, а потім у офісі віце-прем'єра з євроатлантичної інтеграції Стефанішиною. І остання твоя посада – це радник голови правління компанії НАК «Нафтогаз України». Компанія, яка останній, напевно, місяць не сходить зі шпальт газет, тому що дуже багато речей, дуже багато подій трапилося навколо «Нафтогазу». І про це ми, власне, сьогодні поговоримо, але і також не залишимо без уваги питання і Кримської платформи, і можливого візиту, точніше, вже не можливого візиту, а візиту, який точно відбудеться наприкінці серпня 2021 року, візиту президента Володимира Зеленського і його зустрічі із президентом США Байденом. Власне, основна тема нашого ефіру – це все ж таки події навколо Північного потоку-2. І я знаю, що для тебе це тема, насправді, не та тема, якою ти почала займатися відносно нещодавно. Тут би я, напевно, почала з відео, яке ми знайшли. Це архівне відео, 2019 рік, Мюнхенська безпекова конференція. Наскільки мені не зраджує пам'ять, на той час ти була ще народною депутаткою. І прошу режисерів підготувати це відео. My question is about something that you referred already in your speech, and it's about Nord Stream 2. Economist issued just a magazine with a lead article saying that Nord Stream 2 is making less secure Ukraine, Poland and Baltic states. Also, it undermines the energy security of European Union. Also, it gives the biggest stick to Russia to threaten Western Europe. And also, it's so discord amongst NATO allies. The article is titled Nord Stream 2 is a trap and Germany has fallen into it. My question is, don't you see, Madam Chancellor, that Nord Stream 2 is playing the role of the little green man, but in an energy sphere? Ukraine needs to remain a transit country. All of the other gas pipelines, Yamal, for example, through Poland and Belarus, will not be sort of stopping anyway because of that. And all of the other pipelines that were used have not led to a situation where Ukraine was completely cut off. And also we have Turk Stream 1 and 2 with 255 billion cubic meters of gas capacity. People don't talk about it that much, but that provides gas to the south of Europe. So this is why we were looking at this compromise and decided agreed on this compromise. I think it's right for Europe to have sovereignty over the diversity of its energy supply. That's not only an economic issue, but it's also a political issue. Europe cannot have an interest in cutting off all relations with Russia, which is why I'm going to pursue a kind of policy, but I know it's a controversial one, which I understand. I pursue a kind of policy which is tough on the one hand. I think President Poroshenko can confirm that. On the other hand, he's obviously a bit unhappy with me because of Nord Stream. But as I said, I promise him. Повертаючись на 2 роки назад, на той час ця відповідь канцлерки Ангели Меркель тебе здивувала і особисто її позиція стосовно Північного потоку?
Жодним чином не здивувала. Більше того, її позиція от 2 роки тому трошки вже пом'якшилась попередньо з тим, яка вона була там, наприклад, 3 чи 4 роки тому. Бо з самого початку канцлер Меркель навіть не хотіла визнавати, що ця труба є винятково політичним проектом. І на всіх публічних майданчиках вона говорила, це винятково економічний проект. Якщо ви чули, під час цієї розмови вона згадала про те, справді це не лише економічний проект, він також політичний. Наша позиція, позиція України, позиція Польщі, Східної Європи полягає в тому, що це винятково геополітичний проект. Чому? Тому що українська газотранспортна система, вона прокачує на сьогодні 40 мільярдів кубічних метрів газу. Насправді наша система, пропускна її здатність, може бути втричі більшою. Водночас Північний потік-2 – це 55 кубів на рік. Дуже проста математика, беремо калькулятор і рахуємо, що насправді цих 55, 40 плюс 55 – це легко те, що може Україна транзитувати через свою територію. Тому ми говоримо про те, що Путін взагалі почав цей проект винятково задля того, щоб піти в обхід України і таким чином створити додаткові важелі гібридної агресії проти України. Так, ми про це також поговоримо обов'язково. А можеш пояснити свою мотивацію займатися цим питанням? Тому що ти вже присвятила йому, для тебе ця тема була важлива ще 2 роки тому. А зараз вже, коли сталася пожежа, і ти її зустріла у статусі радника голови управління Нафтогазу саме з цього питання. Але просто цікаво дізнатися особисту мотивацію займатися Північним потоком-2 і усім можливим, щоб цей проект не реалізувався. Це професійна мотивація і громадянська мотивація. Не секрет, що ми прийшли в парламент у 2014 році, і тоді було дуже багато викликів там в антикорупційній сфері, безумовно. Але один з викликів – це була міжнародна сфера. Тому що до 2014 року Україна не була суб'єктом. Україна говорила не голосом, а субтитрами російського Кремля, насправді. Так? Тому тоді вироблялася українська дипломатія, український голос на міжнародних майданчиках. Я працювала в Комітеті закордонних справ. Це було, зокрема, наша робота, в тому числі боротися проти Північного потоку, тому що це, безумовно, суперечить інтересам України, нашим енергетичним інтересам, нашим безпековим інтересам. Але хочу зауважити, не тільки я цим займалася. І зі мною разом в Комітеті закордонних справ, енергетики, європейської інтеграції було, я би сказала, добрий десяток депутатів і депутаток, які були дуже активними в протидії Північному потоку. 067 634 61 30 – це телефон студії. Ви можете телефонувати, ставити свої питання Світлані. Вони можуть стосуватися, в принципі, різних аспектів, але цікаво все ж таки почути її думку фахову щодо Північного потоку. Тим більше це дійсно стало темою тижня. Що саме стало темою тижня? Це документ, підписаний між Вашингтоном та Берліном, який не є міжнародною угодою і формально, якщо так казати чесно, навіть не присвячений Північному потоку-2. Я хочу зачитати його офіційну назву. Це спільна заява США та Німеччини про підтримку України, європейської енергетичної безпеки та наших кліматичних цілей. Тобі не здається дивною ця назва, зважаючи на той перелік пунктів, які знаходяться у цій спільній заяві? Насправді, якщо поприбирати звідти якісь формальні речі, ті заяви, які Америка чи Німеччина робила упродовж останніх 7 років, то ви побачите, що новим і єдиною сутністю це все ж таки є Північний потік. І ціль цієї заяви була публічно між 2 країнами погодити або схвалити продовження і завершення будівництва цього проекту, водночас запропонувати певний такий формат, в рамках якого далі Сполучені Штати, Німеччина, Україна, Європейський Союз, Польща будуть виробляти для того, щоб не дати можливість нібито Путіну зловживати цією трубою. Чи є у цьому документі дійсно підтримка України, про яку ці сторони заявляють? В чому вона полягає? І якщо ти можеш, поясни, будь ласка, в чому все ж таки не полягає підтримка України, в чому усі ці пункти, які нібито є достатньо нормальними для України, не є насправді вигідними і фактично знищують нас як країну-транзитер.
Ну, насамперед, мені цей документ дуже нагадав Будапештський меморандум. Наші глядачі пам'ятають, що це 1994 рік, коли Україна добровільно відмовилася від ядерної зброї. І в обмін на це великі держави дали нам гарантії щодо нашої безпеки, раптом щось трапиться. Мені здається, що цей документ дуже сильно, багато людей порівнює його так з Будапештським меморандумом, дуже сильно нагадує його. Чому? Тому що він не має жодної юридичної сили. По суті, у нашій дискусії з німцями чи з американцями ми говоримо, дивіться, сьогодні німецький уряд зробив якусь політичну заяву, підписався під цим папірцем, але завтра будуть вибори, буде абсолютно новий уряд. Ми не знаємо складу цього уряду. Ми не знаємо, яка буде політична воля нового канцлера. І теоретично новий канцлер може знехтувати абсолютно цією заявою, яка була підписана між президентом США та канцлером Німеччини. Це перше. Тобто от юридичної бази в цьому документі немає. Друге, ті запевнення в безпеці, які тут прописані, вони дуже ефемерні. Вони не дають жодної конкретики. Німеччина зі свого боку говорить, вона каже, якщо Путін раптом захоче використати газ як зброю і почне, наприклад, газову війну, чи буде зловживати своїм монопольним становищем, ми, як Німеччина, на національному рівні будемо використовувати інструменти протидії. Але які інструменти протидії? Німеччина про це не говорить. Більше того, я знаю, що в офіційних переговорах так само цієї конкретики достатньої не було. І це є проблемою, тому що це означає, що новий уряд може інтерпретувати, по-перше, що означає Путін використовує це як зброю, де це зловживання, а де міра не зловживання, так? І які саме інструменти Німеччина зможе використати? Ну, вони кажуть нібито про санкції. Про санкції. Але які санкції? Наскільки вони будуть болючими? І яким чином вони зможуть допомогти Україні в ситуації, коли в нас буде, наприклад, брак цього газу, так? Або ми не зможемо підтримувати належний тиск в трубі, а значить не зможемо забезпечити нормальний транзит цього газу через територію України до Європи. Таким чином, кожну з цих, умовно кажучи, речень, заяв, які викладено в цьому документі, вона не витримує жодної критики. Власне, тому Україна не підписалася цією заявою, попри певні запевнення, прохання чи тиск, не знаю, публічний, непублічний, так? І я вважаю, що це єдина правильна позиція України, тому що Україна поводиться як суб'єкт, і навіть незважаючи на те, що найсильніші країни цього світу хотіли би, щоб ми підтримали цю заяву, ми кажемо, ні, вибачте, це не в наших інтересах, і ми будемо продовжувати протидію проти Північного. Але якщо згадувати про те, як ця угода з'явилася, ми знаємо, що, достеменно знаємо, що текст угоди привезли до Міністерства закордонних справ ввечері у середу і просто вирішили її погодити. Тобто ця угода укладалася без участі України, без жодної участі українських дипломатів. Тобто єдине, що могла зробити українська сторона, це погодити текст угоди. Ну, хіба це може свідчити про суб'єктність країни, з якою просто, про яку домовляються ось таким чином? Коли я говорю про суб'єктність, я маю на увазі суб'єктність у тому політичному, геополітичному виборі, який ми робимо. І в цьому сенсі дуже важливо. Будапештський меморандум показав, що ми були надто чутливими до порад наших американських тоді друзів, британських друзів, російських братів, та, в лапках. І ми відмовилися від зброї, чуючи про те, що вони готові нас підтримати. Так само можна говорити про Мінські угоди в 2014 році, коли вони були підписані, розуміючи всю трагічність ситуації і критичність моменту, коли Порошенкові треба було зупинити війну, але я все одно вважаю, що німці, французи так недостатньо зробили задля того, щоб ці Мінські угоди були більш вигідними для України. Тому сьогодні, говорячи ні, це теж прояв суб'єктності. А щодо самої позиції переговорної, насправді я повинна сказати, що Україна, президент Зеленський їздив в Німеччину, так, і вів переговори з Меркель. І ми приїжджали
дуже з конкретними пропозиціями і баченням того, яким чином можна системно вирішити ситуацію з Північним потоком-2 для України, для Європи, для Німеччини в такий спосіб, щоб знайти спільне рішення. І рішення, яке буде відповідати законодавству, духу солідарності того ж Європейського Союзу і буде відповідати інтересам безпеки всіх учасників енергетичного ринку. Ти говорила, що українська сторона була під тиском публічним та непублічним. Можеш нагадати, якщо це можна зробити, під яким самим тиском, хто саме перебував і чи була ця тактика фактично вдалою, якщо говорити? Ну, я думаю, якісь речі залишаються в дипломатичних мемуарах, і все ж таки ми говоримо про те, що сьогодні Україна перебуває в переговорах. Попри цю заяву, попри нашу незгоду з цією заявою, США, Німеччина – наші стратегічні партнери. І ми будемо з ними далі говорити, щоб з одного боку протидіяти трубі, а з іншого боку домагатися позитивного результату вирішення, системного вирішення оцієї ситуації. Тому я би не хотіла зараз там показувати пальцем і, умовно кажучи, зосереджуватися на тому, хто там хто на кого тиснув. Я думаю просто, що це буде зменшувати маневр для наших переговорів. Ми повинні бути дипломатами. 067 634 61 30 – це телефон студії. Я хотіла би, щоб режисер підготував відео безпосереднього керівника Світлани Заліщук. Юрій Вітренко минулого тижня був якраз у Сполучених Штатах Америки, де зробив заяву фактично у день підписання цієї угоди, у день того, коли з'явилася ця спільна заява двох країн. Прошу поставити, будь ласка, це відео, щоб наші глядачі змогли його побачити. Україна продовжує свою боротьбу проти Північного потоку-2. У нас відбувся дуже вдалий візит в Сполучені Штати. Ми зустрічалися з провідними конгресменами і сенаторами, то ми продовжуємо пояснювати позицію України, що цей проект «Північний потік-2» несе критичну загрозу для безпеки України і всього регіону. І ця позиція, вона зустрічає розуміння з боку Конгресу і Сенату як однієї з ключової гілки влади в Сполучених Штатах. Конгресмени і сенатори поділяють нашу занепокоєність щодо того, що цей проект є реальною загрозою для безпеки України. Вони поділяють нашу занепокоєність, що цей проект несе корупцію в Європу, він розділяє Європу. І це, в свою чергу, теж становить загрозу для всього світового порядку. І вони готові підтримувати нас, Україну, на нашому шляху боротьби проти цього проекту. Саме тому ми вважаємо цей візит дуже вдалим. Ми уважно прочитали спільну заяву американської адміністрації і німецького уряду. Ми бачимо, що ті проблеми і ті виклики, які стоять перед Україною щодо насамперед безпеки України, вони залишаються поки принаймні без відповіді. Тому ми продовжуємо пояснювати, що доки Росія, Путін використовує газ як геополітичну зброю, до того часу американські санкції без жодних винятків мають бути застосовані, зокрема по відношенню до Nord Stream AG і інших ключових учасників цього проекту. Дякую. Я не просто так показала на початку нашого ефіру відео, архівне відео 2019 року. Тобто «Північний потік» – це не новина. Тобто він будувався вже давно, і Україна в тому числі чинила опір, в тому числі винаймала лобістів, і Росія зі свого боку винаймала лобістів у Вашингтоні для того, щоб навпаки зробити все можливе, щоб «Північний потік-2» був реалізований. У мене таке питання. Скажіть, будь ласка, чи ми знову, скажімо так, не зробили свою домашню роботу і не підготувалися до того, що таке може статися? Ну, наприклад, зараз лунають заяви щодо того, що Україна могла модернізувати свою ГТС і передати її в управління чи продати європейським компаніям, чи збільшити видобуток газу. Але цієї домашньої роботи не було зроблено. Що ти можеш сказати людям, які роблять такі заяви? Насправді
Дійсно, боротьба велася з 2015 року. Тоді було проголошено створення цього Північного потоку. І буквально одразу Україна включилася і почала координувати свої дії. Тоді ми координувалися з Нафтогазом, з Міністерством закордонних справ постійно. В нас була в парламенті така група, яка була присвячена винятково цій темі. Ми дуже багато спільно робили. Ми їздили в різні столиці, ми пояснювали і тим же європейцям, і американцям, чому це погано. До речі, хочу сказати про певний, ну не знаю, певну здобуток, от перемогу, якщо хочете, та, як в нас зараз модно казати. Ми домоглися тоді накладення санкцій проти Північного потоку. Це конкретно була робота України. І тому будівництво Північного потоку затрималося на 1,5 року. І, на жаль, вже прихід президента Байдена відкрив нові можливості для продовження будівництва Північного потоку. Говорячи про домашню роботу, я цю історію переказую через те, що ще з 2015 року робота і розмова про те, що давайте створимо консорціум з європейськими компаніями, вона відбувалася. Але я вас можу запевнити, що були десятки зустрічей з якимись компаніями, переговори, розмови і так далі. Вже тоді Путін створив умови, тобто такі структуру легітимізованої корупції, я це називаю. Та? Яким чином? Яким чином взагалі ця труба будується? Це цікаво. «Газпром» взяв кредити не в банку, не на біржі десь, так? Він взяв кредити конкретно в європейських компаній. Тобто ті компанії, які беруть участь в Північному потоці, вони дали кредит «Газпрому», дали свої гроші. Чому вони це зробили? Тому що «Газпром» пообіцяв їм платити нереальні відсотки. Ті відсотки, які ці компанії б не заробили в будь-який інший спосіб. Оце я називаю легалізованою певною корупцією. І власне, ці компанії і могли б бути потенційними учасниками нашого консорціуму. Але на момент, коли ми приходили до них з цією розмовою, їхні гроші пішли вже в Північний потік. Їхні зобов'язання ресурсні, юридичні, особистісні і так далі. І тому це створило проблему для того, щоб говорити про інші гроші, тому що таке модернізація ГТС? Це так само треба було виділити кілька мільярдів доларів. Треба було домовитися, що вони вкладають в наш шлях цього транзиту. Саме тому, по суті, можемо говорити, що в 2015 році, до речі, ще українська держава, дипломатія, наша робота на міжнародній арені, так, вона почалася бурхливо, так, але не можна сказати. Тобто, можна сказати, що Путін був набагато більш активний. Йому вдалося навіть якщо говорити про витрати на лобістів, вони не порівняно різні. Тобто, звичайно, у Росії було б набагато більше грошей для того, щоб винаймати найкращих лобістів, які просували це питання. Росія відома тим, що вони не наймають формально лобістів, хоча це теж вони роблять, а вони просто людям платять гроші, тобто вони займаються корупцією, так, європейських чиновників, це теж не секрет. Чому ти все ж таки вбачаєш, що саме 2021 року, саме в адміністрації Байдена, при адміністрації Байдена ця спільна заява була зроблена? Чому так? Американці нам пояснюють це, і це видно, якщо побути в Вашингтоні, то ти розумієш, що Вашингтон просто повністю зосереджений на темі Китаю. Якщо навіть подивитися на Раду національної безпеки, то той відділ, той департамент, який займається Китаєм, там найбільша кількість людей, найкращі люди, найбільше ресурсів, найбільше грошей, тобто все по Китаю. Більше того, навіть останнє комюніке саміту НАТО, який відбувся в червні, вперше в історії визнав, що Китай – це загроза для безпеки євроатлантичної спільноти. Ця заява і цей конкретно стейтмент туди був проштовхнутий завдяки зусиллям американської адміністрації. Таким чином, американці налаштовані на те, що їм потрібна співпраця Німеччини в протидії Китаю, і таким чином вони розрахували, що український інтерес в даному випадку – це той інтерес, з яким можна піти на певний компроміс.
Вони ще додають аргумент, що труба була майже добудована на 95%, умовно кажучи. Вони вважали, що вони її не можуть зупинити, хоча я з цим не погоджуюсь, так само як американський конгрес, до речі, не погоджується з власною адміністрацією. Тому ми маємо такий результат. Але я тут хочу ту заяву, яку зробив Вітренко в Вашингтоні, я хочу просто підкреслити одну тезу, що так, битва програна, але війна не програна. І в Україні досі залишаються інструменти і в політичному, і в юридичному полі, які ми зобов'язані використовувати в подальшій протидії. Можеш розказати, що це за інструменти? Я б хотіла нагадати нашим глядачам, що ви можете дзвонити, можете ставити питання, у вас є така унікальна можливість. Нагадаю, телефонний номер студії 067 634 61 30. Отже, спільна заява є. І, в принципі, як ти сказала, битва програна, але війна ще ні. На що може сподіватися Україна у такій геополітичній, насправді, війні між Росією, Німеччиною, між США? Тобто, насправді, ми точно пішка на тій шаховій дошці. По-перше, є такий процес, який називається сертифікація. Одна справа – добудувати цю трубу, інша справа – зробити так, щоб вона працювала. І ця труба потребує сертифікації різних рівнів. Так звану будівничу сертифікацію, по-перше, а потім сертифікацію, яка перетворить, дасть права, умовно кажучи, оператору транзиту цього газу, права здійснювати свою діяльність, так? У відповідності до європейського законодавства. Так от, американське законодавство досі, до речі, містить санкції щодо сертифікації будівництва. І за нашою інформацією, та компанія, яка здійснювалася цю сертифікацію, вийшла з цього процесу в січні і не поверталася. Ми припускаємо, що Росія може якось махлювати і здійснювати певні дії щодо сертифікації, яких не видно зараз на радарах, так, тобто секретно якимось чином провадити. Але ми тут теж покладаємося на енергорегулятори Європейського Союзу, членів країн Європейського Союзу, які будуть приймати ці документи. Так? Ми будемо з ними так само ведемо діалог про належні стандарти цієї сертифікації. Це перше. Друге, є такий найбільш, я би сказала, обіцяючий напрямок роботи, який стосується відповідність цієї труби європейському так званому третьому енергопакету. В чому суть енергопакету? Складна тема, що не може компанія, яка видобуває газ, так само її транзитувати. Через те, що це створює природню монополію і, відповідно, зловживання. Тому Європейський Союз нещодавно ухвалив цілу низку правил і сказав, нам потрібна конкуренція, через це ми повинні точно подбати про те, щоб компанії видобутку транзиту були абсолютно різні компанії, і не формально, а насправді, так? І до кожної труби був би доступ третіх країн або третіх компаній, так? Оце два важливих таких правила. На сьогоднішній день ми бачимо, що Росія оскаржує ці правила, і вона робить все можливе для того, щоб на неї ці правила не розповсюджувалися. У нас є підозра, що німецький енергорегулятор якраз може надати, може погодитися з Газпромом. Але тут є Європейський Союз, який в обов'язковому порядку повинен погодитися з цим рішенням німецького енергорегулятора. І тут вже не сама Німеччина, а Європейський Союз, який складається з 27 країн, буде вирішувати. Але чи є у нас союзники у Євросоюзі з цього питання? Ти можеш трошки розказати, хто може в цей момент, у складний момент, стати на бік України і сказати, що ні, не буде монополії Газпрому на європейському енергетичному ринку? Якщо подивитися навіть на останні 4 резолюції Європейського парламенту, які були проголосовані з абсолютною більшістю голосів, там 350 проти 50, всі ці 4 резолюції виступають з категоричним несприйняттям Північного потоку і з закликом до Європейської комісії зупинити цей потік. Конкретно єврокомісар Кадрі Сімпсон, яка відповідає за енергетику, нещодавно вона мала зустріч з нашим міністром енергетики, де публічно сказала, що вона як комісар вважає, що це зло для Європи. Це якщо говорити про європейські структури, так? Якщо говорити про конкретні країни-члени Європейського Союзу, основний союзник наш буде Польща. Я поясню, чому. Тут такий важливий дуже момент в юридичній площині. Так, заяви польського МЗС, вони доволі жорсткі. Але я ще хочу сказати про таку юридичну частину справи. Буквально нещодавно, 15 липня, Польща остаточно виграла суд в Німеччині і в Газпрому щодо можливості Газпромом використання
іншої труби – Північного потоку-1. Ця суперечка тривала 3 роки. І Польща, вона так само, ця труба була в обхід Польщі, на що Польща сказала, звернулася до Європейського суду справедливості і заявила про те, що запуск цієї труби, він створює небезпеку для нашої країни. Він протирічить тим принципам, на які було створено Європейський Союз. І Німеччина, яка, ми розуміємо, найвпливовіша, напевно, країна, найбільш ресурсна країна, вона пояснювала в своїй аргументації, вона казала, ну, насправді цей принцип солідарності, який закладений там десь в угоді про створення Європейського Союзу, ніде не пояснює, що це означає в сфері газу. От їхня була основна позиція. Але суд став на бік Польщі. І його аргументація теж надзвичайно показова. Я хочу сказати, вони сказали, слова, які містяться в угоді про створення Європейського Союзу, це не просто слова. Це принципи, які мають абсолютно визначальне значення в усіх сферах нашого життя. Саме тому суд став на бік Польщі. В даному випадку, чому я цьому присвячую час? Тому що ми вважаємо, що Північний потік-2 так само порушує принципи солідарності на газовому ринку, в газовій сфері, в Європейському Союзі, в Європі загалом. І ми точно будемо працювати далі з Польщею, Словаччиною, з Угорщиною, тобто ті країни, які теж відчувають ризики на собі цього Північного потоку-2, для того, щоб боротися за справедливість в судовому порядку. Ти вже говорила і порівнювала цю спільну заяву з Будапештським меморандумом. Особисто мені ця історія більше нагадує, напевно, 2011-2012 рік. Це Росія і це намагання Америки перезавантажити відносини із Російською Федерацією. Вона так називалася – перезавантаження. Ця фактично ціла низка заходів, які Сполучені Штати вживали по відношенню до Росії. На той час цим процесом керував посол Пол Макфол, який працює зараз професором у Стенфордському університеті. І дуже багато експертів потім, звичайно, розповідали, що це перезавантаження фактично відкрило двері для окупації Криму, для початку війни на сході України, тому що не можна перезавантажувати відносини із країною, яка порушує міжнародний порядок. Зважаючи на те, що сталося тиждень тому, звичайно, ці ризики розуміють країни, які ти назвала. Я би хотіла тебе поміркувати, чим може закінчитися для Європи і у підсумку для світу, для Сполучених Штатів все ж таки історія, якщо Північний потік не тільки добудують, тобто він добудований фактично вже, але і він почне працювати. Саме для цих країн, для безпеки в цьому регіоні. Угу. Я, до речі, хочу згадати, ти згадала про перезавантаження, яке почала Сполучені Штати. Цікаво, що коли американці презентували цю політику тоді в Москві, їхнє посольство вирішило, англійською мовою перезавантаження звучить як reset. І американське посольство вирішило прикласти це російською мовою і вийти з такою табличкою, де це слово буде написано, і з красною кнопкою Хіларі Клінтон. Вони таким чином візуалізували цю історію. Але перекладачі не допрацювали, і замість перезагрузка вони не допереклали це слово і вийшло перегрузка. І дуже багато експертів згадують про символічність цієї перегрузки, тобто, що зрештою історія наперед знала, чим завершиться це перезавантаження. Перегрузка, яке, ми знаємо, і анексія, і окупація справді, з моєї точки зору, стало одним з цих наслідків. Якщо говорити сьогодні про наслідки для Європи загалом, то я хочу звернути вашу увагу, що мені здається, що енергетична політика Росії, вона як колись мовна політика в Радянському Союзі. Це спосіб поневолення і спосіб створення залежності інших країн від Кремля. Ми дивимося, що за останні 20 років фактично Росія дуже багато вклала мільярди доларів в створення нових труб і до Китаю, і до Європи, і Північний потік-1, і 2, і Турецький потік, і так далі. І все це спосіб зробити так, щоб спосіб утвердитися в цій монополії. Ця монополія дає можливість
продовжувати гібридну агресію, продовжувати і військові операції, тому що ми сьогодні говоримо навіть, що труба, яка проходить через Балтійське море, дає можливість Росії обстоювати позицію, що нам потрібно більше військової інфраструктури, наприклад, захищати цю трубу. Що це означає? Це означає, наприклад, збільшення мілітаризації того ж Балтійського моря росіянами. А ми вже бачимо, що вони роблять і в Чорному морі, і в Азовському морі, так? І які ми плоди пожинаємо від збільшення монополії Росії в цих сферах. Тому ми говоримо про те, що, і це наше було основне звернення до американців, і це, власне, тому, чому американці наклали ці санкції. Ми говоримо, головна причина не в тих грошах, які Україна отримує від транзиту. Основна причина нашої протидії Північному потоку – це безпека. Бо, нагадаємо, з того, що ми почали, якби Росія переслідувала винятково економічні цілі, Росії не знадобилося би закопувати додаткових 11 мільярдів доларів на дно Балтійського моря, щоб прокачувати той газ, який міг би йти через Україну. Скажи, будь ласка, ми зараз багато говоримо про те, що може робити Україна, і дуже багато сподівань, в тому числі на візит президента України до Сполучених Штатів Америки. Цей візит готувався, спочатку переносилася дата, спочатку називалася дата кінець липня, а потім перед Днем Незалежності у підсумку все ж таки президенти зустрічаються після Дня Незалежності 30 серпня. Які очікування і якою може бути повістка України, що Україна може запропонувати, так як Україна може на свій бік все ж таки перехопити людей, в тому числі твій керівник говорив про сенаторів, про конгресменів, які також підтримують чи не підтримують. Який план? Я погоджуюся повністю, що великі сподівання, і, на мою думку, це має бути позитивне перезавантаження відносин між Сполученими Штатами і Україною. Чому? Бо, насправді, коли був Трамп, це не були нормальні відносини, і ми розуміємо, що Трамп теж шантажував Україну багатьма інструментами. Потім були вибори в Сполучених Штатах, і це була перерва в нормальних відносинах. А потім була пандемія, коли нормально сторони не спілкувалися. І тому зараз той час, коли в усіх сферах стратегічних нам потрібен новий діалог. І тому величезні сподівання на цей візит. Що стосується конкретної позиції тепер по Північному потоку, по енергетиці, так, тому що я не можу коментувати все інше, очевидно. В нас є дуже прозора позиція. Ми говоримо, дивіться, це кризова ситуація, але вона нам дає можливість змінити взагалі правила співіснування і співжиття. В якому сенсі? «Газпром» з 2006 року, після помаранчевої революції і, до речі, після першої газової війни. Абсолютно. Так. І це, до речі, показує послідовність газової політики Росії. Зупинив транзит газу, наприклад, з того ж Туркменістану, з Центральної Азії. Це було винятково політичне рішення, спосіб придушення України, спосіб створення монополії. Ми говоримо, а давайте зробимо так, щоб цей газ, який є в Центральній Азії, міг бути через Україну транзитований до Європи. Європі це вигідно, так? Чому? Бо це диверсифікація газу. Це можливість іншої ціни, це інший постачальник, це інший шлях, це всім вигідно. Так само країни з Центральної Азії були б зацікавлені торгувати з Європейським Союзом. Друге, ми вважаємо, що в самій Росії є інші видобувачі газу, так? І ми пропонуємо, давайте не тільки «Газпром» буде транзитувати, але й інші компанії, які видобувають газ. Третє, ми говоримо, давайте запропонуємо європейським компаніям, які сьогодні купують газ на західному кордоні України, давайте, щоб вони купували на східному кордоні і безпосередньо укладали контракт з самим «Газпромом». Ми не проти, якщо всі ці обсяги газу, і навіть більше, ніж 40 мільярдів кубів, які потрібно Європі, потрібно Німеччині сьогодні, так? Напряму, будь ласка, контрактуйте «Газпрому», а ми, як дуже послідовний і передбачуваний партнер, зможемо забезпечити наш транзит. Для нас це теж фантастичні можливості, тому що це створює, до речі, конкуренцію в самій Україні, бо європейські постачальники зможуть продавати цей газ українським споживачам. Це системне рішення, насправді, яке створює чесні правила, тому що воно розбиває оцю монополію «Газпрому».
цілому. Це рішення, щодо якого не може виникнути претензій чи критики, чи якогось, знаєте, підходу щодо того, що Україна намагається на свою сторону якісь додаткові гроші отримати, так? От ні в кого не може виникнути. І це наша основна переговорна позиція до американців, що давайте зробимо все можливе, ви взяли на себе зобов'язання в цій заяві, що ви будете цьому сприяти. Оце конкретний шлях того, як можна вирішити цю ситуацію. Але наскільки я знаю, є претензії з боку американських партнерів щодо зміни керівництва «Нафтогазу», яке відбулося навесні 2021 року, а щодо принципів зміни. Тобто був звільнений попередній керівник, і це було рішення Кабміну і в обхід наглядової ради. І наскільки я спілкувалася з американськими дипломатами, вони говорять, що це є неприпустимим, це є порушення принципів корпоративного управління, корпоративної реформи, яку в тому числі Сполучені Штати підтримували. Звичайно, це не є причиною для того, щоб зробити спільну заяву, але наскільки українська сторона дотримується якихось принципів та правил у відносинах із міжнародними партнерами, щоб, можливо, такі спірні ситуації не виникали? Ну, по-перше, я хочу сказати, що претензій в американців до керівництва нового немає. Були претензії якраз до способу призначення, до того, як Кабінет міністрів призначив. Вони кажуть, що в них немає насправді претензій, тобто вони не ділять, тобто їм подобається один керівник чи інший. У них все ж таки питання до способу, яким це було зроблено. Ну і тим більше ми вже двічі здійснили візити до Вашингтону, щоб порозумітися, щоб нейтралізувати той негатив, який є. Ми зустрічалися. Але, наскільки я розумію, все ж таки не вийшло порозумітися, тому що принципи є похитними, принципи, на жаль, були порушені. Ми, тим не менше, зустрічалися з усіма цими людьми в Вашингтоні і пояснювали свою позицію. Але я можу підтвердити, що розмова про корпоративне управління так чи інакше буде відбуватися далі. Так? І я думаю, що вона буде на порядку денного і в президента Зеленського. Проблема в тому, насправді, щоб самі американці визнавали, що в нас були серйозні проблеми з корпоративним управлінням. Так? Чому? Тому що попри наглядові ради призначені, а деякі, до речі, були не обрані, як, наприклад, наглядова рада в Нафтогазі, вона ж не була обрана за конкурсом, вона була призначена, це були політичні призначення, що так само порушує принципи ОСР, так, про які говорять американці. Але мій ключова позиція така, що попри наглядові ради в наших державних підприємствах в нас залишалося дуже багато корупції, так? У нас залишалося багато інтересів олігархів, які не були поборені. У нас залишалося неприбутковість і так далі. Тобто дуже багато проблем не було вирішено. І мені здається, що от з моменту 2015 року заснування цієї корпоративної реформи, вона вимагала переосмислення, вдосконалення і чесного визнання тих проблем, які існують. І мені здається, на ці проблеми дуже часто закривали очі наші міжнародні партнери, тому що так було, не знаю, легше, напевно. Але сьогодні є прогрес. Було вироблено спільний закон, який сьогодні проголосований в першому читанні, і всі міжнародники погодилися з цим законом, що це той спосіб вирішення проблем, які існують. Це перше. Друге, почав працювати номінаційний комітет, нарешті, з міжнародним представництвом, який призначає членів наглядових рад в різні державні компанії, які потребують цих наглядових рад і, відповідно, цього корпоративного управління. Повертаючись до питання вже, чи дотримується Україна правил, так, от важливий момент. В даному випадку дуже важливо нагадати, що ми з 2015 року провели абсолютно колосальні і дуже радикальні зміни саме в енергетичній сфері. Ми створили енергетичний ринок, ми ухвалили цілу низку законодавства, ми повністю імплементували так званий третій енергетичний пакет в українське законодавство. Аж до того анбандлінгу, про якого я говорила, да? Коли видобувач газу не може бути транзитером, в тому числі з цим складним рішенням, яке відбувалося в Україні. Тому ми якраз є зразковим виконавцем європейського закону. І сьогодні ми знаходимося в позиції, коли ми кажемо: німці, це ваші закони європейські, і ви повинні їх так само виконувати. Тому, до речі, я вітаю той крок, який зробив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, коли він сказав після цієї заяви, що ми вимагаємо офіційних консультацій у відповідності до угоди про асоціацію 274 статті, так, яка чітко зазначає, що обидві сторони повинні зважати на наявні існуючі інфраструктури в газовій сфері і використовувати їх в інтересах, спільних інтересах. Я от хочу нагадати, що ця угода про асоціацію – це не одностороння
документ. Так, це не зобов'язання лише України. Цей документ був ратифікований українським парламентом, але також європейським і парламентами усіх 27 членів цих країн. Тому Україна дуже мудро скористалася цією статтею для того, щоб в тому числі говорити зараз з Європейським Союзом, офіційно почати переговори щодо можливості вирішення цієї ситуації. Ми фактично вже завершуємо наш ефір, і у мене наостанок таке запитання. Наскільки я розумію, тобто це не наскільки я розумію, а ти прийшла працювати до Нафтогазу буквально десь 1,5 місяці тому. Якраз як людина, щоб займалася виключно одним із питань, одним із напрямків «Північний потік-2». Ну і фактично через місяць стається така криза, коли все вирішено. Що особисто для тебе буде такою найбільшою поразкою в цій ситуації, коли все ж таки «Північний потік» буде побудовано? Чи наскільки твої дії зможуть його зупинити, і наскільки ти відчуваєш сили, що Україна зараз може це зробити? Ну, я відчуваю сили через те, що я бачу, що вся влада сфокусована зараз на спільну протидію цьому потоку. І президент, і МЗС, і Міністерство енергетики, і парламентарі нещодавно, от минулого тижня була величезна делегація. І це дуже добре, бо я пам'ятаю, у 2019 році в якийсь момент була зовсім інша ситуація, коли міністерства не знали, не хотіли, влада не зовсім була поінформована чи розуміла ризики там і так далі. Тому мені здається, що сьогодні принаймні та ситуація, коли вся влада мобілізована і точно протидіє, і точно робиться в інтересах країни, та? І не збирається продавати цей інтерес ані росіянам, ані американцям, ані комусь іншому. Чи можемо ми щось зробити? Ну, я повторюся, я вважаю, що так. І це шлях і з Європейським Союзом працювати потрібно, і з Німеччиною, зокрема, і в юридичному порядку з нашими партнерами Польщею, конкретно в судовому порядку, і з американським конгресом, так? Тому що поки що президент Байден не переконав свій власний парламент щодо того, що це хороша заява і хороший крок на те, щоб дати зелене світло Північному потоку. Ще одна важлива тема для України, яка лунає останнім часом, це, безумовно, підготовка до Кримської платформи, оскільки ми знаходимося все ж таки на каналі АТР, який в тому числі показують в окупованому Криму. Зважаючи на те, що все ж таки на саміт Кримської платформи приїде 28 країн. Ти вважаєш, це хороший результат? Я знаю, що велика кількість людей не зможе приїхати, велика кількість лідерів також відмовляється через тиск Росією. Наскільки ця платформа зможе стати у підсумку ефективним інструментом, зважаючи на те, що лише 28 країн чи міжнародних організацій цього року будуть представлені на ній? Я дуже люблю ваш канал, тому що для мене це такий символ того, що не здаватися і працювати в будь-яких умовах. Тому величезна вам повага і вдячність за те, що ви продовжуєте працювати. Що стосується Кримської платформи, я вважаю, що це геніальна ідея розпочати її, бо це створює таку асиметричну протидію російській політиці забування того, що Крим український. Саме тому вони так протидіють, і вони настільки незадоволені, настільки нещасливі щодо того, що Україна просуває цю політику. Чи хороший результат? Це там 28, 29? 28 країн, там ж 28 країн, так. Я вважаю, що це дуже хороший результат. Я точно знаю, що про Кримську платформу говорять абсолютно всі уряди принципових наших союзників знають про неї, долучаються, допомагають, включаються, координують і так далі. Тому для нас завдання – це щоб ця Кримська платформа не просто відбулася, а щоб вона стала системним майданчиком роботи і таким постійно діючим, я б сказала. От це для нас головне завдання. Наскільки тобі здається, це завдання є реалістичним? Тому що у нас нема виходу, я б так сказала. Наше завдання зробити так, щоб про Крим говорили, і щоб це питання було високо на порядку денному в міжнародних переговорах найсильніших країн цього світу. Зважаючи, наприклад, на те, що Джо Байден не приїде на Кримську платформу і не буде високого представниця, буде міністр транспорту, це також один із сигналів з боку Сполучених Штатів, що питання України зараз для адміністрації Байдена є другорядним.
Ну, я думаю, що насамперед було чітко домовлено, що буде візит Зеленського до Сполучених Штатів в першу чергу, а не візит Сполучених Штатів до України. Так, це була логіка, яка була домовлена. І я вважаю, що для нас це набагато вигідніше, щоб український президент полетів в першу чергу в Вашингтон. Що стосується, тому я говорю про те, що він не міг прилетіти на Кримську платформу. Що стосується, наприклад, віце-президентки, то не секрет, що вона просто не займається зовнішньою політикою. Це не її сильна сторона, не її просто мандат, так? Тому ми не будемо мати її. Ось. Тому я не вважаю, що це, знаєте, такий, умовно кажучи, програш чи слабка сторона того, що ми не будемо мати високе представництво. Міністр – це хороше представництво на Кримській платформі. Головне буде залежати потім після тиждень по тому, після Кримської платформи, про що Зеленський зможе домовитися з президентом Байденом уже в Вашингтоні. Ну, будемо дивитися. Насправді це дуже цікавий період у міжнародній політиці, в українській політиці, тому що зустріч Кримської платформи відбудеться напередодні Дня Незалежності, зустріч Зеленського після Дня Незалежності. Потім також багато сподівань української сторони щодо роковин трагедії Бабин Яр. І також очікується високе представництво. І я насправді дуже сподіваюся, що все ж таки українській стороні вдасться відстоювати свої позиції, повертати якісь бали, які були втрачені. Тому що дійсно Україна виходить з повістки, і навіть якісь кубінські питання зараз цікавлять адміністрацію Байдена більше, ніж український Донбас чи окупований Крим, на жаль. І тим більше ця історія із Північним потоком, на жаль, мені здається, усіх вразила, і вразила в тому числі наших сусідів, я маю на увазі Польщу, Словаччину, про те, що ти сьогодні говорила. І це насправді з одного боку криза, а з іншого боку можливості для України, тому що, як ти вже сказала, що Україна є можливість стати суб'єктом нарешті міжнародної політики, з яким можливо нам вдасться добитися того, щоб з нами врешті-решт зможуть рахуватися, і це дуже важливий крок. Я дуже дякую тобі за цей ефір. Я сподіваюся, що найближчим часом ми почуємо більш позитивні новини, тому що ти напередодні мені сказала, коли перед тим, як ми готувалися до ефіру, що особисто для тебе це було такою однією з причин депресії. Я думаю, що не тільки для тебе, тому що дійсно міжнародна підтримка України, вона є дуже важливою, але для цього варто також позабуватися, напевно, цієї позиції жертви, яку, на жаль, і попереднє керівництво, і ми з 2014 року іноді використовували. Тепер потрібно все ж таки здобувати позицію такого партнера, з яким рахуються і якого цінують. Дякую нашим глядачам, дякую Світлані за цей ефір, і будемо чекати на більш хороші і більш позитивні новини вже найближчим часом. До побачення. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога.